Хвала Аллаху, який встановив у світі створену ним справедливість, аль-адль, а несправедливість зульм, проголосив темрявою, що затьмарює шлях. Шановні брати, немає в нашій релігії місця для зульму, місця для несправедливості. Відняти у людини право, принизити її гідність, зруйнувати її дім, знищити її ідентичність. Усе це форми зульму, брати мої, який Аллах, субханаху ва та'аля, сурово заборонив, за що він буде карати сурово в судний день. Аллах, субханаху ва та'аля, каже в своїй книзі: «Ба'да а'узу білляхі мінаш шайтанір раджім. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ». Не думай, що Аллах не помічає того, що роблять тирани, нечистивці. Він дарував їм відстрочку до того дня, коли застигнуть погляди. А пророк, саллаллаху алейхі вассалям, قال النبي саллаллаху алейхі вассалям: «Иттаку зульма, фа інна зульма зулюмат йоум аль-қияма». Остерігайтеся зульму, бо зульм стане темрявами в день Воскресіння. Ба більш, брати мої, Аллах, субханаху ва та'аля, встановив зульм собі забороненим. І в цьому є велике значення, глибокий смисл. В хадісі Кудсі قال الرسول قال الله: «Я عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا». Сказано саме так: «О мої раби, воістину я заборонив собі зульм, несправедливість, і зробив його забороненим між вами. Тож не чиніть несправедливості одне одному». Брати мої, нащадки тих, хто у травні 1944 році, я зараз маю на увазі саме кримських татар і депортацію кримських татар. Але від цієї депортації, від цього зульму насправді постраждали всі народи. Малі народи, мусульманські народи, народи Кавказу, чеченці, інгуші. Брати мої, ті, хто був зірваний з своєї землі, матері без дітей, діти без батьків, тіла без могил, душі без права на спокій. І це насправді не лише історія, яку треба згадувати раз на рік. Це насправді історія, як я вже сказав, не тільки кримських татар. Це історія Кавказу всього. Це історія чеченців, інгушів, балкарців, історія турків-месхетінців. І навіть азербайджанців. Депортація, насправді, якщо брати в сучасному розумінні, що це таке, це вершина зульму з точки зору релігії, якщо її розглядати. Це не просто географічне переміщення, може хтось сказати, ну, взяли там, виселили людей з одного місця в інше. Це спроба стерти їх з історії. Спроба забрати у них пам'ять, мову, віру, а насправді так і було. Але пам'ять – це не лише смуток, це не лише день скорботи, це не просто скорбота. Пам'ять насправді, брати мої, віруючі, це духовна броня, це духовний щит. Ми згадуємо не лише злочини, хоча ми маємо їх пам'ятати, що знов не допустити.
Ми згадуємо тих, хто віддав своє життя в дорозі вигнання, хто помер у холодних ешелонах, у голоді, холоді, приниженні, самотності. І це все наші дідусі і бабусі. Іншаллах, ми кажемо, вони шахіди на шляху Аллаха. Тому що, قال النبي صلى الله عليه وسلم, الشهداء خمسة, المطعون والمبطون والغرق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. Свідки за віру шахіди. 5. Той, хто помер від чуми, той, хто помер від хвороби живота, хто потонув, хто загинув під завалами, і той, хто загинув на шляху Аллаха. Ми згадуємо і тих, хто вижив, дідусів, бабусів, які не зламалися, які в Середній Азії залишились просто на землі, жили в землянках, рили землю, жили в землянках і будували своє нове життя. Ми згадуємо тих, хто причетний до цього, хто звершив цей зульм, бо імена катів, тиранів теж мають бути записані, щоб ніхто не зміг сказати, ми не знали. Бо згадка про злочинців – це теж частина справедливості. Бо Всевишній Аллах каже, «Ба'да-а'удhu білляхі мінаш-шайтанir-раджім, «Залік, валау яша'у Аллаху лянтасара мінгум, валякін ліяблюа ба'дакум бі-ба'д». Так, якби Аллах побажав, то помстився би їм сам, але Він прагне випробовувати одних із вас іншим. Вчинки тих, які ведуть боротьбу на шляху Аллаха, Він ніколи не зробить марним. Через всю цю пам'ять, обратимо його віруючі, про шахідів, про свідків, про злочинців, до нас насправді приходить сила, приходить бажання через цю пам'ять. Бажання боротися, бо той, хто пам'ятає, він вже не раб. Він вже не раб. Бо й той, хто пам'ятає, він здатний боротися. Аллах Всевишній каже, وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. Та нагадай їм про дні Аллаха, воістину в цьому знамення для кожного терплячого, вдячного. Як було вже сказано, брати мої, ми не єдиний народ, який пережив вигнання. Наші брати, чеченці, інгуші, балкарці, турки-месхетінці, всі народи Кавказу, вони відчули, що таке катування, що таке зульм, що таке вагони смерті, ешелони катів. Почули мовчання світу. Усі ці депортації насправді пляма на сумлінні людства. І саме тому ми не маємо права мовчати, забувати про це. Коли сучасна Росія, зараз, якщо ми кажемо про сучасність, знову Росія чинить зульм тут вже, в Україні, проти людяності. Але Аллах, Субхану ва Тааля, Він справедливий і ніколи несправедливість не триматиме вічно. І так і є, і так і буде. Ми сьогодні свідки нової фази, біізніллах. Коли Україна виборює свою свободу. Ми свідки нової фази, коли Росія вторгнулася в Україну. І знову прийшов цей зульм, про який ми говоримо. Знову ми бачимо депортації, зникнення, катування. Знову наші народи проходять через цей біль. Але в цьому разі ми не мовчимо, в цьому разі ми боремося. І виборюємо це, як нам наказує Всевишній Аллах. Бо наша боротьба – це боротьба насправді за справедливість. Боротьба за правду, боротьба
за право вернутися до свого рідного дому. Ми насправді не прагнемо помсти. Ми прагнемо відновлення справедливості. Ми прагнемо через цю боротьбу очищення. Ми прагнемо через цю боротьбу гідного життя майбутніх наших поколінь, гідного життя наших дітей. قال الله تعالى وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. Боріться ж на шляху Аллаха гідною його боротьбою. Він обрав вас і не зробив у релігії жодних труднощів. Такава релігія Ібрагіма. Вашого батька він назвав вас мусульманами ще раніше у цьому Корані, щоб посланець був свідком для вас, а ви були свідками людям. Звершуйте молитву, давайте закят і тримайтеся за Аллаха. Він охоронець ваш. Прекрасний охоронець, прекрасний помічник. Слава Аллаху, який створив нас, брати мої, різними народами, і який об'єднав нас усіх під знаменем «Ла іляха іллаллах». О віруючі, о мумма Мухаммада, широка, багатогранна, яка простягається насправді від індонезійських островів, уявіть собі, де Індонезія, до африканських пустель, від Карпатських гір до Мекканської долини, якщо брати цю географію. Мусульмани завжди були різними народами, з багатою палітрою, з відмінностями, різні мови, різні культури, різні географії, але серця – те, що б'ється тут. Серце одне. Іноді ми не розуміємо один одного. Насправді так і буває. Ми не розуміємо один одного. Не чуємо болю іншого. Але хіба не сказав Аллах Субханаху ва Та'аля: «Інна гавігі умматукум уммату вахіда, ва ана раббукум фа'будун». Воістину ця ваша умма, громада, умма єдина, а я ваш Господь, тож поклоняйтеся мені. Тому, якщо цей момент наступає в нашій голові або в нашому серці, коли таке буває, треба завжди пам'ятати, ми не маємо дозволити цим відмінностям стати нашими бар'єрами. قال الله تعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. О люди, воістину, ми створили вас із чоловіка та жінки, зробили вас народами та племенами, щоб ви знали одне одного. Воістину, найшановніші спосеред вас перед Аллахом, найбільш богобоязливий. Воістину, Аллах всезнаючий, всевідуючий. Ми маємо будувати єдність не лише на словах, а на справах. Настільки, наскільки це можливо. Об'єднувати зусилля в боротьбі за збереження нашої віри, за права пригнічених, за відновлення справедливості. І в центрі цієї єдності слова, які ніколи не можуть втратити сили. Їх не стерти, їх не зламати. І це слова «Ла іляха іллаллах». Немає Бога гідного поклоніння, крім одного Аллаха. قال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Той, чими останніми словами будуть «Ла іляха іллаллах», увійде до раю. Таким чином, брати мої, навіть якщо є відмінності, навіть якщо є непорозуміння, навіть якщо таке є, треба завжди пам'ятати, що дах, який об'єднує нас, наш спільний дах – це наш іман, це віра,
це слова «Ля іляха ілляллах». Саме ці слова об'єднують нас. Всіх нас, ким ми б не були. Саме ці слова повинні бути нашою метою, кінцевою метою. Ми повинні піднімати ці слова, відстоювати їх настільки, наскільки ми можемо це робити. В конкретній географії, в конкретному місці, в конкретних обставинах. Ми повинні жити з ними, ми повинні помирати ради них. Брати мої, якщо ми забуваємо свою мету, цю мету, основну мету, ми втрачаємо, насправді, орієнтири. Ми загублюємось. А якщо зберігаємо віру, ми зберігаємо, насправді, все. Наша спільна мета – це піднесення істини. Це боротьба за істинну справедливість. Це збереження пам'яті, про яку ми сьогодні кажемо, в тому числі. Не для помсти, як я вже казав, а для очищення майбутнього, гідного життя наших дітей, наступних поколінь. О Аллах, зроби нас тими, хто пам'ятає і не мовчить. Зроби нас тими, хто бореться і продовжує свою боротьбу. О Аллах, об'єднай всі наші народи. Допомоги нам. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإني داع فأمنوا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. The deportation is the most tragic page in the history of the Crimean Tatars. It was the moral and physical destruction of a nation. While the best sons of this nation were dying at the front, the elderly, women and children were being forcefully deported to Central Asia and the Urals by train in cattle cars. As a result of this operation, more than 46.2% of people died. The Soviet government had been preparing to implement the program even before World War II, Crimea without Crimean Tatars. This became possible with the outbreak of hostilities between the USSR and Germany. The fact that the deportation operation had been prepared for several years is evidenced by the fact that in the spring of 1944, a secret NKVD order of April 13, 1944, was signed on measures to clear the territory of the Crimean Autonomous Soviet Socialist Republic from anti-Soviet elements. Meanwhile, from April 11 to May 10, 1944, during the Crimean operation, the peninsula was completely liberated from the German occupiers. The population joyfully welcomed the Red Army soldiers. Crimea celebrated the victory and did not suspect what an inhuman tragedy was coming from the real traitors. The fate of the Crimean Tatar people had already been decided in advance. On May 10, Stalin had already signed an order to expel all Crimean Tatars from the territory of Crimea. That meant that the entire Crimean Tatar nation, from newborn babies to the elderly, were accused of collaboration. What motivated Stalin personally in those fateful for the Crimean Tatar people days? After all, the deportation was not caused by the random whim of this tyrant. It had a clear political purpose. It is possible that the undesirability of further residence of the Crimean Tatars in Crimea was dictated by the whim and self-interest of the country's top leadership. It turned out to be most convenient to accuse the whole nation of aiding the Germans. Information about the preparation of the barbaric action was kept secret. 32,000 NKVD soldiers were deployed to Crimea. An interesting fact is that a census began, but only among the Crimean Tatars. So, everything was ready.
The thunder came early in the morning on May 18, 1944, almost simultaneously, at 4 a.m., all over Crimea. Groups of 3 led by sergeants, officers, and operatives broke into Crimean Tatar homes and announced, "In the name of Soviet power, for treason against the motherland, you are being evicted to other regions of the Soviet Union." They gave 15 minutes to gather some belongings. Someone managed to take something valuable, while others confusedly grabbed some trinkets. Some were told that they were being taken to be shot and had forbidden them to take anything at all. People who were confused and did not understand what was happening were loaded into trucks and taken to the nearest railway station. And there were wagons waiting for them that were used to transport cattle. Many contemporaries of the deportation testify that seriously ill Crimean Tatars were not taken to the trains. They were physically eliminated. Those who found the courage to resist deportation were also shot. The operation was completed by 4 p.m. on May 20th. 67 trains with Crimean Tatars were sent to the east, to Central Asia and the Urals. According to the National Movement of Crimean Tatars, 238,500 people were deported, of whom 205,900 were children and women. З яких діти та жінки становили 205,900 осіб. During the period of deportation and the first years of exile, the Crimean Tatar people lost 46.2% of their total number. Given the consequences of this tragedy, we can fully speak of a deliberate policy of genocide against the Crimean Tatar people. What about the Red Army soldiers, Crimean Tatars, who returned to their native Crimea in 1945 with victory? As soon as they entered their native land, they were given exactly 24 hours to leave for Central Asia. These were the consequences of the tragedy of May 18, 1944. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було морально та фактично фізичне знищення цілого народу. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей вивозили у вагонах для худоби в Середню Азію та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Радянський уряд ще до Другої світової війни готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». А можливим це стало з початком воєнних дій між СРСР та Німеччиною. Те, що до операції депортація готувалося кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року було підписано секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції півострів був повністю звільнений від німецької окупації. Населення радісно зустрічало бійців Червоної армії. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Сталін вже підписав наказ про виселення всіх кримських татар із території Криму. Тобто весь кримсько-татарський народ, від новородженого немовля до людини похилого віку, був звинувачений у зраді. Що ж керувало особисто Сталіном у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні?
адже депортація не була викликана випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити цілий народ у пособництві німцям. Інформація про підготовку варварської акції трималася в таємниці. В Крим було стягнуто 32 тисячі бійців НКВС. Цікавим є факт, що почався перепис населення, але тільки серед кримських татар. Отже, все було готово. Грім грянув рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму о 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралася до будинків кримських татар і оголошували іменем радянської влади: за зраду батьківщини ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. На збори давали 15 хвилин. Хтось встиг узяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. А комусь говорили, що ведуть на розстріл, і взагалі забороняли щось з собою брати. Людей, розгублених та не розуміючих, що відбувається, вантажили в грузовики і вивозили на найближчу залізничну станцію. А тут на них чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжко хворі люди. Їх фізично знищували. Тих, хто знайшов в собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Операцію було завершено до 16 години 20 травня. 67 ешелонів з кримськими татарами були відправлені на схід, Середню Азію і на Урал. За даними Національного руху кримських татар, було вислано 238 500 осіб, з яких діти та жінки становили 205 900 осіб. В період депортації та перші роки вигнання кримські татари втратили 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду кримсько-татарського народу. Що ж стосується солдатів Червоної армії кримських татар, які з перемогою поверталися у 1945 році до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як їм відразу давали 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. Одним із найпоширеніших міфів про Крим у радянські часи була депортація кримських татар, а точніше її причини. І як писалося в офіційних документах, це рішення, тобто примусова депортація, мотивувалася співпрацею татарського населення з німецько-фашистськими окупантами та створенням націоналістичних батальйонів з числа кримських татар, які перейшли на бік ворога. На думку радянських та російських дослідників, ці 10 добровільчих батальйонів по 200-300 осіб громили партизанські бази, випалювали населені пункти та винищували їх мешканців. Кремлівські історики наводять конкретні цифри. Вбито 86 тисяч мирних жителів Криму. Ще 47 тисяч військовополонених нібито були
винищені кримськотатарськими націоналістами, а ось 86 тисяч людей було викрадено до Німеччини. І все це робили 10 татарських батальйонів по 200-300 людей. Особливо наголошувалося, що серед загиблих та полонених мирних жителів Криму були росіяни, українці, юдеї, греки та роми. Важливо було нав'язати ці псевдофакти, розпалити міжнаціональну ворожнечу, а найголовніше – не ставити запитання, звідки були взяті такі дані, оскільки рішення партії та їхня особиста статистика обговоренню не підлягала. Тобто це і стало причиною жахливої депортації. Але відразу наводимо довідку. Із 32 керівників підпільних організацій Криму 25 були кримські татари. Під час окупації німці розстріляли 12 тисяч кримських татар. За зв'язок з партизанами спалили на півострові 127 сіл, із них 102 лише кримсько-татарські. Серед кримських татар 7 героїв Радянського Союзу, один із них двічі. Героєм Польщі став кримський татарин Адаманов. Під час війни було 4 генерали, 85 полковників, 100 підполковників, 35 людей стали кавалерами Ордена Слави. 50 тисяч кримських татар під час війни були удостоєні високих нагород. Загинуло на фронтах 55-59 тисяч кримських татар. На боці ворога виявилося менше, ніж 1%. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було моральне та буквальне фізичне знищення нації. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей у вагонах для худоби вивозили до Середньої Азії та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Це був справжній геноцид кримсько-татарського народу. Голод 1921-23 років та репресії 30-х років забрали десятки тисяч життів з-поміж кримських татар. Вже тоді комуністичний радянський уряд готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». Можливим це стало з початком війни між СРСР та Німеччиною. І, як відомо, оборона Криму на самому початку війни зазнала повного фіаско. Вже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а провал партизанського руху був поставлений у провину кримським татарам. Річ у тім, що керівники цього самого партизанського руху в Криму, Макроусов та Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки за провал військової операції, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар з окупантами. У липні 1942 року Макроусов направив до Москви доповідну з дезінформації про те, що переважна більшість кримських татар гірської та передгірної частин пішла за фашистами. Можливо, саме тоді доповідну взяли до уваги. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. Те, що до депортації готувалися кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року народний комісар НКВС, він же Генеральний комісар Державної безпеки Лаврентія Берія та народний комісар НКВС Міркулов вже підписали цілком секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської АРСР від агентів шпигунських резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників батьківщини та активних посібників, ставлеників німецько-фашистських окупантів, учасників антирадянських організацій. Для забезпечення цієї масштабної акції перед її початком у Крим було перекинуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Вже призначили керівників майбутньої операції.
Кобулова, Сірова, Сергієнка та Фокіна. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської окупації 4-м Українським фронтом було повністю звільнено від німецьких окупантів Кримський півострів. Здавалося, сама природа Криму святкувала довгоочікуваний день. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, у лавах яких було чимало кримських татар. Їм якраз дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу – льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зарадників, які боягузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Берія дав на розгляд Сталіну проект рішення Державного комітету оборони про виселення всіх кримських татар з території Криму з огляду на зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу. Тобто весь кримсько-татарський народ, від новородженого немовля до людини похилого віку, був звинувачений у співпраці з ворогом. Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень від дати Беріївського листа. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Знову ж таки, мені здається, що тут сукупність причин. Водночас, і колись мені це сказала моя мама, мені дуже сподобалось, що Сталін хотів якось виправдати окупацію 41-42 років, а Крим був окупований одним з найперших, як значна частина України. І як сказала моя мама, якби українців не було так багато, їх би спіткала доля кримських татар. Їх би так само всіх запакували і кудись вивезли. Просто це фізично не вдавалось, тому що українців було більше. Тому тут оце теж відвічне бажання імперії на когось перевісити відповідальність за свої злочини, тому що ця земля була віддана. Сталін вже хотів наступати, він не готувався оборонятися, тому так легко потрапили землі під окупацію. І, тобто, покарати цей народ, якого окупували, і таким чином здійснити депортацію. А ще можлива причина, мені здається, абсолютно достовірна, це ще й він боявся таких міцних етносів, які можуть чинити йому опір, і набагато легше було просто спробувати розчинити кримських татар серед інших народностей. І величезний героїзм народу в тому, що цього не вдалося, що кримські татари таки змогли зберегти і мову, і культуру, і пам'ять. І найголовніше пам'ять про цей злочин, що це тепер, на мою думку, таке щеплення перед ілюзіями і перед іншими цими пропагандою росіян. 11 травня 1944 року було складено та підписано постанову ДКО, яка стала офіційним обґрунтуванням депортації кримсько-татарського народу. У ньому докладно наводилися вигадки на кшталт шпигунсько-диверсійної діяльності кримських татар у глибокому тилу Червоної армії. Отже, варварську акцію призначили на другу половину травня. Інформація про підготовку такої великої кампанії, яка готувалася у звичайному для Кремля режимі секретності, просто не могла просочитися назовні. У Крим було стягнуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Почався поголовний перепис населення. Але насправді переписували лише кримських татар. Було уточнено та перевірено всі адреси проживання кримсько-татарських сімей,
у містах та поселеннях зі змішаним населенням. А в селах, населених лише кримськими татарами, розміщено військові підрозділи. Усього було відряджено до Криму 32 тисячі оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Враховуючи, що ще не припинилися воєнні дії, мирний народ не звернув належної уваги на людей у військовому. Навпаки, є факти, що місцеве населення з-поміж кримських татар запрошували цих бійців НКВС до себе додому та годували їх, бо люди не особливо розбиралися в підрозділах. Для них солдати Червоної армії та НКВС були однакові. Але потім ці ж саме люди прийшли до їх домівок з іншою метою. Отже, це було готово. Згідно з графіком депортації, вона мала розпочатися рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму 18 травня у 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися до будинків кримських татар і оголошували: іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. У середньому давали на збори 15 хвилин, але насправді час, відпущений на збори, кожен старший групи відмірював за власним бажанням. У когось не було навіть і 15 хвилин. Напевно, не знайдеться стільки слів, щоб описати той стан, у якому знаходилися люди, які ще недавно пережили жахи німецької окупації. Люди були налякані, розгублені, не розуміли, у чому їх звинувачують, виселяючи з рідних домівок. Тут треба зауважити, що більшість кримських татар похилого віку взагалі не розуміли російську мову. Хтось встиг взяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. Їх заганяли на площі, вантажили в машини і до світанку не дозволяли їх покидати. А потім людей вивозили на найближчу залізничну станцію, а тут їх чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Свідки розповідають і про випадки фізичних знущань, коли людей могли побити солдати та кидати у вантажівки. Над вірою теж знущалися, відбирали Корани та кидали у вбиральні. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжкохворі, нетранспортабельні кримські татари. Їх фізично ліквідували. Все це відбувалося одночасно по всьому Криму. Тих, хто знайшов у собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Жорстокість солдатів доходила до того, що мешканцям цілих сіл офіційно оголошували, що вони будуть поголовно розстріляні. Люди вже прощалися один з одним. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, були відправлені в Середню Азію та на Урал. І це був справжній ад на колесах. За кілька днів Крим збезлюдів, осиротів. З корінням був вирваний народ, якого виростила кримська земля. Спустіли будинки, що зберігали дух і тепло своїх сімей. Мародерство ці місяці були дуже популярним заняттям у Криму. Наприклад, солдати, що нещодавно захисники, дійшли до того, що, пограбувавши будинки, посилали трофейні речі поштою до себе додому прямо з Криму. Сьогодні, на жаль, ми не дізнаємося ніколи, скільки насправді знайшлося любителів поживитися на чужому горі. На жаль, нам невідома точна цифра загиблих у дорозі людей та в перші роки заслання. Але за даними Національного руху кримських татар, за період депортації та перші роки заслання кримсько-татарський народ втратив 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду проти кримсько-татарського народу, який завдав незворотних наслідків. Що ж стосується солдатів Червоної армії, кримських татар, які поверталися у 1945 році з перемогою до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як тут їм давали рівно 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом все і скінчиться.
18 травня 1944 року Крим пережив жахливу трагедію. Його корінний народ, кримські татари, були депортовані і вже кілька місяців перебували у Середній Азії та на Уралі. Керівництво НКВС вже прозвітувало Сталіну про виконану спецоперацію зачистки Криму від кримсько-татарських зрадників та пособників Гітлеру, за що отримали нові зірки на погонах. Тепер стояло непросте завдання – очистити, стерти з пам'яті все, що нагадувало би в Криму про кримських татар, перейменувати населені пункти, знести історичні пам'ятки, повністю переписати історію та знищити з пам'яті інших мешканців Криму будь-яке нагадування про колишніх сусідів. Словом, щоб ніщо не нагадувало про присутність корінного народу. А ось на Рабатській стрілці життя йшло своєю чергою. Про її нечисленне населення кримських татар просто забули, бо вважали стрілку нежитловою. У вересні 1945 року місцева влада випадково виявила своє недопрацювання. Це було кілька крихітних рибальських селищ. У них спокійно жили кримські татари. Ловили рибу, обробляли землю, словом, вели звичайний спосіб життя і навіть не підозрювали, що їх земляків давно вже вислали до Середньої Азії та Уралу. Про це одразу повідомили Богдану Кабулову, одному з активних організаторів сталінських репресій та головному учаснику депортації кримських татар. Останній розумів, що таке недопрацювання не може для нього залишитися безкарним і наказав за 2 години очистити Арабатську стрілку. Але як саме очистити стрілку, Кабулов не уточнив. Тоді хтось із працівників місцевого самоуправління знайшов вихід. Кілька десятків людей – чоловіків, жінок, людей похилого віку, дітей – зібрали на одній із пристаней, занурили в трюм старої баржі та відбуксували її до середини Азовського моря. Потім відкрили кінгстони, закрили верхні люки, і баржа повільно пішла на дно. Поверхню моря ще кілька годин бороздив катер конвою, щоб раптово ніхто не всплив. Але морська гладь була мертва, як і ті, хто в ній залишився. Про цю історію через багато років докладно розповів один із учасників цієї жахливої трагедії, тоді ще солдат НКВС. Рано вранці, 18 травня 1944 року, з Криму було насильственно депортовано весь кримсько-татарський народ. За кілька днів дикою варварською акцією, влаштованою кремльовською потворою на ім'я Сталін, півострів обезлюдів. З корінням було вирвано народ, який народився, формувався і століттями жив на своїй землі. Осиротіли будинки, що зберігали пам'ять, дух та тепло своїх господарів. Втратили за один день свою родину і домашні тварини. Однак довго кримсько-татарські будинки не пустували. Не встигли їх покинути сім'ї, як туди відразу вдиралися солдати НКВС і грабували. Мародерство у ці місяці було дуже популярним заняттям у Криму. Солдати НКВС дійшли до того, що, пограбувавши будинки, висилали трофейні речі поштою додому. На зміну простим солдатам, які обмежувалися лише посудом, постільними речами, одягом, прийшли секретарі РК ВКПБ, голови виконкомів, міськкомів, райвиконкомів, радгоспів та колгоспів, завідувачі фінансових відділів, адвокати, навіть директор Ялтинського театру. Цьому інтелігентному прошарку вдалося привласнити більш значніші речі. Музичні інструменти, патефони з пластівками, дорогі посуд,
книги, килими, ковдри, дорогі ювелірні прикраси, швейні машини, модні на той час нікельовані ліжка, письмові столи, добротні меблі та інше. Хто знає, може ще і нині кримсько-татарські речі прикрашають будинки тих мародерів, які брали участь в операції депортації. Першого дня після депортації кримських татар, попри заборону наближатися до будинків спецпереселенців, першими потяглися ще недавні сусіди. Хтось з жалем, адже в хлівах залишалися тварини, котрі потребували догляду, а хтось із почуттям легкої наживи. Про продовольчі запаси говорити не доводилося після недавньої окупації, а ось предмети домашнього вжитку були добротні. Спочатку забрали худобу, яку ще не встигли відвести до колгоспів, а потім дісталися і до будинків. Знов ж таки, хтось забрав особисто дорогі речі, зберігаючи їх роками, сподіваючись передати їх господарям, а хтось навпаки. Сьогодні ми вже не дізнаємося ніколи, скільки знайшлося любителів поживитися на чужому горі. До осені 1944 року майна корінного народу вистачило і переселенцям із Краснодарського та Ставропольського країв, Воронежської, Курської, Орловської, Тамбовської, Ростовської, Смоленської та інших областей. Їх завозили до Криму та заселяли до порожніх будинків кримських татар. Саме вони та їх нащадки через 50 років були проти повернення кримських татар на історичну батьківщину. Адже вони вважали, що кримські татари потребують повернення своїх будинків. А розлучатися з чужим майном їм дуже не хотілося. Bu sene Kırım Tatar halkının sürgün etilinin 81 yıllığı anıla. Bu sadece bir tarihi vakıya değil. Bu her bir Kırım Tatar Korantanın yüreğinde kanagan bir yaradır. Bu felaketini akılımızda tutmak mühimdir. Çünkü bu büyük bir zulüm ve adaletsizlik misalidir. Ve bunun bir daha tekrarlanması için bu facianı hatırlamak şarttır. Bu tarihi günün unutmaması için onu yalnız bir gün değil, yıl boyunca hatırlamak gerek. Mekteplerde öğretilmeli, kitaplar yazılmalı, filmler çekilmelidir. En mühimi ise halkın hakkını korumak. Onun öz yurduna kaytığı için serbest şekilde dinini yaşaması, ana dilinde laf edilmesi ve kimliğini saklaması için kuruşmak gerek. Sürgün binlerce insanın hayatını bozdu. Halkını vatanından ayırdı. Nesillerinin yok olmasına sebep oldu. Ama bu bizim imanımızı ve izzetimizi kıramadı. Bu facianın hatırası bizge kuvvet verir. Ve bizni adalet için mücadele etmeye ruhlandıra. Bu hatıra canımızın zirhidir. Bu hatıra ruhumuzun kalkanıdır. Mücadelemiz devam etti. Цього року минає 81 рік з дня депортації кримсько-татарського народу. Це не просто історичний факт. Це жива рана, яка досі болить в серці кожної кримсько-татарської родини. Пам'ятати про цю трагедію важливо, бо вона приклад великої несправедливості, яка не повинна повторитись. Щоб ця дата не зникла з нашої пам'яті, важливо згадувати про неї не лише один раз на рік. Важливо говорити про неї в школах, писати книжки, знімати фільми. А найголовніше – боротися за права народу, за його право повернення додому, за право говорити рідною мовою, вірити, бути собою. Депортація зламала долі, відірвала народ від батьківщини, знищила покоління. Але вона не змогла знищити нашу віру та гідність. Саме ця пам'ять про трагедію сьогодні дає нам сили
продовжувати боротьбу за справедливість. Ця пам'ять – наша духовна броня, ця пам'ять – наш духовний щит. Наша боротьба продовжується. Історія кримсько-татарського народу має багато світлих сторінок, але є й такі, які досі болять. Одна із найстрашніших – депортація 1944 року. Це була не просто примусова акція, це була спроба знищити народ як явище. Коли на фронтах Другої світової війни гинули тисячі кримських татар, вдома, в Криму, готувалася зрада. Під покровом секретності в Кремлі вирішувалася доля цілого народу. Але ця історія почалася ще задовго до війни. Перші удари радянської влади кримські татари відчули ще у 1921-23 роках. Страшний штучний голод забрав десятки тисяч життів. У 1930-х почалися репресії, арешти, заслання, розстріли. Вже тоді стало зрозуміло, радянський уряд готував програму «Крим без кримських татар». Коли восені 1941 року Крим захопили німецькі війська, партизанський рух на півострові зазнав поразки. Командири цього руху Макроусов та Мартинов намагалися виправдати свої провали, звинувачуючи кримських татар у співпраці з нацистами. Так народився міф, що кримські татари нібито масово стали на бік ворога. У липні 1942 року Макроусов навіть надіслав до Москви доповідну, в якій писав, що більшість татар гірських районів пішла за німцями. І хоча це була відверта брехня, згодом її використали як привід для депортації. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції 4-й Український фронт повністю звільнив від німецьких окупантів Кримський півострів. Після жахів війни люди поверталися до своїх домівок, відновлювали зруйновані будинки, сади, двори, повертали землю до життя. Вони вірили, що найгірше вже позаду. Кримсько-татарські родини зустріли цю весну як нове життя. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, серед яких було чимало і синів Криму кримських татар. Їм якраз і дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників, які боєгузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. 13 квітня 1944 року був підписаний секретний наказ НКВС. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської РСР від агентів, шпигунських, резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників Батьківщини. Це була офіційна назва майбутньої депортації. Але за словами про шпигунів та зрадників ховалося одне – бажання знищити корінний народ Криму. На виконання наказу було кинуто війська НКВС. Ці військові частини розмістили в кримсько-татарських селах. Люди не розрізняли частини чи підрозділи НКВС чи регулярна армія. Для них були всі солдати-визволителі. Тому їм раділи, їх запрошували до своїх домівок, годували, не підозрюючи, що це не захисники, а майбутні кати. І ніхто не звертав уваги на те, що частина цих солдатів не воювали, а описували майно, переписували виключно кримських татар, оглядали подвір'я. Усе під прикриттям секретності. 10 травня Сталін отримав проект постанови про виселення кримських татар. Причина вигадана, нібито весь народ зрадив СРСР. Вже наступного дня, 11 травня, Державний комітет оборони СРСР офіційно затвердив цю постанову. У ній йшлося не про конкретних осіб, а про весь народ. Від немовлят до літніх людей. Усіх оголосили зрадниками.
Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримськотатарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Але поки що більш-менш обґрунтованої відповіді немає. Можна зробити лише попередні висновки. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити його у пособництві німцям. У Криму все було готове. Понад 32 тисячі бійців НКВС чекали наказу. І він надійшов. Рано вранці, 18 травня 1944 року, день, коли почалася одна з найтемніших сторінок в історії Криму. Майже одночасно, 18 травня, о 4 годині ранку, по всьому Криму трійки на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися в будинки кримських татар. Вони оголошували: іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. Люди мали на збори всього 15 хвилин. Багато хто навіть не встиг зібратися, деякі не мали часу навіть на мінімальні речі, а деякі взагалі не розуміли, чому їх виселяють. Особливо це було важко для старших людей, які часто не володіли російською мовою. У паніці вони забирали лише дрібниці. Вони були налякані та розгублені, не знаючи, чому їх звинувачують і куди їх відправляють. Сім'ї змушували збиратися на площах, де їх вантажили в машини. До світанку їм не дозволяли покидати ці місця, а потім відправляли на найближчу залізничу станцію. Там на них чекали вагони, призначені для перевезення худоби. Свідки згадують, що часто солдати били людей і кидали їх у вантажівки. Багато хто з тяжкохворих кримських татар не дожив до депортації. Їх фізично ліквідували ще до того, як відправити в ешелони. Це жахіття відбувалося одночасно по всьому Криму. Люди, які намагалися чинити опір, були розстріляні на місці. 67 ешелонів з кримськими татарами вирушили до Середньої Азії та на Урал. Шлях до місць заслання тривав кілька тижнів. Людей перевозили в умовах крайнього дискомфорту. У переповнених вагонах, без їжі та води, в найгірших санітарних умовах. Дорога була настільки важкою, що багато людей помирали від хвороб, виснаження та голоду. Це були тижні неймовірних страждань, коли вагон став для них справжнім пеклом. По прибуттю на нові місця в Середню Азію та на Урал на депортованих чекав ще більший жах. Вони потрапляли в місця, де не було житла і достатніх умов для життя. У місцях заслання вони стали чужими усьому – культурно, соціально і навіть фізично, опинившись за тисячі кілометрів від рідної землі. Їх чекала виснажлива праця в колгоспах та на підприємствах, де вони фактично стали дешевою робочою силою. Перші роки депортації минули під знаком постійних принижень та репресій. Невідомо точне число загиблих у дорозі або в перші роки заслання. Однак, за даними Національного руху кримських татар, народ втратив 46,2%. Наслідки цієї трагедії важко переоцінити. Це був справжній геноцид, що залишив глибокий слід в історії кримськотатарського народу. Що ж стосується кримськотатарських солдатів, які повернулися з перемогою в 1945 році додому. Ступаючи на рідну землю, вони отримували наказ. У них було рівно 24 години, щоб залишити Крим і вирушити до Середньої Азії. Трагедія 18 травня 1944 року стала безповоротним ударом для кримськотатарського народу.
Мокре каміння, мокре, слизьке каміння. Тисячі літ заховались в кипучих штормах. Скелі одвічні втомились від розуміння, що батьківщини на їх батьківщині нема. Серед ночі у двері голосно грюкнули. Солдати казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі. Люди були налякані, розгублені. Сльози, стогони, крики і потяг рушив. Зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Ці спогади кримських татар – свідчення найбільшої трагедії, що сталося з цим народом у травні 1944 року – депортації. Це свідчення намагань московської влади морально та фізично знищити щонайменше 200 тисяч корінних жителів Криму, яких переселили у віддалені частини Совєтського Союзу. Аби вони розчинилися, зникли і ніколи не могли відповісти на питання, чий насправді Крим. Упродовж десятиліть цей злочин совєтської влади замовчувався, залишившись безкарним. І досі мало хто знає, що це злодіяння росіяни готували упродовж сторіч. Та про все по порядку. 1768 рік. Кримське ханство, а саме так тоді називалася держава кримських татар, у союзі з Османською імперією розпочинає війну з імперією російською. Російські війська опиняються на території півострова і залишаються там навіть після підписання мирного договору. Півострів був важливий для Петербурга як в економічному, геополітичному, військовому, так і в психологічному аспектах, як символ розширення імперії. Тому вже за кілька років Росія провокує народне повстання проти кримського правителя, хана Шагіна Гірея, якого самі ж московити привели до влади всупереч рішенню мешканців Криму. І під приводом допомоги у придушенні цього повстання Росія вводить додаткові війська на півострів. А далі одразу оголошує, що півострів Кримський, Тамань і вся кубанська сторона прийняті під російську державу. Так для кримських татар починається період окупації, який увійшов в їхню історію під назвою «Чорне століття». Та кримці не мали наміру так просто підкоритися окупаційній владі. Півострів вибухає збройними повстаннями. Для боротьби з ними росіяни вводять каральні загони. Повстанців та їхні сім'ї репресують. За перші роки окупації було знищено понад 30 тисяч кримських татар. Однак самої грубої сили для зросійщення корінного народу Криму недостатньо. Тому Росія вдається до одного з найулюбленіших своїх методів ведення гібридної боротьби – переписування історії. Імперські історики отримують від цариці Катерини II завдання виправдати окупацію Кримського ханства і довести, що в кримських татар немає підстав претендувати на особливі права в Криму. Імперські фальсифікатори беруться до вирішення цієї ідеологічної задачі. Отож дано. Упродовж тисячоліть у Криму поєднуються історичні траєкторії багатьох народів і племінних союзів. Усі вони закладають фундамент майбутньої нації кримських татар. Саме вони із середини 15 століття стають провідною етнографічною групою на території півострова. Хан Хаджи І Гірай об'єднує навколо себе могутні та впливові роди кримської знаті та створює нову незалежну державу – Кримське ханство. Російські історики-фальсифікатори беруть ці факти, пропускають через ідеологічну імперську машину і на виході світ отримує нову версію кримської історії. Нібито Кремль – це нащадки ординців, які прийшли на півострів у першій половині 13 століття як завойовники, а отже й корінними бути не можуть. Паралельно з пропагандистською машиною працює репресивна. Вона має на меті створити такі нестерпні умови для Кремля, аби вони самі залишили батьківщину. Кримські татари – мусульмани за віросповіданням, зізнають утисків і в релігійному житті. Окупанти ліквідовують мечеті, під проводом особисто князя Потьомкіна масово забирають у Кремля право власності на їхні землі, на яких, за наказом цариці, кожен дворянин мав поселити своїх кріпаків. Мета проста – якнайбільше заселити окуповані землі російськими підданими. Так кримські татари на власній землі опиняються в статусі безземельних наймитів.
Місцевому населенню заборонялося користуватися лісами, з них вимагали плату за використання гірських лугів, води, пасовищ, заготівлю дров і сіна, насильно відбирали будинки. Все це викликає кілька хвиль масових еміграцій Карамла до сусідньої Османської імперії, що стало справжньою демографічною кризою для народу. Надію на відродження державності йому дарує нова війна між Російською та Османською імперіями. Втім, військові дії були млявими і закінчились підписанням мирного договору, за яким Північне Причорномор'я, зокрема й Крим, залишалося за Російською імперією. Держава-окупант ще більше посилила тиск на Карамла, аби остаточно вижити їх з власної землі. Міністр внутрішніх справ Росії граф Кочубей віддає розпорядження масово роздавати кримським татарам паспорти на виїзд. Над Карамле нависла загроза примусової депортації. Однак катастрофі запобіг генерал-губернатор герцог Рішельє, який прибув до Криму з Одеси. Він зупинив депортацію. Та не з емпатії до кримських татар, а з практичних міркувань. Адже корінне населення мало багатовіковий досвід ведення сільського господарства на цій посушливій землі. Без них Крим перетворився б на пустку. Тому Рішельє склав докладний звіт для уряду і вже наступного року видачу паспортів призупиняють, натомість посилюють тиск на Карамле. Окупанти запроваджують непомірні побори. Із бібліотек, мечетей, закладів освіти, приватних книжкових зібрань і будинків кримських татар вилучають усі книги і рукописи, оголошують забороненою літературою та спалюють. Знищують і прикладне мистецтво кримців, руйнують архітектурні пам'ятки, перейменовують міста та великі селища. Все це посилює напругу. Російська окупаційна влада починає остерігатися збройного бунту, а з початком Кримської війни – переходу кримських татар на бік союзних військ противника. Російська влада вдруге готує план депортації мешканців із узбережжя Криму у далекі губернії імперії. Його втіленню перешкоджає тільки те, що армія союзників висаджує морський десант у Євпаторії. Кримські татари опиняються в центрі доленосних для батьківщини подій. У лютому 1855 року нерегулярні кримсько-татарські частини взяли участь у боях під Євпаторією, відбивши російські війська. Зрештою, Російська імперія програє війну за панування на Близькому Сході та Балканах. За умовами мирного договору їй заборонено мати військовий флот та арсенали у Чорному морі. Але на превеликий жаль для Карамле, Крим лишається у складі Російської імперії. Кримські татари знову масово покидають батьківщину. Ця величезна хвиля імміграції не припиняється аж до початку ХХ століття. А воно, в свою чергу, створило нові виклики. Революція та громадянська війна в Російській імперії, утворення СРСР, прихід до влади більшовиків. Утім, інтереси вже Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки і ця влада не враховувала. За коротким періодом національного розквіту Карамле слідували сталінські репресії 1937 року, коли було фізично знищено більшість кримсько-татарської інтелігенції. Кожного, хто міг завадити планам комуністичного уряду. А він уже тоді готувався реалізовувати бажаний сценарій – Крим без кримських татар. Це стало можливим із початком війни між СРСР і Німеччиною. Радянська оборона Криму зазнала повного фіаско. Уже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а в провалі партизанського руху звинуватили кримських татар. Керівники цього самого партизанського руху в Криму Олексій Мокроусов і Серафим Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар із окупантами. Насправді ж, за роки Другої світової війни у лавах Червоної армії відслужили близько 16 тисяч Карамле. Щонайменше 5 отримали звання Героя СРСР, а льотчик Амітхан Султан, який збив 30 ворожих літаків, став двічі Героєм Радянського Союзу.
Та незважаючи на це, щойно півострів було деокуповано від німецьких військ, на розгляд Сталіну було подано проєкт виселення всіх кримських татар із території Криму з огляду на зрадницькі дії проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого їх проживання на прикордонній околиці Радянського Союзу. А простіше, весь кримсько-татарський народ від новонародженого до літньої людини звинуватили в колабораціонізмі. Кармали святкували звільнення, не підозрюючи, що з ними станеться вже за тиждень і який злочин проти них готують. За різними даними, на півострів було відряджено від 25 до 32 тисяч оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Увечері 17 травня 1944 року до Сімферополя прибуло багато вантажівок. Тоді ж у місті з'явилося безліч вояків. Ми, маленькі хлопчики, бігали по вулицях, рахували та збилися з рахунку. Чи могли ми уявити, для чого вони? Именем советской власти за измену Родине вы выселяетесь в другие районы Советского Союза. Я прокинувся і побачив, як офіцер сердито читає щось на папері моїй мамі. Перед нею стояли двоє солдатів. Вони поспішали і казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі. Людей загнали на цвинтар, з усіх боків оточений кулеметами. Дітей стали забирати від батьків, говорячи, що старших розстріляють, а дітей відправлять до дитячих будинків. Так їх тримали окремо близько 3 годин. За цей час деякі матері збожеволіли. Приїхали машини і нас вивезли на околицю міста, на вокзал. Сльози, стогони, крики і потяг рушив. Коли ми перетинали кордон Криму, всі в потязі співали. Співали і плакали. Мама розповідала, що до Уралу ми витратили не менше 3 тижнів. Поїзд зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Коли дізналися, що там минулого року посаджена картопля, то ходили по тих місцях і шукали її. Торішню, мерзлу картоплю. Це лише деякі спогадів кримських татар, депортованих із Криму, вирваних із землі, з якою зрослися протягом віків. Операцію завершили до 16 години 20 травня. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, відправили на схід, до Центральної Азії та на Урал. Кожному, хто мав мужність чинити спротив, розстріл. Тяжкохворим, чи як їх тоді називали, нетранспортабельним – розстріл. Дорогою до ешелонів солдати НКВС перемішували деякі сім'ї, щоб до одного вагона не потрапили всі родичі, навіть сусіди. Вагони після худоби або військовополонених, на підлозі солома, змішана з кінським послідом, дахи, розпечені під палючим травневим сонцем. У кожному до 200 людей. Вони гинули від стресу, задухи, антисанітарії, відсутності води, мертві впереміж з живими. У найкращому разі тіла прикопували вздовж залізничних шляхів. У найгіршому солдати просто викидали їх з вагонів. Коли ж після кількатижневої дороги кармали доставляли до місць призначення, їм, звинуваченим у зраді батьківщини, для проживання виділяли сирі землянки, сараї чи бараки, непридатні для життя. А вже наступного дня гонили на важкі примусові роботи – бавовняні поля Узбекистану чи Уральський лісоповал. І під страхом смерті ніхто не мав права залишати місця заслання. Точна кількість жертв депортації з Криму невідома. За даними самоперепису, проведеного Національним рухом кримських татар, всього у 1944 році з Криму було депортовано щонайменше 200 тисяч хармла. Однак дослідники наполягають, реальна цифра може бути вдвічі більшою. Унаслідок цієї спецоперації під час переселення й у роки заслання загинуло понад 46% хармла. Крим осиротів. Його було кинуто на поталу мародерам. До російської глибинки поштою поїхали трофейні речі, здобуті бравими совєтськими солдатами. Крим осиротів.
Було знесено його історичні пам'ятки, зачинено кримськотатарські школи, музеї, наукові інститути, знищено понад 1500 бібліотек і цілі кладовища. Традиційні для кримських татар кам'яні прямокутні надгробки совєти використовували у будівництві будинків, сараїв, огорож та тротуарів. Крим осиротів. На місце тих, хто про нього дбав, прийшли тисячі етнічних росіян, на користь яких було відчужено десятки тисяч будинків та господарств кримських татар. Та замість того, щоб відновлювати Крим, переселенці його ще більше знищували. Руйнували природний і культурний ландшафт. Багаторічні плодові дерева і виноградники використовували як дрова. Ще гірша ситуація склалася з традиційною кримськотатарською системою водопостачання. Росіяни не вміли за нею доглядати та очищувати. Із сотень невеликих фонтанчиків у містах та селищах вціліли одиниці. Старовинні колодязі та джерела у передгір'ях і горах були засмічені. Дуже швидко Крим почав перетворюватись на безводну пустелю. Перед владою постало серйозне питання термінового виправлення ситуації, що загрожувала економічною та екологічною катастрофами. Так було вирішено побудувати Північно-Кримський канал та запросити до Криму українських селян із південних регіонів, які добре знали, як обробляти чорнозем. Саме це і стало однією з головних причин того, що Крим 1954 року було передано під юрисдикцію Києва. А тим часом, через 10 років після депортації кримці наполегливо домагалися відновлення своїх прав, бажаючи повернутися на батьківщину. Проте більшість із них змогла зробити це лише після розпаду СРСР. І щойно це сталося, в Сімферополі розпочав свою роботу другий національний з'їзд – Курултай, який ухвалив декларацію про національний суверенітет кримськотатарського народу і обрав свій уряд – Меджліс. Саме тоді кримські татари самовизначилися бути у складі незалежної України. Та, на жаль, минуло трохи більше, ніж 20 років, і імперський покруч знов простяг свої руки до Криму. У 2014 році півострів спіткала нова російська окупація. І одразу запрацювала перевірена століттями репресивна машина. Знов почалося безжальне викорчовування кримськотатарської самобутності. Всі громадські організації, медіа та релігійні об'єднання зобов'язали перереєструватися за російськими законами. Діяльність незгодних була припинена. Кримськотатарську мову знов почали витісняти із системи освіти та публічної сфери. Меджліс, найвищий представницький орган кримськотатарського народу, був оголошений екстремістським та заборонений. Ті мешканці півострова, які не захотіли вписуватись у концепцію російського Криму, мали два варіанти вибору. Перший – виїхати. Крим покинули від 60 до 100 тисяч жителів, щонайменше 30 тисяч із них – Кремла. Другий варіант – залишитися і боротися. Так, через 80 років після депортації в домівки Кремли знов прийшли непрохані гості. З обшуками, викраденнями, арештами, терором. У 2016 році Парламентська асамблея Ради Європи у своїй резолюції констатувала, що репресії, які вчиняє російська влада щодо кримських татар, становлять загрозу самому існуванню цього народу. Після початку повномасштабної війни 24 лютого 2022 року репресії та терор у Криму лише посилюються. Одним із найпідступніших методів репресивної політики щодо кримських татар стала так звана часткова мобілізація. Лише у перші дні повномасштабної війни повістки отримали понад 1500 Кремля, що грубо порушує Женевську конвенцію і є воєнним злочином. Це викликало нову хвилю виїзду кримських татар із території півострова. Знову. Із початком повномасштабної війни Росії проти України півострів, що пережив депортацію свого корінного населення, за гіркою іронією, сам став плацдармом для подальших депортацій українців. У 21 столітті вони змушені проходити фільтраційні табори, допити, катування. У них відбирають документи та примушують до зміни громадянства. Щодня Україна продовжує боротьбу з агресором. Щодня розпорошені по світу українці й кримські татари жадібно хапаються за новини з дому, а особливо з Криму. Бо знають, звільнення півострова стане ключем до звільнення всієї України.
Країни, в якій не буде місця нетерпимості, де кожен народ розквітне у власній самобутності. Кожен з нас вірить, що настане момент, коли з української землі врешті підуть окупанти, а не ті, хто жив на ній упродовж століть. Bir kun biz yurtqa jumlamiz qaytajakmiz. Siz hatırlarsız, mecbur olacaksınız. Ne yerlerden siz kelib chiqqansiz, nasıl, mında davetsiz buyurgansız. Qaytgan vaqtda jumlamiz qaytajakmiz. Çölde, dağlarda şen bayram yapacakmiz. Sizin fermanlar, tayaklar, ukumni biz çalgı ve oyunмен yo'qqa deviririz. Xalqini butunlay jazoga uchratmoq sizga nalitli bir sheng o'yinchoq. Qaytgan kunimiz to'prog'im ses berirsin, ruhlar, tangrilar bir yerga ketirirsin. Uzoq bu yo'lni bir umidmen kechganmiz. Avdet olmoqni bir menzil deb etganmiz. So'nggi daqiqaga minadik biz. Bir kun qaytajakmiz yurtqa hepimiz. Хвала Аллаху, який встановив у світі створену ним справедливість, аль-адль, а несправедливість зульм, проголосив темрявою, що затьмарює шлях. Шановні брати, немає в нашій релігії місця для зульму, місця для несправедливості. Відняти у людини право, принизити її гідність, зруйнувати її дім, знищити її ідентичність. Усе це форми зульму, брати мої, який Аллах, субханаху ва та'аля, сурово заборонив, за що він буде карати сурово в судний день. Аллах, субханаху ва та'аля, каже в своїй книзі: «Ба'да а'узу білляхі мінаш шайтанір раджім. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ». Не думай, що Аллах не помічає того, що роблять тирани, нечистивці. Він дарував їм відстрочку до того дня, коли застигнуть погляди. А пророк, саллаллаху алейхи вассалям, каля набій, саллаллаху алейхи вассалям: «Іттаку зульма, фа інна зульма зулюмат йовма аль-қияма». Остерігайтеся зульму, бо зульм
стане темрявими в день Воскресіння. Ба більш, брати мої, Аллах Субханаху ва Та'аля встановив зулм собі забороненим. І в цьому є велике значення, глибокий смисл. В хадісі Кудсі قال الرسول قال الله يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Сказано саме так. О мої раби, воістину я заборонив собі зульм, несправедливість, і зробив його забороненим між вами. Тож не чиніть несправедливості одне одному. Брати мої, нащадки тих, хто у травні 1944 році, я зараз маю на увазі саме кримських татар і депортацію кримських татар. Але від цієї депортації, від цього зульму насправді постраждали всі народи. Малі народи, мусульманські народи, народи Кавказу, чеченці, інгуші. Брати мої, ті, хто був зірваний з своєї землі, матері без дітей, діти без батьків, тіла без могил, душі без права на спокій. І це насправді не лише історія, яку треба згадувати раз на рік. Це насправді історія, як я вже сказав, не тільки кримських татар. Це історія Кавказу всього. Це історія чеченців, інгушів, балкарців, історія турків-месхетінців. І навіть азербайджанців. Депортація, насправді, якщо брати в сучасному розумінні, що це таке, це вершина зульму з точки зору релігії, якщо її розглядати. Це не просто географічне переміщення, може хтось сказати, взяли там, виселили людей з одного місця в інше. Це спроба стерти їх з історії. Спроба забрати у них пам'ять, мову, віру, а насправді так і було. Але пам'ять – це не лише смуток, це не лише день скорботи, це не просто скорбота. Пам'ять насправді, брати мої, віруючі, це духовна броня, це духовний щит. Ми згадуємо не лише злочини, хоча ми маємо їх пам'ятати, що знов не допустити. Ми згадуємо тих, хто віддав своє життя в дорозі вигнання, хто помер у холодних ешелонах, у голоді, холоді, приниженні, самотності. І це все наші дідусі і бабусі. Іншаллах, ми кажемо, вони шахіди на шляху Аллаха. Тому що, قال النبي صلى الله عليه وسلم, الشهداء خمسة, المطعون والمبطون والغرق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. Свідки за віру шахіди. 5. Той, хто помер від чуми, той, хто помер від хвороби живота, хто потонув, хто загинув під завалами, і той, хто загинув на шляху Аллаха. Ми згадуємо і тих, хто вижив. Дідусів, бабусів, які не зламалися. Які в Середній Азії залишились просто на землі, жили в землянках, рили землю. Жили в землянках і будували своє нове життя. Ми згадуємо тих, хто причетний до цього, хто звершив цей зульм. Бо імена катів, тиранів теж мають бути записані, щоб ніхто не зміг сказати, ми не знали. Бо згадка про злочинців – це теж частина справедливості. Бо Всевишній Аллах каже, «Да'уду білляхі мінаш шайтанір раджім, «Залік
وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَانْتَصَرَ مِنْهُمْ وَلَكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ. Так, якби Аллах побажав, то помстився би їм сам, але Він прагне випробовувати одних із вас іншими. Вчинки тих, які ведуть боротьбу на шляху Аллаха, Він ніколи не зробить марним. Через всю цю пам'ять, брати мої віруючі, про шахідів, про свідків, про злочинців, до нас насправді приходить сила, приходить бажання через цю пам'ять. Бажання боротися, бо той, хто пам'ятає, він вже не раб. Він вже не раб. Бо й той, хто пам'ятає, він здатний боротися. Аллах Всевишній каже: وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. Та нагадай їм про дні Аллаха, воістину в цьому знамення для кожного терплячого, вдячного. Як було вже сказано, брати мої, ми не єдиний народ, який пережив вигнання. Наші брати, чеченці, інгуші, балкарці, турки-месхетінці, всі народи Кавказу, вони відчули, що таке катування, що таке зульм, що таке вагони смерті, ешелони катів. Почули мовчання світу. Усі ці депортації насправді пляма на сумлінні людства. І саме тому ми не маємо права мовчати, забувати про це. Коли сучасна Росія, зараз, якщо ми кажемо про сучасність, знову Росія чинить зульм тут вже, в Україні, проти людяності. Але Аллах, субханаху ва та'аля, Він справедливий і ніколи несправедливість не триматиме вічно. І так і є, і так і буде. Ми сьогодні свідки нової фази, бі'ізніллах. Коли Україна виборює свою свободу. Ми свідки нової фази, коли Росія вторгнулася в Україну. І знову прийшов цей зульм, про який ми говоримо. Знову ми бачимо депортації, зникнення, катування. Знову наші народи проходять через цей біль. Але в цьому разі ми не мовчимо, в цьому разі ми боремося. І виборюємо це, як нам наказує Всевишній Аллах. Бо наша боротьба – це боротьба насправді за справедливість. Боротьба за правду, боротьба за право вернутися до свого рідного дому. Ми насправді не прагнемо помсти. Ми прагнемо відновлення справедливості. Ми прагнемо через цю боротьбу очищення. Ми прагнемо через цю боротьбу гідного життя майбутніх наших поколінь, гідного життя наших дітей. قال الله تعالى وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. Боріться ж на шляху Аллаха гідною його боротьбою. Він обрав вас і не зробив у релігії жодних труднощів. Такава релігія Ібрагіма. Вашого батька він назвав вас мусульманами ще раніше у цьому Корані, щоб посланець був свідком для вас, а ви були свідками людям. Звершуйте молитву, давайте закят і тримайтеся за Аллаха. Він охоронець ваш. Прекрасний охоронець, прекрасний помічник. Слава Аллаху, який створив нас, брати мої, різними народами, і який об'єднав нас усіх під знаменем «Ла іляха іллаллах». О віруючі, о мумма Мухаммада, широка, багатогранна, яка простягається насправді від індонезійських островів, уявіть собі, де Індонезія, до африканських пустель,
від Карпатських гір до Мекканської долини, якщо брати цю географію. Мусульмани завжди були різними народами, з багатою палітрою, з відмінностями, різні мови, різні культури, різні географії, але серця – те, що б'ється тут. Серце одне. Іноді ми не розуміємо один одного. Насправді так і буває. Ми не розуміємо один одного. Не чуємо болю іншого. Але хіба не сказав Аллах Субхану ва Та'аля: «Інна гавігі умматукум уммату вахіда, ва ана раббукум фа'будун». Воістину ця ваша умма громада, умма єдина, а я ваш Господь, тож поклоняйтеся мені. Тому, якщо цей момент наступає в нашій голові або в нашому серці, коли таке буває, треба завжди пам'ятати, ми не маємо дозволити цим відмінностям стати нашими бар'єрами. قال الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. О люди, воістину, ми створили вас із чоловіка та жінки, зробили вас народами та племенами, щоб ви знали одне одного. Воістину, найшановніші спосеред вас перед Аллахом, найбільш богобоязливий. Воістину, Аллах всезнаючий, всевідуючий. Ми маємо будувати єдність не лише на словах, а на справах. Настільки, наскільки це можливо. Об'єднувати зусилля в боротьбі за збереження нашої віри, за права пригнічених, за відновлення справедливості. І в центрі цієї єдності слова, які ніколи не можуть втратити сили. Їх не стерти, їх не зламати. І це слова «Ла іляха іллаллах». Немає Бога гідного поклоніння, крім одного Аллаха. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Той, чими останніми словами будуть «Ла іляха іллаллах», увійде до раю. Таким чином, брати мої, навіть якщо є відмінності, навіть якщо є непорозуміння, навіть якщо таке є, треба завжди пам'ятати, що дах, який об'єднує нас, наш спільний дах – це наш іман, це віра, це слова «Ла іляха іллаллах». Саме ці слова об'єднують нас. Всіх нас, ким ми б не були, саме ці слова повинні бути нашою метою, кінцевою метою. Ми повинні піднімати ці слова, відстоювати їх настільки, наскільки ми можемо це робити в конкретній географії, в конкретному місці, в конкретних обставинах. Ми повинні жити з ними, ми повинні помирати ради них. Брати мої, якщо ми забуваємо свою мету, цю мету, основну мету, ми втрачаємо, насправді, орієнтири. Ми загублюємось. А якщо зберігаємо віру, ми зберігаємо, насправді, все. Наша спільна мета – це піднесення істини. Це боротьба за істинну справедливість. Це збереження пам'яті, про яку ми сьогодні кажемо, в тому числі. Не для помсти, як я вже казав, а для очищення майбутнього, гідного життя наших дітей, наступних поколінь. О Аллах, зроби нас тими, хто пам'ятає і не мовчить. Зроби нас тими, хто бореться і продовжує свою боротьбу. О Аллах, об'єднай всі наші народи. Допомоги нам. Ва саллаллаху аля набійна Мухаммадин ва аля аліхі ва сахбіхі أجمعين وإني داع فأمنوا
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. The deportation is the most tragic page in the history of the Crimean Tatars. It was the moral and physical destruction of a nation. While the best sons of this nation were dying at the front, the elderly, women and children were being forcefully deported to Central Asia and the Urals by train in cattle cars. As a result of this operation, more than 46.2% of people died. The Soviet government had been preparing to implement the program even before World War II, Crimea without Crimean Tatars. This became possible with the outbreak of hostilities between the USSR and Germany. The fact that the deportation operation had been prepared for several years is evidenced by the fact that in the spring of 1944, a secret NKVD order of April 13, 1944, was signed on measures to clear the territory of the Crimean Autonomous Soviet Socialist Republic from anti-Soviet elements. Meanwhile, from April 11 to May 10, 1944, during the Crimean operation, the peninsula was completely liberated from the German occupiers. The population joyfully welcomed the Red Army soldiers. Crimea celebrated the victory and did not suspect what an inhuman tragedy was coming from the real traitors. The fate of the Crimean Tatar people had already been decided in advance. On May 10th, Stalin had already signed an order to expel all Crimean Tatars from the territory of Crimea. That meant that the entire Crimean Tatar nation, from newborn babies to the elderly, were accused of collaboration. What motivated Stalin personally in those fateful for the Crimean Tatar people days? After all, the deportation was not caused by the random whim of this tyrant. It had a clear political purpose. It is possible that the undesirability of further residence of the Crimean Tatars in Crimea was dictated by the whim and self-interest of the country's top leadership. It turned out to be most convenient to accuse the whole nation of aiding the Germans. Information about the preparation of the barbaric action was kept secret. 32,000 NKVD soldiers were deployed to Crimea. An interesting fact is that a census began, but only among the Crimean Tatars. So, everything was ready. The thunder came early in the morning on May 18, 1944, almost simultaneously, at 4 a.m., all over Crimea, groups of 3 led by sergeants, officers, and operatives broke into Crimean Tatar homes and announced, in the name of Soviet power, for treason against the motherland, you are being evicted to other regions of the Soviet Union. They gave 15 minutes to gather some belongings. Someone managed to take something valuable, while others confusedly grabbed some trinkets. Some were told that they were being taken to be shot and had forbidden them to take anything at all. People who were confused and did not understand what was happening were loaded into trucks and taken to the nearest railway station. And there were wagons waiting for them that were used to transport cattle. Many contemporaries of the deportation testify that seriously ill Crimean Tatars were not taken to the trains. They were physically eliminated. Those who found the courage to resist deportation were also shot. The operation was completed by 4 p.m. on May 20th. 67 trains with Crimean Tatars were sent to the east, to Central Asia and the Urals. According to the National Movement of Crimean Tatars, 238,500 people were deported, of whom 205,900 were children and women. З яких діти та жінки становили 205
900 осіб. В період During the депортації period of deportation and the first years of exile, the Crimean Tatar people lost 46.2% of their total number. від загальної численності. Given the consequences of this tragedy, we can fully speak of a deliberate policy of genocide against the Crimean Tatar people. What about the Red Army soldiers, Crimean Tatars, who returned to their native Crimea in 1945 with victory? As soon as they entered their native land, they were given exactly 24 hours to leave for Central Asia. These were the consequences of the tragedy of May 18, 1944. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було морально та фактично фізичне знищення цілого народу. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей вивозили у вагонах для худоби в Середню Азію та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Радянський уряд ще до Другої світової війни готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». А можливим це стало з початком воєнних дій між СРСР та Німеччиною. Те, що до операції «Депортація» готувалося кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року було підписано секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції півострів був повністю звільнений від німецької окупації. Населення радісно зустрічало бійців Червоної армії. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Сталін вже підписав наказ про виселення всіх кримських татар із території Криму. Тобто весь кримсько-татарський народ від новородженого немовля до людини похилого віку був звинувачений у зраді. Що ж керувало особисто Сталіном у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні? Адже депортація не була викликана випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити цілий народ у пособництві німцям. Інформація про підготовку варварської акції трималася в таємниці. В Крим було стягнуто 32 тисячі бійців НКВС. Цікавим є факт, що почався перепис населення, але тільки серед кримських татар. Отже, все було готово. Грім грянув рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму о 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралася до будинків кримських татар і оголошували іменем радянської влади: за зраду батьківщини ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. На збори давали 15 хвилин. Хтось встиг узяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. А комусь говорили, що ведуть на розстріл, і взагалі забороняли щось з собою брати. Людей, розгублених та не розуміючих, що відбувається, вантажили в грузовики і вивозили на найближчу залізничну станцію.
а тут на них чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжко хворі люди. Їх фізично знищували. Тих, хто знайшов в собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Операцію було завершено до 16 години 20 травня. 67 ешелонів з кримськими татарами були відправлені на схід, Середню Азію і на Урал. За даними Національного руху кримських татар, було вислано 238 500 осіб, з яких діти та жінки становили 205 900 осіб. В період депортації та перші роки вигнання кримські татари втратили 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду кримсько-татарського народу. Що ж стосується солдатів Червоної армії кримських татар, які з перемогою поверталися у 1945 році до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як їм відразу давали 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. Одним із найпоширеніших міфів про Крим у радянські часи була депортація кримських татар, а точніше її причини. І як писалося в офіційних документах, це рішення, тобто примусова депортація, мотивувалася співпрацею татарського населення з німецько-фашистськими окупантами та створенням націоналістичних батальйонів з числа кримських татар, які перейшли на бік ворога. На думку радянських та російських дослідників, ці 10 добровільчих батальйонів по 200-300 осіб громили партизанські бази, випалювали населені пункти та винищували їх мешканців. Кремлівські історики наводять конкретні цифри. Вбито 86 тисяч мирних жителів Криму. Ще 47 тисяч військовополонених нібито були винищені кримсько-татарськими націоналістами, а ось 86 тисяч людей було викрадено до Німеччини. І все це робили 10 татарських батальйонів по 200-300 людей. Особливо наголошувалося, що серед загиблих та полонених мирних жителів Криму були росіяни, українці, юдеї, греки та роми. Важливо було нав'язати ці псевдофакти, розпалити міжнаціональну ворожнечу, а найголовніше – не ставити запитання, звідки були взяті такі дані, оскільки рішення партії та їхня особиста статистика обговоренню не підлягала. Тобто це і стало причиною жахливої депортації. Але відразу наводимо довідку. Із 32 керівників підпільних організацій Криму 25 були кримські татари. Під час окупації німці розстріляли 12 тисяч кримських татар. За зв'язок з партизанами спалили на півострові 127 сіл, із них 102 лише кримсько-татарські. Серед кримських татар 7 героїв Радянського Союзу, один із них двічі. Героєм Польщі став кримський татарин Адаманов. Під час війни було 4 генерали, 85 полковників, 100 підполковників, 35 людей стали кавалерами Ордена Слави. 50 тисяч кримських татар під час війни були удостоєні високих нагород. Загинуло на фронтах
55-59 тисяч кримських татар. На боці ворога виявилося менше, ніж 1%. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було моральне та буквальне фізичне знищення нації. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей у вагонах для худоби вивозили до Середньої Азії та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Це був справжній геноцид кримсько-татарського народу. Голод 1921-23 років та репресії 30-х років забрали десятки тисяч життів з-поміж кримських татар. Вже тоді комуністичний радянський уряд готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». Можливим це стало з початком війни між СРСР та Німеччиною. І, як відомо, оборона Криму на самому початку війни зазнала повного фіаско. Вже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а провал партизанського руху був поставлений у провину кримським татарам. Річ у тім, що керівники цього самого партизанського руху в Криму, Макроусов та Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки за провал військової операції, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар з окупантами. У липні 1942 року Макроусов направив до Москви доповідну з дезінформації про те, що переважна більшість кримських татар гірської та передгірної частин пішла за фашистами. Можливо, саме тоді доповідну взяли до уваги. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. Те, що до депортації готувалися кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року народний комісар НКВС, він же Генеральний комісар Державної безпеки Лаврентія Берія та народний комісар НКВС Міркулов вже підписали цілком секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської АРСР від агентів шпигунських резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників батьківщини та активних посібників, ставлеників німецько-фашистських окупантів, учасників антирадянських організацій. Для забезпечення цієї масштабної акції перед її початком у Крим було перекинуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Вже призначили керівників майбутньої операції – Кобулова, Сірова, Сергієнка та Фокіна. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час кримської окупації 4-м Українським фронтом було повністю звільнено від німецьких окупантів Кримський півострів. Здавалося, сама природа Криму святкувала довгоочікуваний день. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, у лавах яких було чимало кримських татар. Їм якраз дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу – льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зарадників, які боягузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Берія дав на розгляд Сталіну проект рішення Державного комітету оборони про виселення всіх кримських татар з території Криму з огляду на зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу. Тобто весь кримсько-татарський народ, від новородженого немовля до людини похилого віку, був звинувачений у співпраці з ворогом. Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом
цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень від дати Беріївського листа. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Знову ж таки, мені здається, що тут сукупність причин. Водночас, і колись мені це сказала моя мама, мені дуже сподобалось, що Сталін хотів якось виправдати окупацію 41-42 років, а Крим був окупований одним з найперших, як значна частина України. І як сказала моя мама, якби українців не було так багато, їх би спіткала доля кримських татар. Їх би так само всіх запакували і кудись вивезли. Просто це фізично не вдавалось, тому що українців було більше. Тому тут оце теж відвічне бажання імперії на когось перевісити відповідальність за свої злочини, тому що ця земля була віддана. Сталін вже хотів наступати, він не готувався оборонятися, тому так легко потрапили землі під окупацію. І, тобто, покарати цей народ, якого окупували, і таким чином здійснити депортацію. А ще можлива причина, мені здається, абсолютно достовірна, це ще й він боявся таких міцних етносів, які можуть чинити йому опір, і набагато легше було просто спробувати розчинити кримських татар серед інших народностей. І величезний героїзм народу в тому, що цього не вдалося, що кримські татари таки змогли зберегти і мову, і культуру, і пам'ять. І найголовніше пам'ять про цей злочин, що це тепер, на мою думку, таке щеплення перед ілюзіями і перед іншими цими пропагандою росіян. 11 травня 1944 року було складено та підписано постанову ДКО, яка стала офіційним обґрунтуванням депортації кримсько-татарського народу. У ньому докладно наводилися вигадки на кшталт шпигунсько-диверсійної діяльності кримських татар у глибокому тилу Червоної армії. Отже, варварську акцію призначили на другу половину травня. Інформація про підготовку такої великої кампанії, яка готувалася у звичайному для Кремля режимі секретності, просто не могла просочитися назовні. У Крим було стягнуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Почався поголовний перепис населення. Але насправді переписували лише кримських татар. Було уточнено та перевірено всі адреси проживання кримсько-татарських сімей у містах та поселеннях зі змішаним населенням. А в селах, населених лише кримськими татарами, розміщено військові підрозділи. Усього було відряджено до Криму 32 тисячі оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Враховуючи, що ще не припинилися воєнні дії, мирний народ не звернув належної уваги на людей у військовому. Навпаки, є факти, що місцеве населення з-поміж кримських татар запрошували цих бійців НКВС до себе додому та годували їх, бо люди не особливо розбиралися в підрозділах. Для них солдати Червоної армії та НКВС були однакові. Але потім ці ж самі люди прийшли до їх домівок з іншою метою. Отже, це було готово. Згідно з графіком депортації, вона мала розпочатися рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму 18 травня у 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися до будинків кримських татар і оголошували: іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. У середньому давали на збори 15 хвилин, але насправді час, відпущений на збори, кожен старший групи відмірював за власним бажанням. У когось не було навіть і 15 хвилин. Напевно, не знайдеться стільки слів, щоб описати той стан, у якому знаходилися люди, які ще недавно пережили жахи німецької окупації.
Люди були налякані, розгублені, не розуміли, у чому їх звинувачують, виселяючи з рідних домівок. Тут треба зауважити, що більшість кримських татар похилого віку взагалі не розуміли російську мову. Хтось встиг взяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. Їх заганяли на площі, вантажили в машини і до світанку не дозволяли їх покидати. А потім людей вивозили на найближчу залізничну станцію, а тут їх чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Свідки розповідають і про випадки фізичних знущань, коли людей могли побити солдати та кидати у вантажівки. Над вірою теж знущалися, відбирали Корани та кидали у вбиральні. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжкохворі, нетранспортабельні кримські татари. Їх фізично ліквідували. Все це відбувалося одночасно по всьому Криму. Тих, хто знайшов у собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Жорстокість солдатів доходила до того, що мешканцям цілих сіл офіційно оголошували, що вони будуть поголовно розстріляні. Люди вже прощалися один з одним. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, були відправлені в Середню Азію та на Урал. І це був справжній ад на колесах. За кілька днів Крим збезлюдів, осиротів. З корінням був вирваний народ, якого виростила кримська земля. Спустіли будинки, що зберігали дух і тепло своїх сімей. Мародерство ці місяці були дуже популярним заняттям у Криму. Наприклад, солдати, що нещодавно захисники, дійшли до того, що, пограбувавши будинки, посилали трофейні речі поштою до себе додому прямо з Криму. Сьогодні, на жаль, ми не дізнаємося ніколи, скільки насправді знайшлося любителів поживитися на чужому горі. На жаль, нам невідома точна цифра загиблих у дорозі людей та в перші роки заслання. Але за даними Національного руху кримських татар, за період депортації та перші роки заслання кримсько-татарський народ втратив 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду проти кримсько-татарського народу, який завдав незворотних наслідків. Що ж стосується солдатів Червоної армії кримських татар, які поверталися у 1945 році з перемогою до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як тут їм давали рівно 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом все і скінчиться. – 18 травня 1944 року Крим пережив жахливу трагедію. Його корінний народ, кримські татари, були депортовані і вже кілька місяців перебували у Середній Азії та на Уралі. Керівництво НКВС вже прозвітувало Сталіну про виконану спецоперацію зачистки Криму від кримсько-татарських зрадників та пособників Гітлеру, за що отримали нові зірки на погонах. Тепер стояло непросте завдання – очистити, стерти з пам'яті все, що нагадувало би в Криму про кримських татар. Перейменувати населені пункти, знести історичні пам'ятки, повністю переписати історію та знищити з пам'яті інших мешканців Криму будь-яке нагадування про колишніх сусідів. Словом, щоб ніщо не нагадувало про присутність корінного народу. А ось на Рабатській стрілці життя йшло своєю чергою. Про її нечисленне населення кримських татар просто забули, бо вважали стрілку нежитловою.
У вересні 1945 року місцева влада випадково виявила своє недопрацювання. Це було кілька крихітних рибальських селищ. У них спокійно жили кримські татари. Ловили рибу, обробляли землю, словом, вели звичайний спосіб життя і навіть не підозрювали, що їх земляків давно вже вислали до Середньої Азії та Уралу. Про це одразу повідомили Богдану Кабулову, одному з активних організаторів сталінських репресій та головному учаснику депортації кримських татар. Останній розумів, що таке недопрацювання не може для нього залишитися безкарним і наказав за 2 години очистити Арабатську стрілку. Але як саме очистити стрілку, Кабулов не уточнив. Тоді хтось із працівників місцевого самоуправління знайшов вихід. Кілька десятків людей – чоловіків, жінок, людей похилого віку, дітей – зібрали на одній із пристаней, занурили в трюм старої баржі та відбуксували її до середини Азовського моря. Потім відкрили кінгстони, закрили верхні люки, і баржа повільно пішла на дно. Поверхню моря ще кілька годин бороздив катер конвою, щоб раптово ніхто не всплив. Але морська гладь була мертва, як і ті, хто в ній залишився. Про цю історію через багато років докладно розповів один із учасників цієї жахливої трагедії, тоді ще солдат НКВС. Рано вранці, 18 травня 1944 року, з Криму було насильственно депортовано весь кримсько-татарський народ. За кілька днів дикою варварською акцією, влаштованою кремльовською потворою на ім'я Сталін, півострів обезлюдів. З корінням було вирвано народ, який народився, формувався і століттями жив на своїй землі. Осиротіли будинки, що зберігали пам'ять, дух та тепло своїх господарів. Втратили за один день свою родину і домашні тварини. Однак довго кримсько-татарські будинки не пустували. Не встигли їх покинути сім'ї, як туди відразу вдиралися солдати НКВС і грабували. Мародерство у ці місяці було дуже популярним заняттям у Криму. Солдати НКВС дійшли до того, що, пограбувавши будинки, висилали трофейні речі поштою додому. На зміну простим солдатам, які обмежувалися лише посудом, постільними речами, одягом, прийшли секретарі РК ВКПБ, голови виконкомів, міськкомів, райвиконкомів, радгоспів та колгоспів, завідувачі фінансових відділів, адвокати, навіть директор Ялтинського театру. Цьому інтелігентному прошарку вдалося привласнити більш значніші речі. Музичні інструменти, патефони з пластівками, дорогі посуд, книги, килими, ковдри, дорогі ювелірні прикраси, швейні машини, модні на той час нікельовані ліжка, письмові столи, добротні меблі та інше. Хто знає, може ще і нині кримсько-татарські речі прикрашають будинки тих мародерів, які брали участь в операції депортація. Першого дня після депортації кримських татар, попри заборону наближатися до будинків спецпереселенців, першими потяглися ще недавні сусіди. Хтось з жалем, адже в хлівах залишалися тварини, котрі потребували догляду, а хтось із почуттям легкої наживи. Про продовольчі запаси говорити не доводилося після недавньої окупації, а ось предмети домашнього вжитку були добротні. Спочатку забрали худобу, яку ще не встигли відвести до колгоспів, а потім дісталися і до будинків. Знов ж таки,
Хтось забрав особисто дорогі речі, зберігаючи їх роками, сподіваючись передати їх господарям, а хтось навпаки. Сьогодні ми вже не дізнаємося ніколи, скільки знайшлося любителів поживитися на чужому горі. До осені 1944 року майна корінного народу вистачило і переселенцям із Краснодарського та Ставропольського країв, Воронежської, Курської, Орловської, Тамбовської, Ростовської, Смоленської та інших областей. Їх завозили до Криму та заселяли до порожніх будинків кримських татар. Саме вони та їх нащадки через 50 років були проти повернення кримських татар на історичну батьківщину. Адже вони вважали, що кримські татари потребують повернення своїх будинків, а розлучатися з чужим майном їм дуже не хотілося. Bu sene Kırım Tatar halkının sürgün edilinin 81 yıllığı anıla. Bu sadece bir tarihi vakıa değil. Bu her bir Kırım Tatar Korantanın yüreğinde kanagan bir yaradır. Bu felaketini akılımızda tutmak mühimdir. Çünkü bu büyük bir zulüm ve adaletsizlik misalidir. Ve bunun bir daha tekrarlanması için bu facianı hatırlamak şarttır. Bu tarihi günün unutmaması için onu yalnız bir gün değil, yıl boyunca hatırlamak gerek. Mekteplerde öğretilmeli, kitaplar yazılmalı, filmler çekilmelidir. En mühimi ise halkın hakkını korumak. Onun öz yurduna kaytığı için serbest şekilde dinini yaşaması, ana dilinde laf edilmesi ve kimliğini saklaması için kuruşmak gerek. Sürgün binlerce insanın hayatını bozdu. Halkını vatanından ayırdı. Nesillerinin yok olmasına sebep oldu. Ama bu bizim imanımızı ve izzetimizi kıramadı. Bu facianın hatırası bizge kuvvet verir ve bizni adalet için mücadele etmeye ruhlandıra. Bu hatıra canımızın zirhidir. Bu hatıra ruhumuzun kalkanıdır. Mücadelemiz devam etti. Цього року минає 81 рік з дня депортації кримсько-татарського народу. Це не просто історичний факт. Це жива рана, яка досі болить в серці кожної кримсько-татарської родини. Пам'ятати про цю трагедію важливо, бо вона приклад великої несправедливості, яка не повинна повторитись. Щоб ця дата не зникла з нашої пам'яті, важливо згадувати про неї не лише один раз на рік. Важливо говорити про неї в школах, писати книжки, знімати фільми. А найголовніше – боротися за права народу, за його право повернення додому, за право говорити рідною мовою, вірити, бути собою. Депортація зламала долі, відірвала народ від батьківщини, знищила покоління. Але вона не змогла знищити нашу віру та гідність. Саме ця пам'ять про трагедію сьогодні дає нам сили продовжувати боротьбу за справедливість. Ця пам'ять – наша духовна броня, ця пам'ять – наш духовний щит. Наша боротьба продовжується. Історія кримсько-татарського народу має багато світлих сторінок, але є й такі, які досі болять. Одна із найстрашніших – депортація 1944 року. Це була не просто примусова акція, це була спроба знищити народ як явище. Коли на фронтах Другої світової війни гинули тисячі кримських татар, вдома, в Криму, готувалася зрада. Під покровом секретності в Кремлі вирішувалася доля цілого народу. Але ця історія почалася ще задовго до війни. Перші удари радянської влади кримські татари відчули ще у 1921-23 роках. Страшний штучний голод забрав десятки тисяч життів. У 1930-х почалися репресії, арешти, заслання, розстріли.
Вже тоді стало зрозуміло, радянський уряд готував програму «Крим без кримських татар». Коли восені 1941 року Крим захопили німецькі війська, партизанський рух на півострові зазнав поразки. Командири цього руху Макроусов та Мартинов намагалися виправдати свої провали, звинувачуючи кримських татар у співпраці з нацистами. Так народився міф, що кримські татари нібито масово стали на бік ворога. У липні 1942 року Макроусов навіть надіслав до Москви доповідну, в якій писав, що більшість татар гірських районів пішла за німцями. І хоча це була відверта брехня, згодом її використали як привід для депортації. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції 4-й Український фронт повністю звільнив від німецьких окупантів Кримський півострів. Після жахів війни люди поверталися до своїх домівок, відновлювали зруйновані будинки, сади, двори, повертали землю до життя. Вони вірили, що найгірше вже позаду. Кримсько-татарські родини зустріли цю весну як нове життя. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, серед яких було чимало і синів Криму кримських татар. Їм якраз і дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників, які боєгузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. 13 квітня 1944 року був підписаний секретний наказ НКВС. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської РСР від агентів, шпигунських, резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників Батьківщини. Це була офіційна назва майбутньої депортації. Але за словами про шпигунів та зрадників ховалося одне – бажання знищити корінний народ Криму. На виконання наказу було кинуто війська НКВС. Ці військові частини розмістили в кримськотатарських селах. Люди не розрізняли частини чи підрозділи НКВС чи регулярна армія. Для них були всі солдати-визволителі. Тому їм раділи. Їх запрошували до своїх домівок, годували, не підозрюючи, що це не захисники, а майбутні кати. І ніхто не звертав уваги на те, що частина цих солдатів не воювали, а описували майно, переписували виключно кримських татар, оглядали подвір'я. Усе під прикриттям секретності. 10 травня Сталін отримав проект постанови про виселення кримських татар. Причина вигадана, нібито весь народ зрадив СРСР. Вже наступного дня, 11 травня, Державний комітет оборони СРСР офіційно затвердив цю постанову. У ній йшлося не про конкретних осіб, а про весь народ. Від немовлят до літніх людей. Усіх оголосили зрадниками. Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримськотатарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Але поки що більш-менш обґрунтованої відповіді немає. Можна зробити лише попередні висновки. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити його у пособництві німцям. У Криму все було готове. Понад 32 тисячі бійців НКВС чекали наказу, і він надійшов. Рано вранці, 18 травня 1944 року, день, коли почалася одна з найтемніших сторінок в історії Криму.
Майже одночасно, 18 травня, о 4 годині ранку, по всьому Криму трійки на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися в будинки кримських татар. Вони оголошували: іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. Люди мали на збори всього 15 хвилин. Багато хто навіть не встиг зібратися, деякі не мали часу навіть на мінімальні речі, а деякі взагалі не розуміли, чому їх виселяють. Особливо це було важко для старших людей, які часто не володіли російською мовою. У паніці вони забирали лише дрібниці. Вони були налякані та розгублені, не знаючи, чому їх звинувачують і куди їх відправляють. Сім'ї змушували збиратися на площах, де їх вантажили в машини. До світанку їм не дозволяли покидати ці місця, а потім відправляли на найближчу залізничу станцію. Там на них чекали вагони, призначені для перевезення худоби. Свідки згадують, що часто солдати били людей і кидали їх у вантажівки. Багато хто з тяжкохворих кримських татар не дожив до депортації. Їх фізично ліквідували ще до того, як відправити в ешелони. Це жахіття відбувалося одночасно по всьому Криму. Люди, які намагалися чинити опір, були розстріляні на місці. 67 ешелонів з кримськими татарами вирушили до Середньої Азії та на Урал. Шлях до місць заслання тривав кілька тижнів. Людей перевозили в умовах крайнього дискомфорту. У переповнених вагонах, без їжі та води, в найгірших санітарних умовах. Дорога була настільки важкою, що багато людей помирали від хвороб, виснаження та голоду. Це були тижні неймовірних страждань, коли вагон став для них справжнім пеклом. По прибуттю на нові місця в Середню Азію та на Урал на депортованих чекав ще більший жах. Вони потрапляли в місця, де не було житла і достатніх умов для життя. У місцях заслання вони стали чужими усьому – культурно, соціально і навіть фізично, опинившись за тисячі кілометрів від рідної землі. Їх чекала виснажлива праця в колгоспах та на підприємствах, де вони фактично стали дешевою робочою силою. Перші роки депортації минули під знаком постійних принижень та репресій. Невідомо точне число загиблих у дорозі або в перші роки заслання. Однак, за даними Національного руху кримських татар, народ втратив 46,2%. Наслідки цієї трагедії важко переоцінити. Це був справжній геноцид, що залишив глибокий слід в історії кримськотатарського народу. Що ж стосується кримськотатарських солдатів, які повернулися з перемогою в 1945 році додому. Вступаючи на рідну землю, вони отримували наказ. У них було рівно 24 години, щоб залишити Крим і вирушити до Середньої Азії. Трагедія 18 травня 1944 року стала безповоротним ударом для кримськотатарського народу. Мокре каміння, мокре, слизьке каміння. Тисячі літ заховались в кипучих штормах. Скелі одвічні втомились від розуміння, що батьківщини на їх батьківщині нема. Серед ночі у двері голосно грюкнули. Солдати казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі. Люди були налякані, розгублені. Сльози, стогони, крики і потяг рушив. Зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Ці спогади кримських татар – свідчення найбільшої трагедії, що сталося з цим народом у травні 1944 року – депортації. Це свідчення намагань московської влади морально та фізично знищити щонайменше 200 тисяч корінних жителів Криму, яких переселили у віддалені частини Совєтського Союзу. Аби вони розчинилися, зникли і ніколи не могли відповісти на питання, чий насправді Крим. Упродовж десятиліть цей злочин совєтської влади замовчувався, залишившись безкарним.
і досі мало хто знає, що це злодіяння росіяни готували упродовж сторіч. Та про все по порядку. 1768 рік. Кримське ханство, а саме так тоді називалася держава кримських татар, у союзі з Османською імперією розпочинає війну з імперією російською. Російські війська опиняються на території півострова і залишаються там навіть після підписання мирного договору. Півострів був важливий для Петербурга як в економічному, геополітичному, військовому, так і в психологічному аспектах, як символ розширення імперії. Тому вже за кілька років Росія провокує народне повстання проти кримського правителя, хана Шаєна-Гірея, якого самі ж московити привели до влади всупереч рішенню мешканців Криму. І під приводом допомоги у придушенні цього повстання Росія вводить додаткові війська на півострів. А далі одразу оголошує, що півострів Кримський, Тамань і вся кубанська сторона прийняті під російську державу. Так для кримських татар починається період окупації, який увійшов в їхню історію під назвою «Чорне століття». Та кримці не мали наміру так просто підкоритися окупаційній владі. Півострів вибухає збройними повстаннями. Для боротьби з ними росіяни вводять каральні загони. Повстанців та їхні сім'ї репресують. За перші роки окупації було знищено понад 30 тисяч кримських татар. Однак самої грубої сили для зросійщення корінного народу Криму недостатньо. Тому Росія вдається до одного з найулюбленіших своїх методів ведення гібридної боротьби – переписування історії. Імперські історики отримують від цариці Катерини II завдання виправдати окупацію Кримського ханства і довести, що в кримських татар немає підстав претендувати на особливі права в Криму. Імперські фальсифікатори беруться до вирішення цієї ідеологічної задачі. Отож дано. Упродовж тисячоліть у Криму поєднуються історичні траєкторії багатьох народів і племінних союзів. Усі вони закладають фундамент майбутньої нації кримських татар. Саме вони із середини 15 століття стають провідною етнографічною групою на території півострова. Хан Хаджи І Гірай об'єднує навколо себе могутні та впливові роди кримської знаті та створює нову незалежну державу – Кримське ханство. Російські історики-фальсифікатори беруть ці факти, пропускають через ідеологічну імперську машину і на виході світ отримує нову версію кримської історії. Нібито Кремль – це нащадки ординців, які прийшли на півострів у першій половині 13 століття як завойовники, а отже й корінними бути не можуть. Паралельно з пропагандистською машиною працює репресивна. Вона має на меті створити такі нестерпні умови для Кремля, аби вони самі залишили батьківщину. Кримські татари – мусульмани за віросповіданням, зізнають утисків і в релігійному житті. Окупанти ліквідовують мечеті, під проводом особисто князя Потьомкіна масово забирають у Кремля право власності на їхні землі, на яких, за наказом цариці, кожен дворянин мав поселити своїх кріпаків. Мета проста – якнайбільше заселити окуповані землі російськими підданими. Так кримські татари на власній землі опиняються в статусі безземельних наймитів. Місцевому населенню заборонялося користуватися лісами, з них вимагали плату за використання гірських лугів, води, пасовищ, заготівлю дров і сіна, насильно відбирали будинки. Все це викликає кілька хвиль масових еміграцій Кремля до сусідньої Османської імперії, що стало справжньою демографічною кризою для народу. Надію на відродження державності йому дарує нова війна між Російською та Османською імперіями. Втім, військові дії були млявими і закінчились підписанням мирного договору, за яким Північне Причорномор'я, зокрема й Крим, залишалося за Російською імперією. Держава-окупант ще більше посилила тиск на Кремля, аби остаточно вижити їх з власної землі. Міністр внутрішніх справ Росії граф Кочубей віддає розпорядження масово роздавати кримським татарам паспорти на виїзд. Над Кремлем нависла загроза примусової депортації. Однак катастрофі запобіг генерал-губернатор герцог Рішельє, який прибув до Криму з Одеси. Він зупинив депортацію. Та не з емпатії до кримських татар, а з практичних міркувань.
Адже корінне населення мало багатовіковий досвід ведення сільського господарства на цій посушливій землі. Без них Крим перетворився б на пустку. Тому Рішельє склав докладний звіт для уряду, і вже наступного року видачу паспортів призупиняють, натомість посилюють тиск на Харамле. Окупанти запроваджують непомірні побори. Із бібліотек, мечетей, закладів освіти, приватних книжкових зібрань і будинків кримських татар вилучають усі книги і рукописи, оголошують забороненою літературою та спалюють. Знищують і прикладне мистецтво кримців, руйнують архітектурні пам'ятки, перейменовують міста та великі селища. Все це посилює напругу. Російська окупаційна влада починає остерігатися збройного бунту, а з початком Кримської війни – переходу кримських татар на бік союзних військ противника. Російська влада вдруге готує план депортації мешканців із узбережжя Криму у далекі губернії імперії. Його втіленню перешкоджає тільки те, що армія союзників висаджує морський десант у Євпаторії. Кримські татари опиняються в центрі доленосних для батьківщини подій. У лютому 1855 року нерегулярні кримсько-татарські частини взяли участь у боях під Євпаторією, відбивши російські війська. Зрештою, Російська імперія програє війну за панування на Близькому Сході та Балканах. За умовами мирного договору їй заборонено мати військовий флот та арсенали у Чорному морі. Але на превеликий жаль для Харамле, Крим лишається у складі Російської імперії. Кримські татари знову масово покидають батьківщину. Ця величезна хвиля імміграції не припиняється аж до початку ХХ століття. А воно, в свою чергу, створило нові виклики. Революція та громадянська війна в Російській імперії, утворення СРСР, прихід до влади більшовиків. Утім, інтереси вже Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки і ця влада не враховувала. За коротким періодом національного розквіту Харамле слідували сталінські репресії 1937 року, коли було фізично знищено більшість кримсько-татарської інтелігенції. Кожного, хто міг завадити планам комуністичного уряду. А він уже тоді готувався реалізовувати бажаний сценарій – Крим без кримських татар. Це стало можливим із початком війни між СРСР і Німеччиною. Радянська оборона Криму зазнала повного фіаско. Уже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а в провалі партизанського руху звинуватили кримських татар. Керівники цього самого партизанського руху в Криму Олексій Мокроусов і Серафим Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар із окупантами. Насправді ж, за роки Другої світової війни у лавах Червоної армії відслужили близько 16 тисяч харамле. Щонайменше 5 отримали звання Героя СРСР, а льотчик Амітхан Султан, який збив 30 ворожих літаків, став двічі Героєм Радянського Союзу. Та незважаючи на це, щойно півострів було деокуповано від німецьких військ, на розгляд Сталіну було подано проєкт виселення всіх кримських татар із території Криму з огляду на зрадницькі дії проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого їх проживання на прикордонній околиці Радянського Союзу. А простіше, весь кримсько-татарський народ від новонародженого до літньої людини звинуватили в колабораціонізмі. Харамле святкували звільнення, не підозрюючи, що з ними станеться вже за тиждень і який злочин проти них готують. За різними даними, на півострів було відряджено від 25 до 32 тисяч оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Увечері 17 травня 1944 року до Сімферополя прибуло багато вантажівок. Тоді ж у місті з'явилося безліч вояків. Ми, маленькі хлопчики, бігали по вулицях, рахували та збилися з рахунку. Чи могли ми уявити, для чого вони? Именем советской власти за измену Родине вы выселяетесь в другие районы Советского Союза. Я прокинувся і побачив, як офіцер сердито читає щось на папері моїй мамі. Перед нею стояли двоє солдатів. Вони поспішали і казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі. Людей загнали на цвинтар, з усіх боків оточений кулеметами.
Дітей стали забирати від батьків, говорячи, що старших розстріляють, а дітей відправлять до дитячих будинків. Так їх тримали окремо близько 3 годин. За цей час деякі матері збожеволіли. Приїхали машини і нас вивезли на околицю міста, на вокзал. Сльози, стогони, крики і потяг рушив. Коли ми перетинали кордон Криму, всі в потязі співали. Співали і плакали. Мама розповідала, що до Уралу ми витратили не менше 3 тижнів. Поїзд зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Коли дізналися, що там минулого року посаджена картопля, то ходили по тих місцях і шукали її. Торішню, мерзлу картоплю. Це лише деякі спогадів кримських татар, депортованих із Криму, вирваних із землі, з якою зрослися протягом віків. Операцію завершили до 16 години 20 травня. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, відправили на схід, до Центральної Азії та на Урал. Кожному, хто мав мужність чинити спротив, розстріл. Тяжкохворим, чи як їх тоді називали, нетранспортабельним – розстріл. Дорогою до ешелонів солдати НКВС перемішували деякі сім'ї, щоб до одного вагона не потрапили всі родичі, навіть сусіди. Вагони після худоби або військовополонених, на підлозі солома, змішана з кінським послідом, дахи, розпечені під палючим травневим сонцем. У кожному до 200 людей. Вони гинули від стресу, задухи, антисанітарії, відсутності води, мертві впереміж з живими. У найкращому разі тіла прикопували вздовж залізничних шляхів. У найгіршому солдати просто викидали їх з вагонів. Коли ж після кількатижневої дороги Кремли доставляли до місць призначення, їм, звинуваченим у зраді батьківщини, для проживання виділяли сирі землянки, сараї чи бараки, непридатні для життя. А вже наступного дня гонили на важкі примусові роботи – бавовняні поля Узбекистану чи Уральський лісоповал. І під страхом смерті ніхто не мав права залишати місця заслання. Точна кількість жертв депортації з Криму невідома. За даними самоперепису, проведеного національним рухом кримських татар, всього у 1944 році з Криму було депортовано щонайменше 200 тисяч харамла. Однак дослідники наполягають, реальна цифра може бути вдвічі більшою. Унаслідок цієї спецоперації під час переселення й у роки заслання загинуло понад 46% харамла. Крим осиротів. Його було кинуто на поталу мародерам. До російської глибинки поштою поїхали трофейні речі, здобуті бравими совєтськими солдатами. Крим осиротів. Було знесено його історичні пам'ятки, зачинено кримсько-татарські школи, музеї, наукові інститути, знищено понад 1500 бібліотек і цілі кладовища. Традиційні для кримських татар камінні прямокутні надгробки совєти використовували у будівництві будинків, сараїв, огорож та тротуарів. Крим осиротів. На місце тих, хто про нього дбав, прийшли тисячі етнічних росіян, на користь яких було відчужено десятки тисяч будинків та господарств кримських татар. Та замість того, щоб відновлювати Крим, переселенці його ще більше знищували. Руйнували природний і культурний ландшафт. Багаторічні плодові дерева і виноградники використовували як дрова. Ще гірша ситуація склалася з традиційною кримсько-татарською системою водопостачання. Росіяни не вміли за нею доглядати та очищувати. Із сотень невеликих фонтанчиків у містах та селищах вціліли одиниці. Старовинні колодязі та джерела у передгір'ях і горах були засмічені. Дуже швидко Крим почав перетворюватись на безводну пустелю. Перед владою постало серйозне питання термінового виправлення ситуації, що загрожувала економічною та екологічною катастрофами. Так було вирішено побудувати Північно-Кримський канал та запросити до Криму українських селян із південних регіонів, які добре знали, як обробляти чорнозем. Саме це і стало однією з головних причин того, що Крим 1954 року було передано під юрисдикцію Києва.
А тим часом, через 10 років після депортації кримці наполегливо домагалися відновлення своїх прав, бажаючи повернутися на батьківщину. Проте більшість із них змогла зробити це лише після розпаду СРСР. І щойно це сталося, в Сімферополі розпочав свою роботу другий національний з'їзд – Курултай, який ухвалив декларацію про національний суверенітет кримськотатарського народу і обрав свій уряд – Меджліс. Саме тоді кримські татари самовизначилися бути у складі незалежної України. Та, на жаль, минуло трохи більше, ніж 20 років, і імперський покруч знов простяг свої руки до Криму. У 2014 році півострів спіткала нова російська окупація. І одразу запрацювала перевірена століттями репресивна машина. Знов почалося безжальне викорчовування кримськотатарської самобутності. Всі громадські організації, медіа та релігійні об'єднання зобов'язали перереєструватися за російськими законами. Діяльність незгодних була припинена. Кримськотатарську мову знов почали витісняти із системи освіти та публічної сфери. Меджліс, найвищий представницький орган кримськотатарського народу, був оголошений екстремістським та заборонений. Ті мешканці півострова, які не захотіли вписуватись у концепцію російського Криму, мали два варіанти вибору. Перший – виїхати. Крим покинули від 60 до 100 тисяч жителів, щонайменше 30 тисяч із них – Кремла. Другий варіант – залишитися і боротися. Так, через 80 років після депортації в домівки Кремли знов прийшли непрохані гості. З обшуками, викраденнями, арештами, терором. У 2016 році Парламентська асамблея Ради Європи у своїй резолюції констатувала, що репресії, які вчиняє російська влада щодо кримських татар, становлять загрозу самому існуванню цього народу. Після початку повномасштабної війни 24 лютого 2022 року репресії та терор у Криму лише посилюються. Одним із найпідступніших методів репресивної політики щодо кримських татар стала так звана часткова мобілізація. Лише у перші дні повномасштабної війни повістки отримали понад 1500 Кремля, що грубо порушує Женевську конвенцію і є воєнним злочином. Це викликало нову хвилю виїзду кримських татар із території півострова. Знову. Із початком повномасштабної війни Росії проти України півострів, що пережив депортацію свого корінного населення, за гіркою іронією, сам став плацдармом для подальших депортацій українців. У 21 столітті вони змушені проходити фільтраційні табори, допити, катування. У них відбирають документи та примушують до зміни громадянства. Щодня Україна продовжує боротьбу з агресором. Щодня розпорошені по світу українці й кримські татари жадібно хапаються за новини з дому, а особливо з Криму. Бо знають, звільнення півострова стане ключем до звільнення всієї України. Країни, в якій не буде місця нетерпимості, де кожен народ розквітне у власній самобутності. Кожен з нас вірить, що настане момент, коли з української землі врешті підуть окупанти, а не ті, хто жив на ній упродовж століть. Bir kun biz yurtqa jumlamiz qaytajakmiz. Siz xatırlarsiz, mecbur olacaksınız. Ne yerlerden siz kelib chiqqansiz, nasıl mında davetsiz buyurgansiz. Qaytgan vaqtda jumlamiz qaytajakmiz. Çölde, dağlarda şen bayram yapacakmiz. Sizin fermanlar, tayaqlar, hukumni biz çalgı ve oyunмен yo'qqa deviririz. Xalqini butunlay jazoga uchratmak sizga nalitli bir şen o'yinchoq. Qaytgan kunimiz to'prag'im ses berirsin. Ruhlar, tangrilar bir yerga ketirirsin. Uzoq bu yo'lni bir umidmen kechganmiz. Avdet olmoqni bir menzil deb etganmiz. So'nggi daqiqaga jamin edik biz. Bir kun qaytajakmiz yurtqa hepimiz.
Хвала Аллаху, який встановив у світі створене ним справедливість, аль-адль, а несправедливість зульм, проголосив темрявою, що затьмарює шлях. Шановні брати, немає в нашій релігії місця для зульму, місця для несправедливості. Відняти у людини право, принизити її гідність, зруйнувати її дім, знищити її ідентичність. Усе це форми зульму, брати мої, який Аллах Субханаху ва Та'аля сурово заборонив, за що він буде карати сурово в судний день. Аллах Субханаху ва Та'аля каже в своїй книзі «Ба'да а'узу білляхі мінаш шайтанір раджім». وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Не думай, що Аллах не помічає того, що роблять тирани, нечистивці. Він дарував їм відстрочку до того дня, коли застигнуть погляди. А пророк, саллаллаху алейхі вассалям, каля набій, саллаллаху алейхі вассалям, «Іттаку зульма, фа інна зульма зулюмат йовма ал-қияма». Остерігайтеся зульму, бо зульм стане темрявами в день Воскресіння. Ба більш, брати мої, Аллах Субханаху ва Та'аля встановив зульм собі забороненим. І в цьому є велике значення, глибокий смисл. В хадісі Кудсі قال الرسول قال الله يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Сказано саме так. О мої раби, воістину я заборонив собі зульм, несправедливість, і зробив його забороненим між вами. Тож не чиніть несправедливості одне одному. Брати мої, нащадки тих, хто у травні 1944 році, я зараз маю на увазі саме кримських татар і депортацію кримських татар. Але від цієї депортації, від цього зульму насправді постраждали всі народи. Малі народи, мусульманські народи, народи Кавказу, чеченці, інгуші. Брати мої, ті, хто був зірваний з своєї землі, матері без дітей, діти без батьків, тіла без могил, душі без права на спокій. І це насправді не лише історія, яку треба згадувати раз на рік. Це насправді історія, як я вже сказав, не тільки кримських татар. Це історія Кавказу всього. Це історія чеченців, інгушів, балкарців, історія турків, месхетінців. І навіть азербайджанців. Депортація, насправді, якщо брати в сучасному розумінні, що це таке, це вершина зульму з точки зору релігії, якщо її розглядати. Це не просто географічне переміщення, може хтось сказати, ну, взяли там, виселили людей з одного місця в інше. Це спроба стерти їх з історії. Спроба забрати у них пам'ять, мову, віру, а насправді так і було. Але пам'ять – це не лише смуток, це не лише день скорботи, це не просто скорбота. Пам'ять насправді, брати мої, віруючі, це духовна броня, це духовний щит. Ми згадуємо не лише злочини, хоча ми маємо їх пам'ятати, що знов не допустити.
Ми згадуємо тих, хто віддав своє життя в дорозі вигнання, хто помер у холодних ешелонах, у голоді, холоді, приниженні, самотності. І це все наші дідусі і бабусі. Іншаллах, ми кажемо, вони шахіди на шляху Аллаха. Тому що, قال النبي صلى الله عليه وسلم, الشهداء خمسة, المطعون والمبطون والغرق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. Свідки за віру шахіди. 5. Той, хто помер від чуми, той, хто помер від хвороби живота, хто потонув, хто загинув під завалами, і той, хто загинув на шляху Аллаха. Ми згадуємо і тих, хто вижив, дідусів, бабусів, які не зламалися, які в Середній Азії залишились просто на землі, жили в землянках, рили землю, жили в землянках і будували своє нове життя. Ми згадуємо тих, хто причетний до цього, хто звершив цей зульм, бо імена катів, тиранів теж мають бути записані, щоб ніхто не зміг сказати, ми не знали. Бо згадка про злочинців – це теж частина справедливості. Бо Всевишній Аллах каже, «А'удhu білляхі мінаш-шайтанір раджім, «Залік, валау яша'у Аллаху лантасара мінхум, валякін ліяблюа ба'дакум бі-ба'д». Так, якби Аллах побажав, то помстився би їм сам, але Він прагне випробовувати одних із вас іншим. Вчинки тих, які ведуть боротьбу на шляху Аллаха, Він ніколи не зробить марним. Через всю цю пам'ять, брати мої віруючі, про шахідів, про свідків, про злочинців, до нас насправді приходить сила, приходить бажання через цю пам'ять. Бажання боротися, бо той, хто пам'ятає, він вже не раб. Він вже не раб. Бо й той, хто пам'ятає, він здатний боротися. Аллах Всевишній каже, وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. Та нагадай їм про дні Аллаха, воістину в цьому знамення для кожного терплячого, вдячного. Як було вже сказано, брати мої, ми не єдиний народ, який пережив вигнання. Наші брати, чеченці, інгуші, балкарці, турки-месхетінці, всі народи Кавказу, вони відчули, що таке катування, що таке зульм, що таке вагони смерті, ешелони катів. Почули мовчання світу. Усі ці депортації насправді пляма на сумлінні людства. І саме тому ми не маємо права мовчати, забувати про це. Коли сучасна Росія, зараз, якщо ми кажемо про сучасність, знову Росія чинить зульм тут вже, в Україні, проти людяності. Але Аллах, субханаху ва та'аля, Він справедливий і ніколи несправедливість не триматиме вічно. І так і є, і так і буде. Ми сьогодні свідки нової фази, бі'ізніллах. Коли Україна виборює свою свободу. Ми свідки нової фази, коли Росія вторгнулася в Україну. І знову прийшов цей зульм, про який ми говоримо. Знову ми бачимо депортації, зникнення, катування. Знову наші народи проходять через цей біль. Але в цьому разі ми не мовчимо, в цьому разі ми боремося. І виборюємо це, як нам наказує Всевишній Аллах. Бо наша боротьба – це боротьба насправді за справедливість. Боротьба за правду, боротьба
за право вернутися до свого рідного дому. Ми насправді не прагнемо помсти. Ми прагнемо відновлення справедливості. Ми прагнемо через цю боротьбу очищення. Ми прагнемо через цю боротьбу гідного життя майбутніх наших поколінь, гідного життя наших дітей. قال الله تعالى وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. Боріться ж на шляху Аллаха гідною його боротьбою. Він обрав вас і не зробив у релігії жодних труднощів. Такава релігія Ібрагіма. Вашого батька він назвав вас мусульманами ще раніше у цьому Корані, щоб посланець був свідком для вас, а ви були свідками людям. Звершуйте молитву, давайте закят і тримайтеся за Аллаха. Він охоронець ваш. Прекрасний охоронець, прекрасний помічник. Слава Аллаху, який створив нас, брати мої, різними народами, і який об'єднав нас усіх під знаменем «Ла іляха іллаллах». О віруючі, о мумма Мухаммада, широка, багатогранна, яка простягається насправді від індонезійських островів, уявіть собі, де Індонезія, до африканських пустель, від Карпатських гір до Мекканської долини, якщо брати цю географію. Мусульмани завжди були різними народами, з багатою палітрою, з відмінностями, різні мови, різні культури, різні географії, але серця – те, що б'ється тут. Серце одне. Іноді ми не розуміємо один одного. Насправді так і буває. Ми не розуміємо один одного. Не чуємо болю іншого. Але хіба не сказав Аллах Субханаху ва Та'аля: «Інна хазіхі умматукум уммату вахіда, ва ана раббукум фа'будун». Воістину ця ваша умма громада, умма єдина, а я ваш Господь, тож поклоняйтеся мені. Тому, якщо цей момент наступає в нашій голові або в нашому серці, коли таке буває, треба завжди пам'ятати, ми не маємо дозволити цим відмінностям стати нашими бар'єрами. قال الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. О люди, воістину, ми створили вас із чоловіка та жінки, зробили вас народами та племенами, щоб ви знали одне одного. Воістину, найшановніші спосеред вас перед Аллахом, найбільш богобоязливий. Воістину, Аллах всезнаючий, всевідуючий. Ми маємо будувати єдність не лише на словах, а на справах. Настільки, наскільки це можливо. Об'єднувати зусилля в боротьбі за збереження нашої віри, за права пригнічених, за відновлення справедливості. І в центрі цієї єдності слова, які ніколи не можуть втратити сили. Їх не стерти, їх не зламати. І це слова «Ла іляха іллаллах». Немає Бога гідного поклоніння, крім одного Аллаха. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Той, чими останніми словами будуть «Ла іляха іллаллах», увійде до раю. Таким чином, брати мої, навіть якщо є відмінності, навіть якщо є непорозуміння, навіть якщо таке є, треба завжди пам'ятати, що дах, який об'єднує нас, наш спільний дах – це наш іман, це віра,
це слова «Ля іляха ілляллах». Саме ці слова об'єднують нас. Всіх нас, ким ми б не були. Саме ці слова повинні бути нашою метою, кінцевою метою. Ми повинні піднімати ці слова, відстоювати їх настільки, наскільки ми можемо це робити в конкретній географії, в конкретному місці, в конкретних обставинах. Ми повинні жити з ними, ми повинні помирати ради них. Брати мої, якщо ми забуваємо свою мету, цю мету, основну мету, ми втрачаємо насправді орієнтири. Ми загублюємось. А якщо зберігаємо віру, ми зберігаємо насправді все. Наша спільна мета – це піднесення істини. Це боротьба за істинну справедливість. Це збереження пам'яті, про яку ми сьогодні кажемо, в тому числі. Не для помсти, як я вже казав, а для очищення майбутнього, гідного життя наших дітей, наступних поколінь. О Аллах, зроби нас тими, хто пам'ятає і не мовчить. Зроби нас тими, хто бореться і продовжує свою боротьбу. О Аллах, об'єднай всі наші народи. Допомоги нам. Ва саллілляху аля набійна Мухаммадін ва аля аліхі ва сахбіхі أجمعين وإني داع فأمنوا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. The deportation is the most tragic page in the history of the Crimean Tatars. It was the moral and physical destruction of a nation. While the best sons of this nation were dying at the front, the elderly, women and children were being forcefully deported to Central Asia and the Urals by train in cattle cars. As a result of this operation, more than 46.2% of people died. The Soviet government had been preparing to implement the program even before World War II, Crimea without Crimean Tatars. This became possible with the outbreak of hostilities between the USSR and Germany. The fact that the deportation operation had been prepared for several years is evidenced by the fact that in the spring of 1944, a secret NKVD order of April 13, 1944, was signed on measures to clear the territory of the Crimean Autonomous Soviet Socialist Republic from anti-Soviet elements. Meanwhile, from April 11th to May 10th, 1944, during the Crimean operation, the peninsula was completely liberated from the German occupiers. The population joyfully welcomed the Red Army soldiers. Crimea celebrated the victory and did not suspect what an inhuman tragedy was coming from the real traitors. The fate of the Crimean Tatar people had already been decided in advance. On May 10th, Stalin had already signed an order to expel all Crimean Tatars from the territory of Crimea. That meant that the entire Crimean Tatar nation, from newborn babies to the elderly, were accused of collaboration. What motivated Stalin personally in those fateful for the Crimean Tatar people days? After all, the deportation was not caused by the random whim of this tyrant. It had a clear political purpose. It is possible that the undesirability of further residence of the Crimean Tatars in Crimea was dictated by the whim and self-interest of the country's top leadership. It turned out to be most convenient to accuse the whole nation of aiding the Germans. Information about the preparation of the barbaric action was kept secret. 32,000 NKVD soldiers were deployed to Crimea. An interesting fact is that a census began, but only among the Crimean Tatars. So, everything was ready.
The thunder came early in the morning on May 18, 1944, almost simultaneously, at 4 a.m., all over Crimea. Groups of 3 led by sergeants, officers, and operatives broke into Crimean Tatar homes and announced, "In the name of Soviet power, for treason against the motherland, you are being evicted to other regions of the Soviet Union." They gave 15 minutes to gather some belongings. Someone managed to take something valuable, while others confusedly grabbed some trinkets. Some were told that they were being taken to be shot and had forbidden them to take anything at all. People who were confused and did not understand what was happening were loaded into trucks and taken to the nearest railway station. And there were wagons waiting for them that were used to transport cattle. На них чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Many contemporaries of the deportation testify that seriously ill Crimean Tatars were not taken to the trains. They were physically eliminated. Those who found the courage to resist deportation were also shot. The operation was completed by 4 p.m. on May 20th. 67 trains with Crimean Tatars were sent to the east, to Central Asia and the Urals. According to the National Movement of Crimean Tatars, 238,500 people were deported, of whom 205,900 were children and women. З яких діти та жінки становили 205,900 осіб. During the period of deportation and the first years of exile, the Crimean Tatar people lost 46.2% of their total number. Given the consequences of this tragedy, we can fully speak of a deliberate policy of genocide against the Crimean Tatar people. What about the Red Army soldiers, Crimean Tatars, who returned to their native Crimea in 1945 with victory? As soon as they entered their native land, they were given exactly 24 hours to leave for Central Asia. These were the consequences of the tragedy of May 18, 1944. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було морально та фактично фізичне знищення цілого народу. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей вивозили у вагонах для худоби в Середню Азію та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Радянський уряд ще до Другої світової війни готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». А можливим це стало з початком воєнних дій між СРСР та Німеччиною. Те, що до операції депортація готувалася кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року було підписано секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції півострів був повністю звільнений від німецької окупації. Населення радісно зустрічало бійців Червоної армії. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Сталін вже підписав наказ про виселення всіх кримських татар із території Криму. Тобто весь кримсько-татарський народ, від новородженого немовля до людини похилого віку, був звинувачений у зраді. Що ж керувало особисто Сталіном у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні?
адже депортація не була викликана випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити цілий народ у пособництві німцям. Інформація про підготовку варварської акції трималася в таємниці. В Крим було стягнуто 32 тисячі бійців НКВС. Цікавим є факт, що почався перепис населення, але тільки серед кримських татар. Отже, все було готово. Грім грянув рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму о 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралася до будинків кримських татар і оголошували іменем радянської влади: за зраду батьківщини ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. На збори давало 15 хвилин. Хтось встиг узяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. А комусь говорили, що ведуть на розстріл, і взагалі забороняли щось з собою брати. Людей, розгублених та не розуміючих, що відбувається, вантажили в грузовики і вивозили на найближчу залізничну станцію. А тут на них чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжко хворі люди. Їх фізично знищували. Тих, хто знайшов в собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Операцію було завершено до 16 години 20 травня. 67 ешелонів з кримськими татарами були відправлені на схід, Середню Азію і на Урал. За даними Національного руху кримських татар, було вислано 238 500 осіб, з яких діти та жінки становили 205 900 осіб. В період депортації та перші роки вигнання кримські татари втратили 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду кримсько-татарського народу. Що ж стосується солдатів Червоної армії кримських татар, які з перемогою поверталися у 1945 році до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як їм відразу давали 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. Одним із найпоширеніших міфів про Крим у радянські часи була депортація кримських татар, а точніше її причини. І як писалося в офіційних документах, це рішення, тобто примусова депортація, мотивувалася співпрацею татарського населення з німецько-фашистськими окупантами та створенням націоналістичних батальйонів з числа кримських татар, які перейшли на бік ворога. На думку радянських та російських дослідників, ці 10 добровільчих батальйонів по 200-300 осіб громили партизанські бази, випалювали населені пункти та винищували їх мешканців. Кремлівські історики наводять конкретні цифри. Вбито 86 тисяч мирних жителів Криму. Ще 47 тисяч військовополонених нібито були
винищені кримськотатарськими націоналістами, а ось 86 тисяч людей було викрадено до Німеччини. І все це робили 10 татарських батальйонів по 200-300 людей. Особливо наголошувалося, що серед загиблих та полонених мирних жителів Криму були росіяни, українці, юдеї, греки та роми. Важливо було нав'язати ці псевдофакти, розпалити міжнаціональну ворожнечу, а найголовніше – не ставити запитання, звідки були взяті такі дані, оскільки рішення партії та їхня особиста статистика обговоренню не підлягала. Тобто це і стало причиною жахливої депортації. Але відразу наводимо довідку. Із 32 керівників підпільних організацій Криму 25 були кримські татари. Під час окупації німці розстріляли 12 тисяч кримських татар. За зв'язок з партизанами спалили на півострові 127 сіл, із них 102 лише кримсько-татарські. Серед кримських татар 7 героїв Радянського Союзу, один із них двічі. Героєм Польщі став кримський татарин Адаманов. Під час війни було 4 генерали, 85 полковників, 100 підполковників, 35 людей стали кавалерами Ордена Слави. 50 тисяч кримських татар під час війни були удостоєні високих нагород. Загинуло на фронтах 55-59 тисяч кримських татар. На боці ворога виявилося менше, ніж 1%. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було моральне та буквальне фізичне знищення нації. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей у вагонах для худоби вивозили до Середньої Азії та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Це був справжній геноцид кримсько-татарського народу. Голод 1921-23 років та репресії 30-х років забрали десятки тисяч життів з-поміж кримських татар. Вже тоді комуністичний радянський уряд готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». Можливим це стало з початком війни між СРСР та Німеччиною. І, як відомо, оборона Криму на самому початку війни зазнала повного фіаско. Вже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а провал партизанського руху був поставлений у провину кримським татарам. Річ у тім, що керівники цього самого партизанського руху в Криму, Макроусов та Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки за провал військової операції, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар з окупантами. У липні 1942 року Макроусов направив до Москви доповідну з дезінформації про те, що переважна більшість кримських татар гірської та передгірної частин пішла за фашистами. Можливо, саме тоді доповідну взяли до уваги. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. Те, що до депортації готувалися кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року народний комісар НКВС, він же Генеральний комісар Державної безпеки Лаврентія Берія та народний комісар НКВС Міркулов вже підписали цілком секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської АРСР від агентів шпигунських резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників батьківщини та активних посібників, ставлеників німецько-фашистських окупантів, учасників антирадянських організацій. Для забезпечення цієї масштабної акції перед її початком у Крим було перекинуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Вже призначили керівників майбутньої операції.
Кобулова, Сірова, Сергієнка та Фокіна. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської окупації 4-м Українським фронтом було повністю звільнено від німецьких окупантів Кримський півострів. Здавалося, сама природа Криму святкувала довгоочікуваний день. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, у лавах яких було чимало кримських татар. Їм якраз дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу – льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зарадників, які боягузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Берія дав на розгляд Сталіну проект рішення Державного комітету оборони про виселення всіх кримських татар з території Криму з огляду на зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу. Тобто весь кримсько-татарський народ, від новородженого немовля до людини похилого віку, був звинувачений у співпраці з ворогом. Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень від дати Беріївського листа. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Знову ж таки, мені здається, що тут сукупність причин. Водночас, і колись мені це сказала моя мама, мені дуже сподобалось, що Сталін хотів якось виправдати окупацію 41-42 років, а Крим був окупований одним з найперших, як значна частина України. І як сказала моя мама, якби українців не було так багато, їх би спіткала доля кримських татар. Їх би так само всіх запакували і кудись вивезли. Просто це фізично не вдавалось, тому що українців було більше. Тому тут оце теж відвічне бажання імперії на когось перевісити відповідальність за свої злочини, тому що ця земля була віддана. Сталін вже хотів наступати, він не готувався оборонятися, тому так легко потрапили землі під окупацію. І, тобто, покарати цей народ, якого окупували, і таким чином здійснити депортацію. А ще можлива причина, мені здається, абсолютно достовірна, це ще й він боявся таких міцних етносів, які можуть чинити йому опір, і набагато легше було просто спробувати розчинити кримських татар серед інших народностей. І величезний героїзм народу в тому, що цього не вдалося, що кримські татари таки змогли зберегти і мову, і культуру, і пам'ять. І найголовніше пам'ять про цей злочин, що це тепер, на мою думку, таке щеплення перед ілюзіями і перед іншими цими пропагандою росіян. 11 травня 1944 року було складено та підписано постанову ДКО, яка стала офіційним обґрунтуванням депортації кримсько-татарського народу. У ньому докладно наводилися вигадки на кшталт шпигунсько-диверсійної діяльності кримських татар у глибокому тилу Червоної армії. Отже, варварську акцію призначили на другу половину травня. Інформація про підготовку такої великої кампанії, яка готувалася у звичайному для Кремля режимі секретності, просто не могла просочитися назовні. У Крим було стягнуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Почався поголовний перепис населення. Але насправді переписували лише кримських татар. Було уточнено та перевірено всі адреси проживання кримсько-татарських сімей,
у містах та поселеннях зі змішаним населенням. А в селах, населених лише кримськими татарами, розміщено військові підрозділи. Усього було відряджено до Криму 32 тисячі оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Враховуючи, що ще не припинилися воєнні дії, мирний народ не звернув належної уваги на людей у військовому. Навпаки, є факти, що місцеве населення з-поміж кримських татар запрошували цих бійців НКВС до себе додому та годували їх, бо люди не особливо розбиралися в підрозділах. Для них солдати Червоної армії та НКВС були однакові. Але потім ці ж саме люди прийшли до їх домівок з іншою метою. Отже, це було готово. Згідно з графіком депортації, вона мала розпочатися рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму 18 травня у 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися до будинків кримських татар і оголошували: іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. У середньому давали на збори 15 хвилин, але насправді час, відпущений на збори, кожен старший групи відмірював за власним бажанням. У когось не було навіть і 15 хвилин. Напевно, не знайдеться стільки слів, щоб описати той стан, у якому знаходилися люди, які ще недавно пережили жахи німецької окупації. Люди були налякані, розгублені, не розуміли, у чому їх звинувачують, виселяючи з рідних домівок. Тут треба зауважити, що більшість кримських татар похилого віку взагалі не розуміли російську мову. Хтось встиг взяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. Їх заганяли на площі, вантажили в машини і до світанку не дозволяли їх покидати. А потім людей вивозили на найближчу залізничну станцію, а тут їх чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Свідки розповідають і про випадки фізичних знущань, коли людей могли побити солдати та кидати у вантажівки. Над вірою теж знущалися, відбирали Корани та кидали у вбиральні. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжкохворі, нетранспортабельні кримські татари. Їх фізично ліквідували. Все це відбувалося одночасно по всьому Криму. Тих, хто знайшов у собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Жорстокість солдатів доходила до того, що мешканцям цілих сіл офіційно оголошували, що вони будуть поголовно розстріляні. Люди вже прощалися один з одним. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, були відправлені в Середню Азію та на Урал. І це був справжній ад на колесах. За кілька днів Крим збезлюдів, осиротів. З корінням був вирваний народ, якого виростила кримська земля. Спустіли будинки, що зберігали дух і тепло своїх сімей. Мародерство ці місяці були дуже популярним заняттям у Криму. Наприклад, солдати, що нещодавні захисники, дійшли до того, що, пограбувавши будинки, посилали трофейні речі поштою до себе додому прямо з Криму. Сьогодні, на жаль, ми не дізнаємося ніколи, скільки насправді знайшлося любителів поживитися на чужому горі. На жаль, нам невідома точна цифра загиблих у дорозі людей та в перші роки заслання. Але за даними Національного руху кримських татар, за період депортації та перші роки заслання кримсько-татарський народ втратив 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду проти кримсько-татарського народу, який завдав незворотних наслідків. Що ж стосується солдатів Червоної армії, кримських татар, які поверталися у 1945 році з перемогою до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як тут їм давали рівно 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом все і скінчиться.
18 травня 1944 року Крим пережив жахливу трагедію. Його корінний народ, кримські татари, були депортовані і вже кілька місяців перебували у Середній Азії та на Уралі. Керівництво НКВС вже прозвітувало Сталіну про виконану спецоперацію зачистки Криму від кримсько-татарських зрадників та пособників Гітлеру, за що отримали нові зірки на погонах. Тепер стояло непросте завдання – очистити, стерти з пам'яті все, що нагадувало би в Криму про кримських татар, перейменувати населені пункти, знести історичні пам'ятки, повністю переписати історію та знищити з пам'яті інших мешканців Криму будь-яке нагадування про колишніх сусідів. Словом, щоб ніщо не нагадувало про присутність корінного народу. А ось на Рабатській стрілці життя йшло своєю чергою. Про її нечисленне населення кримських татар просто забули, бо вважали стрілку нежитловою. У вересні 1945 року місцева влада випадково виявила своє недопрацювання. Це було кілька крихітних рибальських селищ. У них спокійно жили кримські татари. Ловили рибу, обробляли землю, словом, вели звичайний спосіб життя і навіть не підозрювали, що їх земляків давно вже вислали до Середньої Азії та Уралу. Про це одразу повідомили Богдану Кабулову, одному з активних організаторів сталінських репресій та головному учаснику депортації кримських татар. Останній розумів, що таке недопрацювання не може для нього залишитися безкарним і наказав за 2 години очистити Арабатську стрілку. Але як саме очистити стрілку, Кабулов не уточнив. Тоді хтось із працівників місцевого самоуправління знайшов вихід. Кілька десятків людей – чоловіків, жінок, людей похилого віку, дітей – зібрали на одній із пристаней. Занурили в трюм старої баржі та відбуксували її до середини Азовського моря. Потім відкрили кінгстони, закрили верхні люки, і баржа повільно пішла на дно. Поверхню моря ще кілька годин бороздив катер конвою, щоб раптово ніхто не всплив. Але морська гладь була мертва, як і ті, хто в ній залишився. Про цю історію через багато років докладно розповів один із учасників цієї жахливої трагедії, тоді ще солдат НКВС. Рано вранці, 18 травня 1944 року, з Криму було насильственно депортовано весь кримсько-татарський народ. За кілька днів дикою варварською акцією, влаштованою кремльовською потворою на ім'я Сталін, півострів обезлюдів. З корінням було вирвано народ, який народився, формувався і століттями жив на своїй землі. Осиротіли будинки, що зберігали пам'ять, дух та тепло своїх господарів. Втратили за один день свою родину і домашні тварини. Однак довго кримсько-татарські будинки не пустували. Не встигли їх покинути сім'ї, як туди відразу вдиралися солдати НКВС і грабували. Мародерство у ці місяці було дуже популярним заняттям у Криму. Солдати НКВС дійшли до того, що, пограбувавши будинки, висилали трофейні речі поштою додому. На зміну простим солдатам, які обмежувалися лише посудом, постільними речами, одягом, прийшли секретарі РК ВКПБ, голови виконкомів, міськкомів, райвиконкомів, радгоспів та колгоспів, завідувачі фінансових відділів, адвокати, навіть директор Ялтинського театру. Цьому інтелігентному прошарку вдалося привласнити більш значніші речі. Музичні інструменти, патефони з пластівками, дорогі посуд,
книги, килими, ковдри, дорогі ювелірні прикраси, швейні машини, модні на той час нікельовані ліжка, письмові столи, добротні меблі та інше. Хто знає, може ще і нині кримсько-татарські речі прикрашають будинки тих мародерів, які брали участь в операції депортації. Першого дня після депортації кримських татар, попри заборону наближатися до будинків спецпереселенців, першими потяглися ще недавні сусіди. Хтось з жалем, адже в хлівах залишалися тварини, котрі потребували догляду, а хтось із почуттям легкої наживи. Про продовольчі запаси говорити не доводилося після недавньої окупації, а ось предмети домашнього вжитку були добротні. Спочатку забрали худобу, яку ще не встигли відвести до колгоспів, а потім дісталися і до будинків. Знов ж таки, хтось забрав особисті дорогі речі, зберігаючи їх роками, сподіваючись передати їх господарям, а хтось навпаки. Сьогодні ми вже не дізнаємося ніколи, скільки знайшлося любителів поживитися на чужому горі. До осені 1944 року майна корінного народу вистачило і переселенцям із Краснодарського та Ставропольського країв, Воронежської, Курської, Орловської, Тамбовської, Ростовської, Смоленської та інших областей. Їх завозили до Криму та заселяли до порожніх будинків кримських татар. Саме вони та їх нащадки через 50 років були проти повернення кримських татар на історичну батьківщину. Адже вони вважали, що кримські татари потребують повернення своїх будинків. А розлучатися з чужим майном їм дуже не хотілося. Bu sene Kırım Tatar halkının sürgün etilinin 81 yıllığı anıla. Bu sadece bir tarihi vakıya değil. Bu her bir Kırım Tatar Korantanın yüreğinde kanagan bir yaradır. Bu felaketini akılımızda tutmak mühimdir. Çünkü bu büyük bir zulüm ve adaletsizlik misalidir. Ve bunun bir daha tekrarlanması için bu facianı hatırlamak şarttır. Bu tarihi günün unutmaması için onu yalnız bir gün değil, yıl boyunca hatırlamak gerek. Mekteplerde öğretilmeli, kitaplar yazılmalı, filmler çekilmelidir. En mühimi ise halkın hakkını korumak. Onun öz yurduna kaytığı için serbest şekilde dinini yaşaması, ana dilinde laf edilmesi ve kimliğini saklaması için kuruşmak gerek. Sürgün binlerce insanın hayatını bozdu. Halkını vatanından ayırdı. Nesillerinin yok olmasına sebep oldu. Ama bu bizim imanımızı ve izzetimizi kıramadı. Bu facianın hatırası bizge kuvvet verir. Ve bizni adalet için mücadele etmeye ruhlandıra. Bu hatıra canımızın zirhidir. Bu hatıra ruhumuzun kalkanıdır. Mücadelemiz devam edelim. Цього року минає 81 рік з дня депортації кримсько-татарського народу. Це не просто історичний факт. Це жива рана, яка досі болить в серці кожної кримсько-татарської родини. Пам'ятати про цю трагедію важливо, бо вона приклад великої несправедливості, яка не повинна повторитись. Щоб ця дата не зникла з нашої пам'яті, важливо згадувати про неї не лише один раз на рік. Важливо говорити про неї в школах, писати книжки, знімати фільми. А найголовніше – боротися за права народу, за його право повернення додому, за право говорити рідною мовою, вірити, бути собою. Депортація зламала долі, відірвала народ від батьківщини, знищила покоління. Але вона не змогла знищити нашу віру та гідність. Саме ця пам'ять про трагедію сьогодні дає нам сили
продовжувати боротьбу за справедливість. Ця пам'ять, наша духовна броня, ця пам'ять, наш духовний щит, наша боротьба продовжується. Історія кримсько-татарського народу має багато світлих сторінок, але є й такі, які досі болять. Одна із найстрашніших – депортація 1944 року. Це була не просто примусова акція, це була спроба знищити народ як явище. Коли на фронтах Другої світової війни гинули тисячі кримських татар, вдома, в Криму, готувалася зрада. Під покровом секретності в Кремлі вирішувалася доля цілого народу. Але ця історія почалася ще задовго до війни. Перші удари радянської влади кримські татари відчули ще у 1921-23 роках. Страшний штучний голод забрав десятки тисяч життів. У 1930-х почалися репресії, арешти, заслання, розстріли. Вже тоді стало зрозуміло, радянський уряд готував програму «Крим без кримських татар». Коли восені 1941 року Крим захопили німецькі війська, партизанський рух на півострові зазнав поразки. Командири цього руху Макроусов та Мартинов намагалися виправдати свої провали, звинувачуючи кримських татар у співпраці з нацистами. Так народився міф, що кримські татари нібито масово стали на бік ворога. У липні 1942 року Макроусов навіть надіслав до Москви доповідну, в якій писав, що більшість татар гірських районів пішла за німцями. І хоча це була відверта брехня, згодом її використали як привід для депортації. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції 4-й Український фронт повністю звільнив від німецьких окупантів Кримський півострів. Після жахів війни люди поверталися до своїх домівок, відновлювали зруйновані будинки, сади, двори, повертали землю до життя. Вони вірили, що найгірше вже позаду. Кримсько-татарські родини зустріли цю весну як нове життя. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, серед яких було чимало і синів Криму кримських татар. Їм якраз і дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників, які боєгузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. 13 квітня 1944 року був підписаний секретний наказ НКВС. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської РСР від агентів, шпигунських, резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників Батьківщини. Це була офіційна назва майбутньої депортації. Але за словами про шпигунів та зрадників ховалося одне – бажання знищити корінний народ Криму. На виконання наказу було кинуто війська НКВС. Ці військові частини розмістили в кримсько-татарських селах. Люди не розрізняли частини чи підрозділи НКВС чи регулярна армія. Для них були всі солдати-визволителі. Тому їм раділи. Їх запрошували до своїх домівок, годували, не підозрюючи, що це не захисники, а майбутні кати. І ніхто не звертав уваги на те, що частина цих солдатів не воювали, а описували майно, переписували виключно кримських татар, оглядали подвір'я. Усе під прикриттям секретності. 10 травня Сталін отримав проект постанови про виселення кримських татар. Причина вигадана, нібито весь народ зрадив СРСР. Вже наступного дня, 11 травня, Державний комітет оборони СРСР офіційно затвердив цю постанову. У ній йшлося не про конкретних осіб, а про весь народ. Від немовлят до літніх людей. Усіх оголосили зрадниками.
Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримськотатарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Але поки що більш-менш обґрунтованої відповіді немає. Можна зробити лише попередні висновки. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити його у пособництві німцям. У Криму все було готове. Понад 32 тисячі бійців НКВС чекали наказу, і він надійшов. Рано вранці, 18 травня 1944 року, день, коли почалася одна з найтемніших сторінок в історії Криму. Майже одночасно, 18 травня, о 4 годині ранку, по всьому Криму трійки на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися в будинки кримських татар. Вони оголошували: іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. Люди мали на збори всього 15 хвилин. Багато хто навіть не встиг зібратися, деякі не мали часу навіть на мінімальні речі, а деякі взагалі не розуміли, чому їх виселяють. Особливо це було важко для старших людей, які часто не володіли російською мовою. У паніці вони забирали лише дрібниці. Вони були налякані та розгублені, не знаючи, чому їх звинувачують і куди їх відправляють. Сім'ї змушували збиратися на площах, де їх вантажили в машини. До світанку їм не дозволяли покидати ці місця, а потім відправляли на найближчу залізничу станцію. Там на них чекали вагони, призначені для перевезення худоби. Свідки згадують, що часто солдати били людей і кидали їх у вантажівки. Багато хто з тяжкохворих кримських татар не дожив до депортації. Їх фізично ліквідували ще до того, як відправити в ешелони. Це жахіття відбувалося одночасно по всьому Криму. Люди, які намагалися чинити опір, були розстріляні на місці. 67 ешелонів з кримськими татарами вирушили до Середньої Азії та на Урал. Шлях до місць заслання тривав кілька тижнів. Людей перевозили в умовах крайнього дискомфорту. У переповнених вагонах, без їжі та води, в найгірших санітарних умовах. Дорога була настільки важкою, що багато людей помирали від хвороб, виснаження та голоду. Це були тижні неймовірних страждань, коли вагон став для них справжнім пеклом. По прибуттю на нові місця в Середню Азію та на Урал на депортованих чекав ще більший жах. Вони потрапляли в місця, де не було житла і достатніх умов для життя. У місцях заслання вони стали чужими усьому – культурно, соціально і навіть фізично, опинившись за тисячі кілометрів від рідної землі. Їх чекала виснажлива праця в колгоспах та на підприємствах, де вони фактично стали дешевою робочою силою. Перші роки депортації минули під знаком постійних принижень та репресій. Невідомо точне число загиблих у дорозі або в перші роки заслання. Однак, за даними Національного руху кримських татар, народ втратив 46,2%. Наслідки цієї трагедії важко переоцінити. Це був справжній геноцид, що залишив глибокий слід в історії кримськотатарського народу. Що ж стосується кримськотатарських солдатів, які повернулися з перемогою в 1945 році додому. Ступаючи на рідну землю, вони отримували наказ. У них було рівно 24 години, щоб залишити Крим і вирушити до Середньої Азії. Трагедія 18 травня 1944 року стала безповоротним ударом для кримськотатарського народу.
каміння, мокре, слизьке каміння. Тисячі літ заховались в кипучих штормах. Скелі одвічні втомились від розуміння, що батьківщини на їх батьківщині нема. Серед ночі у двері голосно грюкнули. Солдати казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі. Люди були налякані, розгублені. Сльози, стогони, крики і потяг рушив. Зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Ці спогади кримських татар – свідчення найбільшої трагедії, що сталося з цим народом у травні 1944 року – депортації. Це свідчення намагань московської влади морально та фізично знищити щонайменше 200 тисяч корінних жителів Криму, яких переселили у віддалені частини Совєтського Союзу. Аби вони розчинилися, зникли і ніколи не могли відповісти на питання, чий насправді Крим. Упродовж десятиліть цей злочин совєтської влади замовчувався, залишившись безкарним. І досі мало хто знає, що це злодіяння росіяни готували упродовж сторіч. Та про все по порядку. 1768 рік. Кримське ханство, а саме так тоді називалася держава кримських татар, у союзі з Османською імперією розпочинає війну з імперією російською. Російські війська опиняються на території півострова і залишаються там навіть після підписання мирного договору. Півострів був важливий для Петербурга як в економічному, геополітичному, військовому, так і в психологічному аспектах, як символ розширення імперії. Тому вже за кілька років Росія провокує народне повстання проти кримського правителя, хана Шаїна Гірея, якого самі ж московити привели до влади всупереч рішенню мешканців Криму. І під приводом допомоги у придушенні цього повстання Росія вводить додаткові війська на півострів. А далі одразу оголошує, що півострів Кримський, Тамань і вся кубанська сторона прийняті під російську державу. Так для кримських татар починається період окупації, який увійшов в їхню історію під назвою «Чорне століття». Та кримці не мали наміру так просто підкоритися окупаційній владі. Півострів вибухає збройними повстаннями. Для боротьби з ними росіяни вводять каральні загони. Повстанців та їхні сім'ї репресують. За перші роки окупації було знищено понад 30 тисяч кримських татар. Однак самої грубої сили для зросійщення корінного народу Криму недостатньо. Тому Росія вдається до одного з найулюбленіших своїх методів ведення гібридної боротьби – переписування історії. Імперські історики отримують від цариці Катерини II завдання виправдати окупацію Кримського ханства і довести, що в кримських татар немає підстав претендувати на особливі права в Криму. Імперські фальсифікатори беруться до вирішення цієї ідеологічної задачі. Отож дано. Упродовж тисячоліть у Криму поєднуються історичні траєкторії багатьох народів і племінних союзів. Усі вони закладають фундамент майбутньої нації кримських татар. Саме вони із середини 15 століття стають провідною етнографічною групою на території півострова. Хан Хаджи І Гірей об'єднує навколо себе могутні та впливові роди кримської знаті та створює нову незалежну державу – Кримське ханство. Російські історики-фальсифікатори беруть ці факти, пропускають через ідеологічну імперську машину і на виході світ отримує нову версію кримської історії. Нібито Кремль – це нащадки ординців, які прийшли на півострів у першій половині 13 століття як завойовники, а отже й корінними бути не можуть. Паралельно з пропагандистською машиною працює репресивна. Вона має на меті створити такі нестерпні умови для Кремля, аби вони самі залишили батьківщину. Кримські татари – мусульмани за віросповіданням, зізнають утисків і в релігійному житті. Окупанти ліквідовують мечеті, під проводом особисто князя Потьомкіна масово забирають у Кремля право власності на їхні землі, на яких, за наказом цариці, кожен дворянин мав поселити своїх кріпаків. Мета проста – якнайбільше заселити окуповані землі російськими підданими. Так кримські татари на власній землі опиняються в статусі безземельних наймитів.
Місцевому населенню заборонялося користуватися лісами, з них вимагали плату за використання гірських лугів, води, пасовищ, заготівлю дров і сіна, насильно відбирали будинки. Все це викликає кілька хвиль масових еміграцій Карамла до сусідньої Османської імперії, що стало справжньою демографічною кризою для народу. Надію на відродження державності йому дарує нова війна між Російською та Османською імперіями. Втім, військові дії були млявими і закінчились підписанням мирного договору, за яким Північне Причорномор'я, зокрема й Крим, залишалося за Російською імперією. Держава-окупант ще більше посилила тиск на Карамла, аби остаточно вижити їх з власної землі. Міністр внутрішніх справ Росії граф Кочубей віддає розпорядження масово роздавати кримським татарам паспорти на виїзд. Над Карамле нависла загроза примусової депортації. Однак катастрофі запобіг генерал-губернатор герцог Рішельє, який прибув до Криму з Одеси. Він зупинив депортацію. Та не з емпатії до кримських татар, а з практичних міркувань. Адже корінне населення мало багатовіковий досвід ведення сільського господарства на цій посушливій землі. Без них Крим перетворився б на пустку. Тому Рішельє склав докладний звіт для уряду, і вже наступного року видачу паспортів призупиняють, натомість посилюють тиск на Карамле. Окупанти запроваджують непомірні побори. Із бібліотек, мечетей, закладів освіти, приватних книжкових зібрань і будинків кримських татар вилучають усі книги і рукописи, оголошують забороненою літературою та спалюють. Знищують і прикладне мистецтво кримців, руйнують архітектурні пам'ятки, перейменовують міста та великі селища. Все це посилює напругу. Російська окупаційна влада починає остерігатися збройного бунту, а з початком Кримської війни – переходу кримських татар на бік союзних військ противника. Російська влада вдруге готує план депортації мешканців із узбережжя Криму у далекі губернії імперії. Його втіленню перешкоджає тільки те, що армія союзників висаджує морський десант у Євпаторії. Кримські татари опиняються в центрі доленосних для батьківщини подій. У лютому 1855 року нерегулярні кримсько-татарські частини взяли участь у боях під Євпаторією, відбивши російські війська. Зрештою, Російська імперія програє війну за панування на Близькому Сході та Балканах. За умовами мирного договору їй заборонено мати військовий флот та арсенал у Чорному морі. Але на превеликий жаль для Карамле, Крим лишається у складі Російської імперії. Кримські татари знову масово покидають батьківщину. Ця величезна хвиля імміграції не припиняється аж до початку ХХ століття. А воно, в свою чергу, створило нові виклики. Революція та громадянська війна в Російській імперії, утворення СРСР, прихід до влади більшовиків. Утім, інтереси вже Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки і ця влада не враховувала. За коротким періодом національного розквіту Карамле слідували сталінські репресії 1937 року, коли було фізично знищено більшість кримсько-татарської інтелігенції. Кожного, хто міг завадити планам комуністичного уряду. А він уже тоді готувався реалізовувати бажаний сценарій – Крим без кримських татар. Це стало можливим із початком війни між СРСР і Німеччиною. Радянська оборона Криму зазнала повного фіаско. Уже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а в провалі партизанського руху звинуватили кримських татар. Керівники цього самого партизанського руху в Криму Олексій Мокроусов і Серафим Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар із окупантами. Насправді ж, за роки Другої світової війни у лавах Червоної армії відслужили близько 16 тисяч Карамле. Щонайменше 5 отримали звання Героя СРСР, а льотчик Амітхан Султан, який збив 30 ворожих літаків, став двічі Героєм Радянського Союзу.
Та незважаючи на це, щойно півострів було деокуповано від німецьких військ, на розгляд Сталіну було подано проєкт виселення всіх кримських татар із території Криму з огляду на зрадницькі дії проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого їх проживання на прикордонній околиці Радянського Союзу. А простіше, весь кримсько-татарський народ від новонародженого до літньої людини звинуватили в колабораціонізмі. Кармали святкували звільнення, не підозрюючи, що з ними станеться вже за тиждень і який злочин проти них готують. За різними даними, на півострів було відряджено від 25 до 32 тисяч оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Увечері 17 травня 1944 року до Сімферополя прибуло багато вантажівок. Тоді ж у місті з'явилося безліч вояків. Ми, маленькі хлопчики, бігали по вулицях, рахували та збилися з рахунку. Чи могли ми уявити, для чого вони? Именем советской власти за измену Родине вы выселяетесь в другие районы Советского Союза. Я прокинувся і побачив, як офіцер сердито читає щось на папері моїй мамі. Перед нею стояли двоє солдатів. Вони поспішали і казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі. Людей загнали на цвинтар, з усіх боків оточений кулеметами. Дітей стали забирати від батьків, говорячи, що старших розстріляють, а дітей відправлять до дитячих будинків. Так їх тримали окремо близько 3 годин. За цей час деякі матері збожеволіли. Приїхали машини і нас вивезли на околицю міста, на вокзал. Сльози, стогони, крики і потяг рушив. Коли ми перетинали кордон Криму, всі в потязі співали. Співали і плакали. Мама розповідала, що до Уралу ми витратили не менше 3 тижнів. Поїзд зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Коли дізналися, що там минулого року посаджена картопля, то ходили по тих місцях і шукали її. Торішню, мерзлу картоплю. Це лише деякі спогадів кримських татар, депортованих із Криму, вирваних із землі, з якою зрослися протягом віків. Операцію завершили до 16-ї години 20 травня. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, відправили на схід, до Центральної Азії та на Урал. Кожному, хто мав мужність чинити спротив, розстріл. Тяжкохворим, чи як їх тоді називали, нетранспортабельним – розстріл. Дорогою до ешелонів солдати НКВС перемішували деякі сім'ї. Щоб до одного вагона не потрапили всі родичі, навіть сусіди. Вагони після худоби або військовополонених, на підлозі солома, змішана з кінським послідом, дахи, розпечені під палючим травневим сонцем. У кожному до 200 людей. Вони гинули від стресу, задухи, антисанітарії, відсутності води, мертві впереміж з живими. У найкращому разі тіла прикопували вздовж залізничних шляхів. У найгіршому солдати просто викидали їх з вагонів. Коли ж після кількатижневої дороги кармали доставляли до місць призначення, їм, звинуваченим у зраді батьківщини, для проживання виділяли сирі землянки, сараї чи бараки, непридатні для життя. А вже наступного дня гонили на важкі примусові роботи – бавовняні поля Узбекистану чи Уральський лісоповал. І під страхом смерті ніхто не мав права залишати місця заслання. Точна кількість жертв депортації з Криму невідома. За даними самоперепису, проведеного Національним рухом кримських татар, всього у 1944 році з Криму було депортовано щонайменше 200 тисяч кармла. Однак дослідники наполягають, реальна цифра може бути вдвічі більшою. Унаслідок цієї спецоперації під час переселення й у роки заслання загинуло понад 46% кармла. Крим осиротів. Його було кинуто на поталу мародерам. До російської глибинки поштою поїхали трофейні речі, здобуті бравими совєтськими солдатами. Крим осиротів.
Було знесено його історичні пам'ятки, зачинено кримськотатарські школи, музеї, наукові інститути, знищено понад 1500 бібліотек і цілі кладовища. Традиційні для кримських татар кам'яні прямокутні надгробки совєти використовували у будівництві будинків, сараїв, огорож та тротуарів. Крим осиротів. На місце тих, хто про нього дбав, прийшли тисячі етнічних росіян, на користь яких було відчужено десятки тисяч будинків та господарств кримських татар. Та замість того, щоб відновлювати Крим, переселенці його ще більше знищували. Руйнували природний і культурний ландшафт. Багаторічні плодові дерева і виноградники використовували як дрова. Ще гірша ситуація склалася з традиційною кримсько-татарською системою водопостачання. Росіяни не вміли за нею доглядати та очищувати. Із сотень невеликих фонтанчиків у містах та селищах вціліли одиниці. Старовинні колодязі та джерела у передгір'ях і горах були засмічені. Дуже швидко Крим почав перетворюватись на безводну пустелю. Перед владою постало серйозне питання термінового виправлення ситуації, що загрожувала економічною та екологічною катастрофами. Так було вирішено побудувати Північно-Кримський канал та запросити до Криму українських селян із південних регіонів, які добре знали, як обробляти чорнозем. Саме це і стало однією з головних причин того, що Крим 1954 року було передано під юрисдикцію Києва. А тим часом, через 10 років після депортації кримці наполегливо домагалися відновлення своїх прав, бажаючи повернутися на батьківщину. Проте більшість із них змогла зробити це лише після розпаду СРСР. І щойно це сталося, в Сімферополі розпочав свою роботу другий національний з'їзд – Курултай, який ухвалив декларацію про національний суверенітет кримськотатарського народу і обрав свій уряд – Меджліс. Саме тоді кримські татари самовизначилися бути у складі незалежної України. Та, на жаль, минуло трохи більше, ніж 20 років, і імперський покруч знов простяг свої руки до Криму. У 2014 році півострів спіткала нова російська окупація. І одразу запрацювала перевірена століттями репресивна машина. Знов почалося безжальне викорчовування кримськотатарської самобутності. Всі громадські організації, медіа та релігійні об'єднання зобов'язали перереєструватися за російськими законами. Діяльність незгодних була припинена. Кримсько-татарську мову знов почали витісняти із системи освіти та публічної сфери. Меджліс, найвищий представницький орган кримсько-татарського народу, був оголошений екстремістським та заборонений. Ті мешканці півострова, які не захотіли вписуватись у концепцію російського Криму, мали два варіанти вибору. Перший – виїхати. Крим покинули від 60 до 100 тисяч жителів, щонайменше 30 тисяч із них – Кремла. Другий варіант – залишитися і боротися. Так, через 80 років після депортації в домівки Кремле знов прийшли непрохані гості. З обшуками, викраденнями, арештами, терором. У 2016 році Парламентська асамблея Ради Європи у своїй резолюції констатувала, що репресії, які вчиняє російська влада щодо кримських татар, становлять загрозу самому існуванню цього народу. Після початку повномасштабної війни, 24 лютого 2022 року, репресії та терор у Криму лише посилюються. Одним із найпідступніших методів репресивної політики щодо кримських татар стала так звана часткова мобілізація. Лише у перші дні повномасштабної війни повістки отримали понад 1500 Кремле, що грубо порушує Женевську конвенцію і є воєнним злочином. Це викликало нову хвилю виїзду кримських татар із території півострова. Знову. Із початком повномасштабної війни Росії проти України півострів, що пережив депортацію свого корінного населення, за гіркою іронією, сам став плацдармом для подальших депортацій українців. У 21 столітті вони змушені проходити фільтраційні табори, допити, катування. У них відбирають документи та примушують до зміни громадянства. Щодня Україна продовжує боротьбу з агресором. Щодня розпорошені по світу українці й кримські татари жадібно хапаються за новини з дому, а особливо з Криму. Бо знають, звільнення півострова стане ключем до звільнення всієї України.
Країни, в якій не буде місця нетерпимості, де кожен народ розквітне у власній самобутності. Кожен з нас вірить, що настане момент, коли з української землі врешті підуть окупанти, а не ті, хто жив на ній упродовж століть. Bir kun biz yurtqa jumlamiz qaytajakmiz. Siz hatırlarsız, mecbur olacaksınız. Ne yerlerden siz kelib chiqqansiz? Nasıl, mında davetsiz buyurgansiz? Qaytgan vaqtda jumlamiz qaytajakmiz. Çölde, dağlarda şen bayram yapacakmiz. Sizin fermanlar, tayaklar, hukumni biz çalgı ve oyunмен yo'qqa deviramiz. Xalqini butunlay jazoga uchratmoq sizga nalitli bir sheng o'yinchoq. Qaytgan kunimiz to'prog'im ses berirsin, ruhlar, tanrılar bir yerga ketirirsin. Uzoq bu yo'lni bir umidмен kechganmiz. Avdet olmoqni bir menzil deb etganmiz. So'nggi daqiqaga minadik biz. Bir kun qaytajakmiz yurtqa hepimiz. Хвала Аллаху, який встановив у світі створену ним справедливість, аль-адль, а несправедливість зульм, проголосив темрявою, що затьмарює шлях. Шановні брати, немає в нашій релігії місця для зульму, місця для несправедливості. Відняти у людини право, принизити її гідність, зруйнувати її дім, знищити її ідентичність. Усе це форми зульму, брати мої. Який Аллах, субханаху ва та'аля, сурово заборонив, за що він буде карати сурово в судний день. Аллах, субханаху ва та'аля, каже в своїй книзі «Ба'да а'узу білляхі мінаш шайтанір раджім». «Валя тахсабанна Аллаха гафілан амма я'малу адh-дhalимун». Не думай, що Аллах не помічає того, що роблять тирани, нечистивці. Він дарував їм відстрочку до того дня, коли застигнуть погляди. А пророк, саллаллаху алейхи вассалям, каля набій, саллаллаху алейхи вассалям, «Іттаку зульма, фа інна зульма зулюмат йовма аль-қияма». Остерігайтеся зульму, бо зульм
стане темрявими в день Воскресіння. Ба більш, брати мої, Аллах Субханаху ва Та'аля встановив зульм собі забороненим. І в цьому є велике значення, глибокий смисл. В хадісі Кудсі قال الرسول قال الله يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Сказано саме так. О мої раби, воістину я заборонив собі зульм, несправедливість, і зробив його забороненим між вами. Тож не чиніть несправедливості одне одному. Брати мої, нащадки тих, хто у травні 1944 році, я зараз маю на увазі саме кримських татар і депортацію кримських татар. Але від цієї депортації, від цього зульму насправді постраждали всі народи. Малі народи, мусульманські народи, народи Кавказу, чеченці, інгуші. Брати мої, ті, хто був зірваний із своєї землі, матері без дітей, діти без батьків, тіла без могил, душі без права на спокій. І це насправді не лише історія, яку треба згадувати раз на рік. Це насправді історія, як я вже сказав, не тільки кримських татар. Це історія Кавказу всього. Це історія чеченців, інгушів, балкарців, історія турків-месхетінців. І навіть азербайджанців. Депортація, насправді, якщо брати в сучасному розумінні, що це таке, це вершина зульму з точки зору релігії, якщо її розглядати. Це не просто географічне переміщення, може хтось сказати, взяли, виселили людей з одного місця в інше. Це спроба стерти їх з історії. Спроба забрати у них пам'ять, мову, віру, а насправді так і було. Але пам'ять – це не лише смуток, це не лише день скорботи, це не просто скорбота. Пам'ять насправді, брати мої, віруючі, це духовна броня, це духовний щит. Ми згадуємо не лише злочини, хоча ми маємо їх пам'ятати, що знов не допустити. Ми згадуємо тих, хто віддав своє життя в дорозі вигнання, хто помер у холодних ешелонах, у голоді, холоді, приниженні, самотності. І це все наші дідусі і бабусі. Іншаллах, ми кажемо, вони шахіди на шляху Аллаха. Тому що, каля набій, саллаллаху алейхі вассалям, الشهداء خمسة المطعون والمبطون والغرق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. Свідки за віру шахіди. 5. Той, хто помер від чуми, той, хто помер від хвороби живота, хто потонув, хто загинув під завалами, і той, хто загинув на шляху Аллаха. Ми згадуємо і тих, хто вижив. Дідусів, бабусів, які не зламалися, які в Середній Азії залишились просто на землі, жили в землянках, рили землю, жили в землянках і будували своє нове життя. Ми згадуємо тих, хто причетний до цього, хто звершив цей зульм, бо імена катів, тиранів теж мають бути записані, щоб ніхто не зміг сказати, ми не знали. Бо згадка про злочинців – це теж частина справедливості. Бо Всевишній Аллах каже, «ذَلِكَ
وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَانْتَصَرَ مِنْهُمْ وَلَكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ. Так, якби Аллах побажав, то помстився би їм сам, але Він прагне випробовувати одних із вас іншими. Вчинки тих, які ведуть боротьбу на шляху Аллаха, Він ніколи не зробить марними. Через всю цю пам'ять, побратими його віруючі, про шахідів, про свідків, про злочинців, до нас насправді приходить сила, приходить бажання через цю пам'ять. Бажання боротися, бо той, хто пам'ятає, він вже не раб. Він вже не раб. Бо й той, хто пам'ятає, він здатний боротися. Аллах Всевишній каже: وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. Та нагадай їм про дні Аллаха, воістину в цьому знамення для кожного терплячого, вдячного. Як було вже сказано, брати мої, ми не єдиний народ, який пережив вигнання. Наші брати, чеченці, інгуші, балкарці, турки-месхетінці, всі народи Кавказу, вони відчули, що таке катування, що таке зульм, що таке вагони смерті, ешелони катів. Почули мовчання світу. Усі ці депортації насправді пляма на сумлінні людства. І саме тому ми не маємо права мовчати, забувати про це. Коли сучасна Росія, зараз, якщо ми кажемо про сучасність, знову Росія чинить зульм тут вже, в Україні, проти людяності. Але Аллах, Субханаху ва Тааля, Він справедливий і ніколи несправедливість не триматиме вічно. І так і є, і так і буде. Ми сьогодні свідки нової фази, біізніллах. Коли Україна виборює свою свободу. Ми свідки нової фази, коли Росія вторгнулася в Україну. І знову прийшов цей зульм, про який ми говоримо. Знову ми бачимо депортації, зникнення, катування. Знову наші народи проходять через цей біль. Але в цьому разі ми не мовчимо, в цьому разі ми боремося. І виборюємо це, як нам наказує Всевишній Аллах. Бо наша боротьба – це боротьба насправді за справедливість. Боротьба за правду, боротьба за право вернутися до свого рідного дому. Ми насправді не прагнемо помсти. Ми прагнемо відновлення справедливості. Ми прагнемо через цю боротьбу очищення. Ми прагнемо через цю боротьбу гідного життя майбутніх наших поколінь, гідного життя наших дітей. قال الله تعالى وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. Боріться ж на шляху Аллаха гідною його боротьбою. Він обрав вас і не зробив у релігії жодних труднощів. Такава релігія Ібрагіма. Вашого батька він назвав вас мусульманами ще раніше у цьому Корані, щоб посланець був свідком для вас, а ви були свідками людям. Звершуйте молитву, давайте закят і тримайтеся за Аллаха. Він охоронець ваш. Прекрасний охоронець, прекрасний помічник. Слава Аллаху, який створив нас, брати мої, різними народами, і який об'єднав нас усіх під знаменем «Ла іляха іллаллах». О віруючі, о мумма Мухаммада, широка, багатогранна, яка простягається насправді від індонезійських островів, уявіть собі, де Індонезія, до африканських пустель.
від Карпатських гір до Мекканської долини, якщо брати цю географію. Мусульмани завжди були різними народами, з багатою палітрою, з відмінностями, різні мови, різні культури, різні географії, але серця – те, що б'ється тут. Серце одне. Іноді ми не розуміємо один одного. Насправді так і буває. Ми не розуміємо один одного. Не чуємо болю іншого. Але хіба не сказав Аллах Субхану ва Та'аля: «Інна хазіхі умматукум уммату вахіда, ва ана раббукум фа'будун». Воістину ця ваша умма громада, умма єдина, а я ваш Господь, тож поклоняйтеся мені. Тому, якщо цей момент наступає в нашій голові або в нашому серці, коли таке буває, треба завжди пам'ятати, ми не маємо дозволити цим відмінностям стати нашими бар'єрами. قال الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. О люди, воістину, ми створили вас із чоловіка та жінки, зробили вас народами та племенами, щоб ви знали одне одного. Воістину, найшановніші спосеред вас перед Аллахом, найбільш богобоязливий. Воістину, Аллах всезнаючий, всевідуючий. Ми маємо будувати єдність не лише на словах, а на справах. Настільки, наскільки це можливо. Об'єднувати зусилля в боротьбі за збереження нашої віри, за права пригнічених, за відновлення справедливості. І в центрі цієї єдності слова, які ніколи не можуть втратити сили. Їх не стерти, їх не зламати. І це слова «Ла іляха іллаллах». Немає Бога гідного поклоніння, крім одного Аллаха. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Той, чими останніми словами будуть «Ла іляха іллаллах», увійде до раю. Таким чином, брати мої, навіть якщо є відмінності, навіть якщо є непорозуміння, навіть якщо таке є, треба завжди пам'ятати, що дах, який об'єднує нас, наш спільний дах – це наш іман, це віра, це слова «Ла іляха іллаллах». Саме ці слова об'єднують нас. Всіх нас, ким ми б не були, саме ці слова повинні бути нашою метою, кінцевою метою. Ми повинні піднімати ці слова, відстоювати їх настільки, наскільки ми можемо це робити в конкретній географії, в конкретному місці, в конкретних обставинах. Ми повинні жити з ними, ми повинні помирати ради них. Брати мої, якщо ми забуваємо свою мету, цю мету, основну мету, ми втрачаємо, насправді, орієнтири. Ми загублюємось. А якщо зберігаємо віру, ми зберігаємо, насправді, все. Наша спільна мета – це піднесення істини. Це боротьба за істинну справедливість. Це збереження пам'яті, про яку ми сьогодні кажемо, в тому числі. Не для помсти, як я вже казав, а для очищення майбутнього, гідного життя наших дітей, наступних поколінь. О Аллах, зроби нас тими, хто пам'ятає і не мовчить. Зроби нас тими, хто бореться і продовжує свою боротьбу. О Аллах, об'єднай всі наші народи. Допомоги нам. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإني داع فأمنوا
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. The deportation is the most tragic page in the history of the Crimean Tatars. It was the moral and physical destruction of a nation. While the best sons of this nation were dying at the front, the elderly, women and children were being forcefully deported to Central Asia and the Urals by train in cattle cars. As a result of this operation, more than 46.2% of people died. The Soviet government had been preparing to implement the program even before World War II, Crimea without Crimean Tatars. This became possible with the outbreak of hostilities between the USSR and Germany. The fact that the deportation operation had been prepared for several years is evidenced by the fact that in the spring of 1944, a secret NKVD order of April 13, 1944, was signed on measures to clear the territory of the Crimean Autonomous Soviet Socialist Republic from anti-Soviet elements. Meanwhile, from April 11 to May 10, 1944, during the Crimean operation, the peninsula was completely liberated from the German occupiers. The population joyfully welcomed the Red Army soldiers. Crimea celebrated the victory and did not suspect what an inhuman tragedy was coming from the real traitors. The fate of the Crimean Tatar people had already been decided in advance. On May 10, Stalin had already signed an order to expel all Crimean Tatars from the territory of Crimea. That meant that the entire Crimean Tatar nation, from newborn babies to the elderly, were accused of collaboration. What motivated Stalin personally in those fateful for the Crimean Tatar people days? After all, the deportation was not caused by the random whim of this tyrant. It had a clear political purpose. It is possible that the undesirability of further residence of the Crimean Tatars in Crimea was dictated by the whim and self-interest of the country's top leadership. It turned out to be most convenient to accuse the whole nation of aiding the Germans. Information about the preparation of the barbaric action was kept secret. 32,000 NKVD soldiers were deployed to Crimea. An interesting fact is that a census began, but only among the Crimean Tatars. So, everything was ready. The thunder came early in the morning on May 18, 1944, almost simultaneously, at 4 a.m., all over Crimea. Groups of 3 led by sergeants, officers, and operatives broke into Crimean Tatar homes and announced, "In the name of Soviet power, for treason against the motherland, you are being evicted to other regions of the Soviet Union." They gave 15 minutes to gather some belongings. Someone managed to take something valuable, while others confusedly grabbed some trinkets. Some were told that they were being taken to be shot and had forbidden them to take anything at all. People who were confused and did not understand what was happening were loaded into trucks and taken to the nearest railway station. And there were wagons waiting for them that were used to transport cattle. Many contemporaries of the deportation testify that seriously ill Crimean Tatars were not taken to the trains. They were physically eliminated. Those who found the courage to resist deportation were also shot. The operation was completed by 4 p.m. on May 20th. 67 trains with Crimean Tatars were sent to the east, to Central Asia and the Urals. According to the National Movement of Crimean Tatars, 238,500 people were deported, of whom 205,900 were children and women.
900 осіб. В період During the депортації period of deportation and the first years of exile, the Crimean Tatar people lost 46.2% of their total number. від загальної численності. Given the consequences of this tragedy, we can fully speak of a deliberate policy of genocide against the Crimean Tatar people. What about the Red Army soldiers, Crimean Tatars, who returned to their native Crimea in 1945 with victory? As soon as they entered their native land, they were given exactly 24 hours to leave for Central Asia. These were the consequences of the tragedy of May 18, 1944. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було морально та фактично фізичне знищення цілого народу. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей вивозили у вагонах для худоби в Середню Азію та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Радянський уряд ще до Другої світової війни готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». А можливо, це стало з початком воєнних дій між СРСР та Німеччиною. Те, що до операції «Депортація» готувалося кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року було підписано секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції півострів був повністю звільнений від німецької окупації. Населення радісно зустрічало бійців Червоної армії. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Сталін вже підписав наказ про виселення всіх кримських татар із території Криму. Тобто весь кримсько-татарський народ від новородженого немовля до людини похилого віку був звинувачений у зраді. Що ж керувало особисто Сталіном у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні? Адже депортація не була викликана випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити цілий народ у пособництві німцям. Інформація про підготовку варварської акції трималася в таємниці. В Крим було стягнуто 32 тисячі бійців НКВС. Цікавим є факт, що почався перепис населення, але тільки серед кримських татар. Отже, все було готово. Грім грянув рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму о 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралася до будинків кримських татар і оголошували іменем радянської влади: за зраду батьківщини ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. На збори давали 15 хвилин. Хтось встиг узяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. А комусь говорили, що ведуть на розстріл, і взагалі забороняли щось з собою брати. Людей, розгублених та не розуміючих, що відбувається, вантажили в грузовики і вивозили на найближчу залізничну станцію. А тут на них чекали вагони, що служили для перевезення
худоби. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжко хворі люди. Їх фізично знищували. Тих, хто знайшов в собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Операцію було завершено до 16 години 20 травня. 67 ешелонів з кримськими татарами були відправлені на схід, Середню Азію і на Урал. За даними Національного руху кримських татар, було вислано 238 500 осіб, з яких діти та жінки становили 205 900 осіб. В період депортації та перші роки вигнання кримські татари втратили 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду кримсько-татарського народу. Що ж стосується солдатів Червоної армії кримських татар, які з перемогою поверталися у 1945 році до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як їм відразу давали 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. Одним із найпоширеніших міфів про Крим у радянські часи була депортація кримських татар, а точніше її причини. І як писалося в офіційних документах, це рішення, тобто примусова депортація, мотивувалася співпрацею татарського населення з німецько-фашистськими окупантами та створенням націоналістичних батальйонів з числа кримських татар, які перейшли на бік ворога. На думку радянських та російських дослідників, ці 10 добровільчих батальйонів по 200-300 осіб громили партизанські бази, випалювали населені пункти та винищували їх мешканців. Кремлівські історики наводять конкретні цифри. Вбито 86 тисяч мирних жителів Криму. Ще 47 тисяч військовополонених нібито були винищені кримсько-татарськими націоналістами, а ось 86 тисяч людей було викрадено до Німеччини. І все це робили 10 татарських батальйонів по 200-300 людей. Особливо наголошувалося, що серед загиблих та полонених мирних жителів Криму були росіяни, українці, юдеї, греки та роми. Важливо було нав'язати ці псевдофакти, розпалити міжнаціональну ворожнечу, а найголовніше – не ставити запитання, звідки були взяті такі дані, оскільки рішення партії та їхня особиста статистика обговоренню не підлягала. Тобто це і стало причиною жахливої депортації. Але відразу наводимо довідку. Із 32 керівників підпільних організацій Криму 25 були кримські татари. Під час окупації німці розстріляли 12 тисяч кримських татар. За зв'язок з партизанами спалили на півострові 127 сіл, із них 102 лише кримсько-татарські. Серед кримських татар 7 героїв Радянського Союзу, один із них двічі. Героєм Польщі став кримський татарин Адаманов. Під час війни було 4 генерали, 85 полковників, 100 підполковників, 35 людей стали кавалерами Ордена Слави. 50 тисяч кримських татар під час війни були удостоєні високих нагород. Загинуло на фронтах 55-59 тисяч кримських татар. На боці ворога виявилося
менший ніж 1%. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було моральне та буквальне фізичне знищення нації. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей у вагонах для худоби вивозили до Середньої Азії та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Це був справжній геноцид кримсько-татарського народу. Голод 1921-23 років та репресії 30-х років забрали десятки тисяч життів з-поміж кримських татар. Вже тоді комуністичний радянський уряд готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». Можливим це стало з початком війни між СРСР та Німеччиною. І, як відомо, оборона Криму на самому початку війни зазнала повного фіаско. Вже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а провал партизанського руху був поставлений у провину кримським татарам. Річ у тім, що керівники цього самого партизанського руху в Криму, Мокроусов та Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки за провал військової операції, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар з окупантами. У липні 1942 року Мокроусов направив до Москви доповідну з дезінформації про те, що переважна більшість кримських татар гірської та передгірної частин пішла за фашистами. Можливо, саме тоді доповідну взяли до уваги. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. Те, що до депортації готувалися кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року народний комісар НКВС, він же Генеральний комісар Державної безпеки Лаврентій Берія та народний комісар НКВС Міркулов вже підписали цілком секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської АРСР від агентів шпигунських резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників батьківщини та активних посібників, ставлеників німецько-фашистських окупантів, учасників антирадянських організацій. Для забезпечення цієї масштабної акції перед її початком у Крим було перекинуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Вже призначили керівників майбутньої операції – Кобулова, Сірова, Сергієнка та Фокіна. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час кримської окупації 4-м українським фронтом було повністю звільнено від німецьких окупантів Кримський півострів. Здавалося, сама природа Криму святкувала довгоочікуваний день. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, у лавах яких було чимало кримських татар. Їм якраз дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу – льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зарадників, які боягузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Берія дав на розгляд Сталіну проект рішення Державного комітету оборони про виселення всіх кримських татар з території Криму з огляду на зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу. Тобто весь кримсько-татарський народ, від новородженого немовля до людини похилого віку, був звинувачений у співпраці з ворогом. Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету
І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень від дати Беріївського листа. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Знову ж таки, мені здається, що тут сукупність причин. Водночас, і колись мені це сказала моя мама, мені дуже сподобалось, що Сталін хотів якось виправдати окупацію 41-42 років, а Крим був окупований одним з найперших, як значна частина України. І як сказала моя мама, якби українців не було так багато, їх би спіткала доля кримських татар. Їх би так само всіх запакували і кудись вивезли. Просто це фізично не вдавалось, тому що українців було більше. Тому тут оце теж відвічне бажання імперії на когось перевісити відповідальність за свої злочини, тому що ця земля була віддана. Сталін вже хотів наступати, він не готувався оборонятися, тому так легко потрапили землі під окупацію. І, тобто, покарати цей народ, якого окупували, і таким чином здійснити депортацію. А ще можлива причина, мені здається, абсолютно достовірна, це ще й він боявся таких міцних етносів, які можуть чинити йому опір, і набагато легше було просто спробувати розчинити кримських татар серед інших народностей. І величезний героїзм народу в тому, що цього не вдалося, що кримські татари таки змогли зберегти і мову, і культуру, і пам'ять. І найголовніше пам'ять про цей злочин, що це тепер, на мою думку, таке щеплення перед ілюзіями і перед іншими цими пропагандою росіян. 11 травня 1944 року було складено та підписано постанову ДКО, яка стала офіційним обґрунтуванням депортації кримсько-татарського народу. У ньому докладно наводилися вигадки на кшталт шпигунсько-диверсійної діяльності кримських татар у глибокому тилу Червоної армії. Отже, варварську акцію призначили на другу половину травня. Інформація про підготовку такої великої кампанії, яка готувалася у звичайному для Кремля режимі секретності, просто не могла просочитися назовні. У Крим було стягнуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Почався поголовний перепис населення. Але насправді переписували лише кримських татар. Було уточнено та перевірено всі адреси проживання кримсько-татарських сімей у містах та поселеннях зі змішаним населенням. А в селах, населених лише кримськими татарами, розміщено військові підрозділи. Усього було відряджено до Криму 32 тисячі оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Враховуючи, що ще не припинилися воєнні дії, мирний народ не звернув належної уваги на людей у військовому. Навпаки, є факти, що місцеве населення з-поміж кримських татар запрошували цих бійців НКВС до себе додому та годували їх, бо люди не особливо розбиралися в підрозділах. Для них солдати Червоної армії та НКВС були однакові. Але потім ці ж саме люди прийшли до їх домівок з іншою метою. Отже, це було готово. Згідно з графіком депортації, вона мала розпочатися рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму 18 травня о 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися до будинків кримських татар і оголошували: іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. У середньому давали на збори 15 хвилин, але насправді час, відпущений на збори, кожен старший групи відмірював за власним бажанням. У когось не було навіть і 15 хвилин. Напевно, не знайдеться стільки слів, щоб описати той стан, у якому знаходилися люди, які ще недавно пережили жахи німецької окупації. Люди були налякані, розгублені, не розуміли, у чому їх звинувачують, виселяючи з рідних домівок.
Тут треба зауважити, що більшість кримських татар похилого віку взагалі не розуміли російську мову. Хтось встиг взяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. Їх заганяли на площі, вантажили в машини і до світанку не дозволяли їх покидати. А потім людей вивозили на найближчу залізничну станцію, а тут їх чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Свідки розповідають і про випадки фізичних знущань, коли людей могли побити солдати та кидати у вантажівки. Над вірою теж знущалися, відбирали Корани та кидали у вбиральні. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжкохворі, нетранспортабельні кримські татари. Їх фізично ліквідували. Все це відбувалося одночасно по всьому Криму. Тих, хто знайшов у собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Жорстокість солдатів доходила до того, що мешканцям цілих сіл офіційно оголошували, що вони будуть поголовно розстріляні. Люди вже прощалися один з одним. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, були відправлені в Середню Азію та на Урал. І це був справжній ад на колесах. За кілька днів Крим збезлюдів, осиротів. З корінням був вирваний народ, якого виростила кримська земля. Спустіли будинки, що зберігали дух і тепло своїх сімей. Мародерство ці місяці були дуже популярним заняттям у Криму. Наприклад, солдати, що нещодавно захисники, дійшли до того, що, пограбувавши будинки, посилали трофейні речі поштою до себе додому прямо з Криму. Сьогодні, на жаль, ми не дізнаємося ніколи, скільки насправді знайшлося любителів поживитися на чужому горі. На жаль, нам невідома точна цифра загиблих у дорозі людей та в перші роки заслання. Але за даними Національного руху кримських татар, за період депортації та перші роки заслання кримсько-татарський народ втратив 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду проти кримсько-татарського народу, який завдав незворотних наслідків. Що ж стосується солдатів Червоної армії кримських татар, які поверталися у 1945 році з перемогою до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як тут їм давали рівно 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом все і скінчиться. – 18 травня 1944 року Крим пережив жахливу трагедію. Його корінний народ, кримські татари, були депортовані і вже кілька місяців перебували у Середній Азії та на Уралі. Керівництво НКВС вже прозвітувало Сталіну про виконану спецоперацію – зачистки Криму від кримсько-татарських зрадників та пособників Гітлеру, за що отримали нові зірки на погонах. Тепер стояло непросте завдання – очистити, стерти з пам'яті все, що нагадувало би в Криму про кримських татар. Перейменувати населені пункти, знести історичні пам'ятки, повністю переписати історію та знищити з пам'яті інших мешканців Криму будь-яке нагадування про колишніх сусідів. Словом, щоб ніщо не нагадувало про присутність корінного народу. А ось на Рабатській стрілці життя йшло своєю чергою. Про її нечисленне населення кримських татар просто забули, бо вважали стрілку нежитловою. У вересні 1945 року місцева влада випадково виявила своє недопрацювання. Це було кілька крихітних рибальських селищ.
У них спокійно жили кримські татари, ловили рибу, обробляли землю, словом, вели звичайний спосіб життя і навіть не підозрювали, що їх земляків давно вже вислали до Середньої Азії та Уралу. Про це одразу повідомили Богдану Кабулову, одному з активних організаторів сталінських репресій та головному учаснику депортації кримських татар. Останній розумів, що таке недопрацювання не може для нього залишитися безкарним і наказав за 2 години очистити Арабатську стрілку. Але як саме очистити стрілку, Кабулов не уточнив. Тоді хтось із працівників місцевого самоуправління знайшов вихід. Кілька десятків людей, чоловіків, жінок, людей похилого віку, дітей зібрали на одній із пристаней, занурили в трюм старої баржі та відбуксували її до середини Азовського моря. Потім відкрили кінгстони, закрили верхні люки, і баржа повільно пішла на дно. Поверхню моря ще кілька годин бороздив катер конвою, щоб раптово ніхто не всплив. Але морська гладь була мертва, як і ті, хто в ній залишився. Про цю історію через багато років докладно розповів один із учасників цієї жахливої трагедії, тоді ще солдат НКВС. Рано вранці, 18 травня 1944 року, з Криму було насильственно депортовано весь кримсько-татарський народ. За кілька днів дикою варварською акцією, влаштованою кремльовською потворою на ім'я Сталін, півострів обезлюдів. З корінням було вирвано народ, який народився, формувався і століттями жив на своїй землі. Осиротіли будинки, що зберігали пам'ять, дух та тепло своїх господарів. Втратили за один день свою родину і домашні тварини. Однак довго кримсько-татарські будинки не пустували. Не встигли їх покинути сім'ї, як туди відразу вдиралися солдати НКВС і грабували. Мародерство у ці місяці було дуже популярним заняттям у Криму. Солдати НКВС дійшли до того, що, пограбувавши будинки, висилали трофейні речі поштою додому. На зміну простим солдатам, які обмежувалися лише посудом, постільними речами, одягом, прийшли секретарі РК ВКПБ, голови виконкомів, міськкомів, райвиконкомів, радгоспів та колгоспів, завідувачі фінансових відділів, адвокати, навіть директор Ялтинського театру. Цьому інтелігентному прошарку вдалося привласнити більш значніші речі. Музичні інструменти, патефони з пластівками, дорогі посуд, книги, килими, ковдри, дорогі ювелірні прикраси, швейні машини, модні на той час нікельовані ліжка, письмові столи, добротні меблі та інше. Хто знає, може ще і нині кримсько-татарські речі прикрашають будинки тих мародерів, які брали участь в операції депортації. Першого дня після депортації кримських татар, попри заборону наближатися до будинків спецпереселенців, першими потяглися ще недавні сусіди. Хтось з жалем, адже в хлівах залишалися тварини, котрі потребували догляду, а хтось із почуттям легкої наживи. Про продовольчі запаси говорити не доводилося після недавньої окупації, а ось предмети домашнього вжитку були добротні. Спочатку забрали худобу, яку ще не встигли відвести до колгоспів, а потім дісталися і до будинків. Знов ж таки, хтось забрав особисті дорогі речі, зберігаючи їх роками, сподіваючись передати їх господарям, а хтось навпаки. Сьогодні ми вже не дізнаємося ніколи,
скільки знайшлося любителів поживитися на чужому горі. До осені 1944 року майна корінного народу вистачило і переселенцям із Краснодарського та Ставропольського країв, Воронежської, Курської, Орловської, Тамбовської, Ростовської, Смоленської та інших областей. Їх завозили до Криму та заселяли до порожніх будинків кримських татар. Саме вони та їх нащадки через 50 років були проти повернення кримських татар на історичну батьківщину. Адже вони вважали, що кримські татари потребують повернення своїх будинків. А розлучатися з чужим майном їм дуже не хотілося. Bu sene Kırım Tatar halkının sürgün etilinin 81 yıllığı anıla. Bu sadece bir tarihi vakıya değil. Bu her bir Kırım Tatar Korantanın yüreğinde kanagan bir yaradır. Bu felaketini akılımızda tutmak mühimdir. Çünkü bu büyük bir zulüm ve adaletsizlik misalidir. Ve bunun bir daha tekrarlanması için bu facianı hatırlamak şarttır. Bu tarihi günün unutmaması için onu yalnız bir gün değil, yıl boyunca hatırlamak gerek. Mekteplerde öğretilmeli, kitaplar yazılmalı, filmler çekilmelidir. En mühimi ise halkın hakkını korumak. Onun öz yurduna kaytığı için serbest şekilde dinini yaşaması, ana dilinde laf edilmesi ve kimliğini saklaması için görüşmek gerek. Sürgün binlerce insanın hayatını bozdu. Halkını vatanından ayırdı. Nesillerinin yok olmasına sebep oldu. Ama bu bizim imanımızı ve izzetimizi kıramadı. Bu facianın hatırası bizge kuvvet verir. Ve bizni adalet için mücadele etmeye ruhlandıra. Bu hatıra canımızın zirhidir. Bu hatıra ruhumuzun kalkanıdır. Mücadelemiz devam edelim. Цього року минає 81 рік з дня депортації кримсько-татарського народу. Це не просто історичний факт. Це жива рана, яка досі болить в серці кожної кримсько-татарської родини. Пам'ятати про цю трагедію важливо, бо вона приклад великої несправедливості, яка не повинна повторитись. Щоб ця дата не зникла з нашої пам'яті, важливо згадувати про неї не лише один раз на рік. Важливо говорити про неї в школах, писати книжки, знімати фільми. А найголовніше – боротися за права народу, за його право повернення додому, за право говорити рідною мовою, вірити, бути собою. Депортація зламала долі, відірвала народ від батьківщини, знищила покоління. Але вона не змогла знищити нашу віру та гідність. Саме ця пам'ять про трагедію сьогодні дає нам сили продовжувати боротьбу за справедливість. Ця пам'ять – наша духовна броня, ця пам'ять – наш духовний щит. Наша боротьба продовжується. Історія кримсько-татарського народу має багато світлих сторінок, але є й такі, які досі болять. Одна із найстрашніших – депортація 1944 року. Це була не просто примусова акція, це була спроба знищити народ як явище. Коли на фронтах Другої світової війни гинули тисячі кримських татар, вдома, в Криму, готувалася зрада. Під покровом секретності в Кремлі вирішувалася доля цілого народу. Але ця історія почалася ще задовго до війни. Перші удари радянської влади кримські татари відчули ще у 1921-23 роках. Страшний штучний голод забрав десятки тисяч життів. У 1930-х почалися репресії, арешти, заслання, розстріли. Вже тоді стало зрозуміло, радянський уряд готував програму «Крим без кримських татар».
Коли восені 1941 року Крим захопили німецькі війська, партизанський рух на півострові зазнав поразки. Командири цього руху Макраусов та Мартинов намагалися виправдати свої провали, звинувачуючи кримських татар у співпраці з нацистами. Так народився міф, що кримські татари нібито масово стали на біг ворога. У липні 1942 року Макроусов навіть надіслав до Москви доповідну, в якій писав, що більшість татар гірських районів пішла за німцями. І хоча це була відверта брехня, згодом її використали як привід для депортації. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції 4-й Український фронт повністю звільнив від німецьких окупантів Кримський півострів. Після жахів війни люди поверталися до своїх домівок, відновлювали зруйновані будинки, сади, двори, повертали землю до життя. Вони вірили, що найгірше вже позаду. Кримсько-татарські родини зустріли цю весну як нове життя. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, серед яких було чимало і синів Криму кримських татар. Їм якраз і дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників, які боєгузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. 13 квітня 1944 року був підписаний секретний наказ НКВС. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської РСР від агентів, шпигунських, резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників Батьківщини. Це була офіційна назва майбутньої депортації. Але за словами про шпигунів та зрадників ховалося одне – бажання знищити корінний народ Криму. На виконання наказу було кинуто війська НКВС. Ці військові частини розмістили в кримсько-татарських селах. Люди не розрізняли частини чи підрозділи НКВС чи регулярна армія. Для них були всі солдати-визволителі. Тому їм раділи, їх запрошували до своїх домівок, годували, не підозрюючи, що це не захисники, а майбутні кати. І ніхто не звертав уваги на те, що частина цих солдатів не воювали, а описували майно, переписували виключно кримських татар, оглядали подвір'я. Усе під прикриттям секретності. 10 травня Сталін отримав проект постанови про виселення кримських татар. Причина вигадана, нібито весь народ зрадив СРСР. Вже наступного дня, 11 травня, Державний комітет оборони СРСР офіційно затвердив цю постанову. У ній йшлося не про конкретних осіб, а про весь народ. Від немовлят до літніх людей. Усіх оголосили зрадниками. Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Але поки що більш-менш обґрунтованої відповіді немає. Можна зробити лише попередні висновки. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити його у пособництві німцям. У Криму все було готове. Понад 32 тисячі бійців НКВС чекали наказу. І він надійшов. Рано вранці, 18 травня 1944 року, день, коли почалася одна з найтемніших сторінок в історії Криму.
Майже одночасно, 18 травня, о 4 годині ранку, по всьому Криму трійки на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися в будинки кримських татар. Вони оголошували: іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. Люди мали на збори всього 15 хвилин. Багато хто навіть не встиг зібратися, деякі не мали часу навіть на мінімальні речі, а деякі взагалі не розуміли, чому їх виселяють. Особливо це було важко для старших людей, які часто не володіли російською мовою. У паніці вони забирали лише дрібниці. Вони були налякані та розгублені, не знаючи, чому їх звинувачують і куди їх відправляють. Сім'ї змушували збиратися на площах, де їх вантажили в машини. До світанку їм не дозволяли покидати ці місця, а потім відправляли на найближчу залізничу станцію. Там на них чекали вагони, призначені для перевезення худоби. Свідки згадують, що часто солдати били людей і кидали їх у вантажівки. Багато хто з тяжкохворих кримських татар не дожив до депортації. Їх фізично ліквідували ще до того, як відправити в ешелони. Це жахіття відбувалося одночасно по всьому Криму. Люди, які намагалися чинити опір, були розстріляні на місці. 67 ешелонів з кримськими татарами вирушили до Середньої Азії та на Урал. Шлях до місць заслання тривав кілька тижнів. Людей перевозили в умовах крайнього дискомфорту, у переповнених вагонах, без їжі та води, в найгірших санітарних умовах. Дорога була настільки важкою, що багато людей помирали від хвороб, виснаження та голоду. Це були тижні неймовірних страждань, коли вагон став для них справжнім пеклом. По прибуттю на нові місця в Середню Азію та на Урал на депортованих чекав ще більший жах. Вони потрапляли в місця, де не було житла і достатніх умов для життя. У місцях заслання вони стали чужими усьому – культурно, соціально і навіть фізично, опинившись за тисячі кілометрів від рідної землі. Їх чекала виснажлива праця в колгоспах та на підприємствах, де вони фактично стали дешевою робочою силою. Перші роки депортації минули під знаком постійних принижень та репресій. Невідомо точне число загиблих у дорозі або в перші роки заслання. Однак, за даними Національного руху кримських татар, народ втратив 46,2%. Наслідки цієї трагедії важко переоцінити. Це був справжній геноцид, що залишив глибокий слід в історії кримсько-татарського народу. Що ж стосується кримсько-татарських солдатів, які повернулися з перемогою в 1945 році додому. Вступаючи на рідну землю, вони отримували наказ. У них було рівно 24 години, щоб залишити Крим і вирушити до Середньої Азії. Трагедія 18 травня 1944 року стала безповоротним ударом для кримсько-татарського народу. Мокре каміння, мокре, слизьке каміння. Тисячі літ заховались в кипучих штормах. Скелі одвічні втомились від розуміння, що батьківщини на їх батьківщині нема. Серед ночі у двері голосно грюкнули. Солдати казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі. Люди були налякані, розгублені. Сльози, стогони, крики і потяг рушив. Зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Ці спогади кримських татар – свідчення найбільшої трагедії, що сталося з цим народом у травні 1944 року – депортації. Це свідчення намагань московської влади морально та фізично знищити щонайменше 200 тисяч корінних жителів Криму, яких переселили у віддалені частини Совєтського Союзу. Аби вони розчинилися, зникли і ніколи не могли відповісти на питання, чий насправді Крим. Упродовж десятиліть цей злочин совєтської влади замовчувався, залишившись безкарним.
І досі мало хто знає, що це злодіяння росіяни готували упродовж сторіч. Та про все по порядку. 1768 рік. Кримське ханство, а саме так тоді називалася держава кримських татар, у союзі з Османською імперією розпочинає війну з імперією російською. Російські війська опиняються на території півострова і залишаються там навіть після підписання мирного договору. Півострів був важливий для Петербурга як в економічному, геополітичному, військовому, так і в психологічному аспектах, як символ розширення імперії. Тому вже за кілька років Росія провокує народне повстання проти кримського правителя, хана Шаєна-Гірея, якого самі ж московити привели до влади всупереч рішенню мешканців Криму. І під приводом допомоги у придушенні цього повстання Росія вводить додаткові війська на півострів. А далі одразу оголошує, що півострів Кримський, Тамань і вся кубанська сторона прийняті під російську державу. Так для кримських татар починається період окупації, який увійшов в їхню історію під назвою «Чорне століття». Та кримці не мали наміру так просто підкоритися окупаційній владі. Півострів вибухає збройними повстаннями. Для боротьби з ними росіяни вводять каральні загони. Повстанців та їхні сім'ї репресують. За перші роки окупації було знищено понад 30 тисяч кримських татар. Однак самої грубої сили для зросійщення корінного народу Криму недостатньо. Тому Росія вдається до одного з найулюбленіших своїх методів ведення гібридної боротьби – переписування історії. Імперські історики отримують від цариці Катерини II завдання виправдати окупацію Кримського ханства і довести, що в кримських татар немає підстав претендувати на особливі права в Криму. Імперські фальсифікатори беруться до вирішення цієї ідеологічної задачі. Отож дано. Упродовж тисячоліть у Криму поєднуються історичні траєкторії багатьох народів і племінних союзів. Усі вони закладають фундамент майбутньої нації кримських татар. Саме вони із середини 15 століття стають провідною етнографічною групою на території півострова. Хан Хаджи І Гірей об'єднує навколо себе могутні та впливові роди кримської знаті та створює нову незалежну державу – Кримське ханство. Російські історики-фальсифікатори беруть ці факти, пропускають через ідеологічну імперську машину і на виході світ отримує нову версію кримської історії. Нібито Кремль – це нащадки ординців, які прийшли на півострів у першій половині 13 століття як завойовники, а отже й корінними бути не можуть. Паралельно з пропагандистською машиною працює репресивна. Вона має на меті створити такі нестерпні умови для Кремля, аби вони самі залишили батьківщину. Кримські татари – мусульмани за віросповіданням, зізнають утисків і в релігійному житті. Окупанти ліквідовують мечеті, під проводом особисто князя Потьомкіна масово забирають у Кремля право власності на їхні землі, на яких, за наказом цариці, кожен дворянин мав поселити своїх кріпаків. Мета проста – якнайбільше заселити окуповані землі російськими підданими. Так кримські татари на власній землі опиняються в статусі безземельних наймитів. Місцевому населенню заборонялося користуватися лісами, з них вимагали плату за використання гірських лугів, води, пасовищ, заготівлю дров і сіна, насильно відбирали будинки. Все це викликає кілька хвиль масових еміграцій Кремля до сусідньої Османської імперії, що стало справжньою демографічною кризою для народу. Надію на відродження державності йому дарує нова війна між Російською та Османською імперіями. Втім, військові дії були млявими і закінчились підписанням мирного договору, за яким Північне Причорномор'я, зокрема й Крим, залишалося за Російською імперією. Держава-окупант ще більше посилила тиск на Кремля, аби остаточно вижити їх з власної землі. Міністр внутрішніх справ Росії граф Кочубей віддає розпорядження масово роздавати кримським татарам паспорти на виїзд. Над Кремлем нависла загроза примусової депортації. Однак катастрофі запобіг генерал-губернатор герцог Рішельє, який прибув до Криму з Одеси. Він зупинив депортацію. Та не з емпатії до кримських татар, а з практичних міркувань.
Адже корінне населення мало багатовіковий досвід ведення сільського господарства на цій посушливій землі. Без них Крим перетворився б на пустку. Тому Рішельє склав докладний звіт для уряду, і вже наступного року видачу паспортів призупиняють. Натомість посилюють тиск на Харамле. Окупанти запроваджують непомірні побори. Із бібліотек, мечетей, закладів освіти, приватних книжкових зібрань і будинків кримських татар вилучають усі книги і рукописи, оголошують забороненою літературою та спалюють. Знищують і прикладне мистецтво кримців, руйнують архітектурні пам'ятки, перейменовують міста та великі селища. Все це посилює напругу. Російська окупаційна влада починає остерігатися збройного бунту, а з початком Кримської війни – переходу кримських татар на бік союзних військ противника. Російська влада вдруге готує план депортації мешканців із узбережжя Криму у далекі губернії імперії. Його втіленню перешкоджає тільки те, що армія союзників висаджує морський десант у Євпаторії. Кримські татари опиняються в центрі доленосних для батьківщини подій. У лютому 1855 року нерегулярні кримсько-татарські частини взяли участь у боях під Євпаторією, відбивши російські війська. Зрештою, Російська імперія програє війну за панування на Близькому Сході та Балканах. За умовами мирного договору їй заборонено мати військовий флот та арсенал у Чорному морі. Але на превеликий жаль для Харамле, Крим лишається у складі Російської імперії. Кримські татари знову масово покидають батьківщину. Ця величезна хвиля імміграції не припиняється аж до початку ХХ століття. А воно, в свою чергу, створило нові виклики. Революція та громадянська війна в Російській імперії, утворення СРСР, прихід до влади більшовиків. Утім, інтереси вже Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки і ця влада не враховувала. За коротким періодом національного розквіту Харамле слідували сталінські репресії 1937 року, коли було фізично знищено більшість кримсько-татарської інтелігенції. Кожного, хто міг завадити планам комуністичного уряду. А він уже тоді готувався реалізовувати бажаний сценарій – Крим без кримських татар. Це стало можливим із початком війни між СРСР і Німеччиною. Радянська оборона Криму зазнала повного фіаско. Уже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а в провалі партизанського руху звинуватили кримських татар. Керівники цього самого партизанського руху в Криму Олексій Мокроусов і Серафим Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар із окупантами. Насправді ж, за роки Другої світової війни у лавах Червоної армії відслужили близько 16 тисяч харамле. Щонайменше 5 отримали звання Героя СРСР, а льотчик Амітхан Султан, який збив 30 ворожих літаків, став двічі Героєм Радянського Союзу. Та незважаючи на це, щойно півострів було деокуповано від німецьких військ, на розгляд Сталіну було подано проєкт виселення всіх кримських татар із території Криму з огляду на зрадницькі дії проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого їх проживання на прикордонній околиці Радянського Союзу. А простіше, весь кримсько-татарський народ від новонародженого до літньої людини звинуватили в колабораціонізмі. Харамле святкували звільнення, не підозрюючи, що з ними станеться вже за тиждень і який злочин проти них готують. За різними даними, на півострів було відряджено від 25 до 32 тисяч оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Увечері 17 травня 1944 року до Сімферополя прибуло багато вантажівок. Тоді ж у місті з'явилося безліч вояків. Ми, маленькі хлопчики, бігали по вулицях, рахували та збилися з рахунку. Чи могли ми уявити, для чого вони? Именем советской власти за измену Родине вы выселяетесь в другие районы Советского Союза. Я прокинувся і побачив, як офіцер сердито читає щось на папері моїй мамі. Перед нею стояли двоє солдатів. Вони поспішали і казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі. Людей загнали на цвинтар, з усіх боків оточений кулеметами.
Дітей стали забирати від батьків, говорячи, що старших розстріляють, а дітей відправлять до дитячих будинків. Так їх тримали окремо близько 3 годин. За цей час деякі матері збожеволіли. Приїхали машини і нас вивезли на околицю міста, на вокзал. Сльози, стогони, крики і потяг рушив. Коли ми перетинали кордон Криму, всі в потязі співали. Співали і плакали. Мама розповідала, що до Уралу ми витратили не менше 3 тижнів. Поїзд зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Коли дізналися, що там минулого року посаджена картопля, то ходили по тих місцях і шукали її. Торішню, мерзлу картоплю. Це лише деякі спогадів кримських татар, депортованих із Криму, вирваних із землі, з якою зрослися протягом віків. Операцію завершили до 16 години 20 травня. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, відправили на схід, до Центральної Азії та на Урал. Кожному, хто мав мужність чинити спротив, розстріл. Тяжкохворим, чи як їх тоді називали, нетранспортабельним – розстріл. Дорогою до ешелонів солдати НКВС перемішували деякі сім'ї, щоб до одного вагона не потрапили всі родичі, навіть сусіди. Вагони після худоби або військовополонених, на підлозі солома, змішана з кінським послідом, дахи, розпечені під палючим травневим сонцем. У кожному до 200 людей. Вони гинули від стресу, задухи, антисанітарії, відсутності води, мертві впереміж з живими. У найкращому разі тіла прикопували вздовж залізничних шляхів. У найгіршому солдати просто викидали їх з вагонів. Коли ж після кількатижневої дороги Кремли доставляли до місць призначення, їм, звинуваченим у зраді батьківщини, для проживання виділяли сирі землянки, сараї чи бараки, непридатні для життя. А вже наступного дня гонили на важкі примусові роботи – бавовняні поля Узбекистану чи Уральський лісоповал. І під страхом смерті ніхто не мав права залишати місця заслання. Точна кількість жертв депортації з Криму невідома. За даними самоперепису, проведеного Національним рухом кримських татар, всього у 1944 році з Криму було депортовано щонайменше 200 тисяч харамла. Однак дослідники наполягають, реальна цифра може бути вдвічі більшою. Унаслідок цієї спецоперації під час переселення й у роки заслання загинуло понад 46% харамла. Крим осиротів. Його було кинуто на поталу мародерам. До російської глибинки поштою поїхали трофейні речі, здобуті бравими совєтськими солдатами. Крим осиротів. Було знесено його історичні пам'ятки, зачинено кримсько-татарські школи, музеї, наукові інститути, знищено понад 1500 бібліотек і цілі кладовища. Традиційні для кримських татар кам'яні прямокутні надгробки совєти використовували у будівництві будинків, сараїв, огорож та тротуарів. Крим осиротів. На місце тих, хто про нього дбав, прийшли тисячі етнічних росіян, на користь яких було відчужено десятки тисяч будинків та господарств кримських татар. Та замість того, щоб відновлювати Крим, переселенці його ще більше знищували. Руйнували природний і культурний ландшафт. Багаторічні плодові дерева і виноградники використовували як дрова. Ще гірша ситуація склалася з традиційною кримсько-татарською системою водопостачання. Росіяни не вміли за нею доглядати та очищувати. Із сотень невеликих фонтанчиків у містах та селищах вціліли одиниці. Старовинні колодязі та джерела у передгір'ях і горах були засмічені. Дуже швидко Крим почав перетворюватись на безводну пустелю. Перед владою постало серйозне питання термінового виправлення ситуації, що загрожувала економічною та екологічною катастрофами. Так було вирішено побудувати Північно-Кримський канал та запросити до Криму українських селян із південних регіонів, які добре знали, як обробляти чорнозем. Саме це і стало однією з головних причин того, що Крим 1954 року було передано під юрисдикцію Києва.
А тим часом, через 10 років після депортації кримці наполегливо домагалися відновлення своїх прав, бажаючи повернутися на батьківщину. Проте більшість із них змогла зробити це лише після розпаду СРСР. І щойно це сталося, в Сімферополі розпочав свою роботу другий національний з'їзд – Курултай, який ухвалив декларацію про національний суверенітет кримськотатарського народу і обрав свій уряд – Меджліс. Саме тоді кримські татари самовизначилися бути у складі незалежної України. Та, на жаль, минуло трохи більше, ніж 20 років, і імперський покруч знов простяг свої руки до Криму. У 2014 році півострів спіткала нова російська окупація. І одразу запрацювала перевірена століттями репресивна машина. Знов почалося безжальне викорчовування кримськотатарської самобутності. Всі громадські організації, медіа та релігійні об'єднання зобов'язали перереєструватися за російськими законами. Діяльність незгодних була припинена. Кримськотатарську мову знов почали витісняти із системи освіти та публічної сфери. Меджліс, найвищий представницький орган кримськотатарського народу, був оголошений екстремістським та заборонений. Ті мешканці півострова, які не захотіли вписуватись у концепцію російського Криму, мали два варіанти вибору. Перший – виїхати. Крим покинули від 60 до 100 тисяч жителів, щонайменше 30 тисяч із них – Кремла. Другий варіант – залишитися і боротися. Так, через 80 років після депортації в домівки Кремля знов прийшли непрохані гості. З обшуками, викраденнями, арештами, терором. У 2016 році Парламентська асамблея Ради Європи у своїй резолюції констатувала, що репресії, які вчиняє російська влада щодо кримських татар, становлять загрозу самому існуванню цього народу. Після початку повномасштабної війни, 24 лютого 2022 року, репресії та терор у Криму лише посилюються. Одним із найпідступніших методів репресивної політики щодо кримських татар стала так звана часткова мобілізація. Лише у перші дні повномасштабної війни повістки отримали понад 1500 Кремля, що грубо порушує Женевську конвенцію і є воєнним злочином. Це викликало нову хвилю виїзду кримських татар із території півострова. Знову. Із початком повномасштабної війни Росії проти України півострів, що пережив депортацію свого корінного населення, за гіркою іронією, сам став плацдармом для подальших депортацій українців. У 21 столітті вони змушені проходити фільтраційні табори, допити, катування. У них відбирають документи та примушують до зміни громадянства. Щодня Україна продовжує боротьбу з агресором. Щодня розпорошені по світу українці й кримські татари жадібно хапаються за новини з дому, а особливо з Криму. Бо знають, звільнення півострова стане ключем до звільнення всієї України. Країни, в якій не буде місця нетерпимості, де кожен народ розквітне у власній самобутності. Кожен з нас вірить, що настане момент, коли з української землі врешті підуть окупанти, а не ті, хто жив на ній упродовж століть. Bir kun biz yurtqa jumlamiz qaytajakmiz. Siz xatirlarsiz, mejbur olajaksiz. Ne yerlerden siz kelib chiqqansiz? Nasıl mында davetsiz buyurgansiz? Qaytgan vaqtda jumlamiz qaytajakmiz. Çölde, dağlarda şen bayram yapajakmiz. Sizin fermanlar, tayaqlar, ukumni biz çalgı ve oyunмен yoqqa deviririz. Halkını butunlay jazaga uğratmak sizge naletli bir şen oyuncak. Qaytgan kunimiz toprağım sez berirsin. Ruhlar, tanrılar bir yerge ketirirsin. Uzaq bu yolni bir umutmen kechganmiz. Avdet olmaqni bir menzil deb etganmiz. So'nggi daqiqaga jayamin edik biz. Bir kun qaytajakmiz yurtqa, hepimiz.
Хвала Аллаху, який встановив у світі створену ним справедливість, аль-адль, а несправедливість зульм, проголосив темрявою, що затьмарює шлях. Шановні брати, немає в нашій релігії місця для зульму, місця для несправедливості. Відняти у людини право, принизити її гідність, зруйнувати її дім, знищити її ідентичність. Усе це форми зульму, брати мої, який Аллах Субханаху ва Та'аля сурово заборонив, за що він буде карати сурово в судний день. Аллах Субханаху ва Та'аля каже в своїй книзі «Ба'да а'узу білляхі мінаш шайтанір раджім». وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Не думай, що Аллах не помічає того, що роблять тирани, нечистивці. Він дарував їм відстрочку до того дня, коли застигнуть погляди. А пророк, саллаллаху алейхи вассалям, каля набій, саллаллаху алейхи вассалям, «Іттаку зульма, фа інна зульма зулюмат йовма аль-қияма». Остерігайтеся зульму, бо зульм стане темрявами в день Воскресіння. Ба більш, брати мої, Аллах Субханаху ва Та'аля встановив зульм собі забороненим. І в цьому є велике значення, глибокий смисл. В хадісі Кудсі قال الرسول قال الله يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Сказано саме так. О мої раби, воістину я заборонив собі зульм, несправедливість, і зробив його забороненим між вами. Тож не чиніть несправедливості одне одному. Брати мої, нащадки тих, хто у травні 1944 році, я зараз маю на увазі саме кримських татар і депортацію кримських татар. Але від цієї депортації, від цього зульму насправді постраждали всі народи. Малі народи, мусульманські народи, народи Кавказу, чеченці, інгуші. Брати мої, ті, хто був зірваний з своєї землі, матері без дітей, діти без батьків, тіла без могил, душі без права на спокій. І це насправді не лише історія, яку треба згадувати раз на рік. Це насправді історія, як я вже сказав, не тільки кримських татар. Це історія Кавказу всього. Це історія чеченців, інгушів, балкарців, історія турків-месхетінців. І навіть азербайджанців. Депортація, насправді, якщо брати в сучасному розумінні, що це таке, це вершина зульму з точки зору релігії, якщо її розглядати. Це не просто географічне переміщення, може хтось сказати, взяли, виселили людей з одного місця в інше. Це спроба стерти їх з історії. Спроба забрати у них пам'ять, мову, віру, а насправді так і було. Але пам'ять – це не лише смуток, це не лише день скорботи, це не просто скорбота. Пам'ять насправді, брати мої, віруючі, це духовна броня, це духовний щит. Ми згадуємо не лише злочини, хоча ми маємо їх пам'ятати, що знов не допустити.
Ми згадуємо тих, хто віддав своє життя в дорозі вигнання, хто помер у холодних ешелонах, у голоді, холоді, приниженні, самотності. І це все наші дідусі і бабусі. Іншаллах, ми кажемо, вони шахіди на шляху Аллаха. Тому що, каля набій, саллаллаху алейхі вассалям, الشهداء خمسة المطعون والمبطون والغرق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. Свідки за віру шахіди. 5. Той, хто помер від чуми, той, хто помер від хвороби живота, хто потонув, хто загинув під завалами, і той, хто загинув на шляху Аллаха. Ми згадуємо і тих, хто вижив, дідусів, бабусів, які не зламалися, які в Середній Азії залишились просто на землі, жили в землянках, рили землю, жили в землянках і будували своє нове життя. Ми згадуємо тих, хто причетний до цього, хто звершив цей зульм, бо імена катів, тиранів теж мають бути записані, щоб ніхто не зміг сказати, ми не знали. Бо згадка про злочинців – це теж частина справедливості. Бо Всевишній Аллах каже, «А'удhu білляхі мінаш-шайтанір раджім, «Залік, валау яша'у Аллаху лантасара мінхум, валякін ліяблюа ба'дакум бі-ба'д». Так, якби Аллах побажав, то помстився би їм сам, але Він прагне випробовувати одних із вас іншими. Вчинки тих, які ведуть боротьбу на шляху Аллаха, Він ніколи не зробить марним. Через всю цю пам'ять, побратими і віруючі, про шахідів, про свідків, про злочинців, до нас насправді приходить сила, приходить бажання через цю пам'ять. Бажання боротися, бо той, хто пам'ятає, він вже не раб. Він вже не раб. Бо й той, хто пам'ятає, він здатний боротися. Аллах Всевишній каже: وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. Та нагадай їм про дні Аллаха, воістину в цьому знамення для кожного терплячого, вдячного. Як було вже сказано, брати мої, ми не єдиний народ, який пережив вигнання. Наші брати, чеченці, інгуші, балкарці, турки-месхетінці, всі народи Кавказу, вони відчули, що таке катування, що таке зульм, що таке вагони смерті, ешелони катів. Почули мовчання світу. Усі ці депортації насправді пляма на сумлінні людства. І саме тому ми не маємо права мовчати, забувати про це. Коли сучасна Росія, зараз, якщо ми кажемо про сучасність, знову Росія чинить зульм тут вже, в Україні, проти людяності. Але Аллах, субханаху ва та'аля, Він справедливий і ніколи несправедливість не триматиме вічно. І так і є, і так і буде. Ми сьогодні свідки нової фази, бі'ізніллах. Коли Україна виборює свою свободу. Ми свідки нової фази, коли Росія вторгнулася в Україну. І знову прийшов цей зульм, про який ми говоримо. Знову ми бачимо депортації, зникнення, катування. Знову наші народи проходять через цей біль. Але в цьому разі ми не мовчимо, в цьому разі ми боремося. І виборюємо це, як нам наказує Всевишній Аллах. Бо наша боротьба – це боротьба насправді за справедливість. Боротьба за правду, боротьба
за право вернутися до свого рідного дому. Ми насправді не прагнемо помсти. Ми прагнемо відновлення справедливості. Ми прагнемо через цю боротьбу очищення. Ми прагнемо через цю боротьбу гідного життя майбутніх наших поколінь, гідного життя наших дітей. قال الله تعالى وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. Боріться ж на шляху Аллаха гідною його боротьбою. Він обрав вас і не зробив у релігії жодних труднощів. Такова релігія Ібрагіма. Вашого батька він назвав вас мусульманами ще раніше у цьому Корані, щоб посланець був свідком для вас, а ви були свідками людям. Звершуйте молитву, давайте закят і тримайтеся за Аллаха. Він охоронець ваш. Прекрасний охоронець, прекрасний помічник. Слава Аллаху, який створив нас, брати мої, різними народами, і який об'єднав нас усіх під знаменем «Ла іляха іллаллах». О віруючі, о мумма Мухаммада, широка, багатогранна, яка простягається насправді від індонезійських островів, уявіть собі, де Індонезія, до африканських пустель, від Карпатських гір до Мекканської долини, якщо брати цю географію. Мусульмани завжди були різними народами, з багатою палітрою, з відмінностями, різні мови, різні культури, різні географії, але серця – те, що б'ється тут. Серце одне. Іноді ми не розуміємо один одного. Насправді так і буває. Ми не розуміємо один одного. Не чуємо болю іншого. Але хіба не сказав Аллах Субхану ва Та'аля: «Інна газігі умматукум уммату вахіда, ва ана раббукум фа'будун». Воістину ця ваша умма громада, умма єдина, а я ваш Господь, тож поклоняйтеся мені. Тому, якщо цей момент наступає в нашій голові або в нашому серці, коли таке буває, треба завжди пам'ятати, ми не маємо дозволити цим відмінностям стати нашими бар'єрами. قال الله تعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. О люди, воістину, ми створили вас із чоловіка та жінки, зробили вас народами та племенами, щоб ви знали одне одного. Воістину, найшановніші спосеред вас перед Аллахом, найбільш богобоязливо. Воістину, Аллах всезнаючий, всевідуючий. Ми маємо будувати єдність не лише на словах, а на справах. Настільки, наскільки це можливо. Об'єднувати зусилля в боротьбі за збереження нашої віри, за права пригнічених, за відновлення справедливості. І в центрі цієї єдності слова, які ніколи не можуть втратити сили. Їх не стерти, їх не зламати. І це слова «Ла іляха іллаллах». Немає Бога гідного поклоніння, крім одного Аллаха. قال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Той, чими останніми словами будуть «Ла іляха іллаллах», увійде до раю. Таким чином, брати мої, навіть якщо є відмінності, навіть якщо є непорозуміння, навіть якщо таке є, треба завжди пам'ятати, що дах, який об'єднує нас, наш спільний дах – це наш іман, це віра.
це слова «Ля іляха ілляллах». Саме ці слова об'єднують нас. Всіх нас, ким ми б не були. Саме ці слова повинні бути нашою метою, кінцевою метою. Ми повинні піднімати ці слова, відстоювати їх настільки, наскільки ми можемо це робити в конкретній географії, в конкретному місці, в конкретних обставинах. Ми повинні жити з ними, ми повинні помирати ради них. Брати мої, якщо ми забуваємо свою мету, цю мету, основну мету, ми втрачаємо насправді орієнтири. Ми загублюємось. А якщо зберігаємо віру, ми зберігаємо насправді все. Наша спільна мета – це піднесення істини. Це боротьба за істинну справедливість. Це збереження пам'яті, про яку ми сьогодні кажемо, в тому числі. Не для помсти, як я вже казав, а для очищення майбутнього, гідного життя наших дітей, наступних поколінь. О Аллах, зроби нас тими, хто пам'ятає і не мовчить. Зроби нас тими, хто бореться і продовжує свою боротьбу. О Аллах, об'єднай всі наші народи. Допомоги нам. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإني داع فأمنوا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. The deportation is the most tragic page in the history of the Crimean Tatars. It was the moral and physical destruction of a nation. While the best sons of this nation were dying at the front, the elderly, women and children were being forcefully deported to Central Asia and the Urals by train in cattle cars. As a result of this operation, more than 46.2% of people died. The Soviet government had been preparing to implement the program even before World War II, Crimea without Crimean Tatars. This became possible with the outbreak of hostilities between the USSR and Germany. The fact that the deportation operation had been prepared for several years is evidenced by the fact that in the spring of 1944, a secret NKVD order of April 13, 1944, was signed on measures to clear the territory of the Crimean Autonomous Soviet Socialist Republic from anti-Soviet elements. Meanwhile, from April 11 to May 10, 1944, during the Crimean operation, the peninsula was completely liberated from the German occupiers. The population joyfully welcomed the Red Army soldiers. Crimea celebrated the victory and did not suspect what an inhuman tragedy was coming from the real traitors. The fate of the Crimean Tatar people had already been decided in advance. On May 10th, Stalin had already signed an order to expel all Crimean Tatars from the territory of Crimea. That meant that the entire Crimean Tatar nation, from newborn babies to the elderly, were accused of collaboration. What motivated Stalin personally in those fateful for the Crimean Tatar people days? After all, the deportation was not caused by the random whim of this tyrant. It had a clear political purpose. It is possible that the undesirability of further residence of the Crimean Tatars in Crimea was dictated by the whim and self-interest of the country's top leadership. It turned out to be most convenient to accuse the whole nation of aiding the Germans. Information about the preparation of the barbaric action was kept secret. 32,000 NKVD soldiers were deployed to Crimea. An interesting fact is that a census began, but only among the Crimean Tatars. So, everything was ready.
The thunder came early in the morning on May 18, 1944, almost simultaneously, at 4 a.m., all over Crimea. Groups of 3 led by sergeants, officers, and operatives broke into Crimean Tatar homes and announced, "In the name of Soviet power, for treason against the motherland, you are being evicted to other regions of the Soviet Union." They gave 15 minutes to gather some belongings. Someone managed to take something valuable, while others confusedly grabbed some trinkets. Some were told that they were being taken to be shot and had forbidden them to take anything at all. People who were confused and did not understand what was happening were loaded into trucks and taken to the nearest railway station. And there were wagons waiting for them that were used to transport cattle. Many contemporaries of the deportation testify that seriously ill Crimean Tatars were not taken to the trains. They were physically eliminated. Those who found the courage to resist deportation were also shot. The operation was completed by 4 p.m. on May 20th. 67 trains with Crimean Tatars were sent to the east, to Central Asia and the Urals. According to the National Movement of Crimean Tatars, 238,500 people were deported, of whom 205,900 were children and women. З яких діти та жінки становили 205,900 осіб. During the period of deportation and the first years of exile, the Crimean Tatar people lost 46.2% of their total number. Given the consequences of this tragedy, we can fully speak of a deliberate policy of genocide against the Crimean Tatar people. What about the Red Army soldiers, Crimean Tatars, who returned to their native Crimea in 1945 with victory? As soon as they entered their native land, they were given exactly 24 hours to leave for Central Asia. These were the consequences of the tragedy of May 18, 1944. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було морально та фактично фізичне знищення цілого народу. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей вивозили у вагонах для худоби в Середню Азію та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Радянський уряд ще до Другої світової війни готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». А можливим це стало з початком воєнних дій між СРСР та Німеччиною. Те, що до операції «Депортація» готувалося кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року було підписано секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції півострів був повністю звільнений від німецької окупації. Населення радісно зустрічало бійців Червоної армії. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Сталін вже підписав наказ про виселення всіх кримських татар із території Криму. Тобто весь кримсько-татарський народ, від новородженого немовля до людини похилого віку, був звинувачений у зраді. Що ж керувало особисто Сталіном у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні?
адже депортація не була викликана випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити цілий народ у пособництві німцям. Інформація про підготовку варварської акції трималася в таємниці. В Крим було стягнуто 32 тисячі бійців НКВС. Цікавим є факт, що почався перепис населення, але тільки серед кримських татар. Отже, все було готово. Грім грянув рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму о 4-й годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралася до будинків кримських татар і оголошували іменем радянської влади: за зраду батьківщини ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. На збори давали 15 хвилин. Хтось встиг узяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. А комусь говорили, що ведуть на розстріл, і взагалі забороняли щось з собою брати. Людей, розгублених та не розуміючих, що відбувається, вантажили в грузовики і вивозили на найближчу залізничну станцію. А тут на них чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжко хворі люди. Їх фізично знищували. Тих, хто знайшов в собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Операцію було завершено до 16 години 20 травня. 67 ешелонів з кримськими татарами були відправлені на схід, Середню Азію і на Урал. За даними Національного руху кримських татар, було вислано 238 500 осіб, з яких діти та жінки становили 205 900 осіб. В період депортації та перші роки вигнання кримські татари втратили 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду кримсько-татарського народу. Що ж стосується солдатів Червоної армії кримських татар, які з перемогою поверталися у 1945 році до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як їм відразу давали 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. Одним із найпоширеніших міфів про Крим у радянські часи була депортація кримських татар, а точніше її причини. І як писалося в офіційних документах, це рішення, тобто примусова депортація, мотивувалася співпрацею татарського населення з німецько-фашистськими окупантами та створенням націоналістичних батальйонів з числа кримських татар, які перейшли на бік ворога. На думку радянських та російських дослідників, ці 10 добровільчих батальйонів по 200-300 осіб громили партизанські бази, випалювали населені пункти та винищували їх мешканців. Кремлівські історики наводять конкретні цифри. Вбито 86 тисяч мирних жителів Криму. Ще 47 тисяч військовополонених нібито були
винищені кримськотатарськими націоналістами, а ось 86 тисяч людей було викрадено до Німеччини. І все це робили 10 татарських батальйонів по 200-300 людей. Особливо наголошувалося, що серед загиблих та полонених мирних жителів Криму були росіяни, українці, юдеї, греки та роми. Важливо було нав'язати ці псевдофакти, розпалити міжнаціональну ворожнечу, а найголовніше – не ставити запитання, звідки були взяті такі дані, оскільки рішення партії та їхня особиста статистика обговоренню не підлягала. Тобто це і стало причиною жахливої депортації. Але відразу наводимо довідку. Із 32 керівників підпільних організацій Криму 25 були кримські татари. Під час окупації німці розстріляли 12 тисяч кримських татар. За зв'язок з партизанами спалили на півострові 127 сіл, із них 102 лише кримсько-татарські. Серед кримських татар 7 героїв Радянського Союзу, один із них двічі. Героєм Польщі став кримський татарин Адаманов. Під час війни було 4 генерали, 85 полковників, 100 підполковників, 35 людей стали кавалерами Ордена Слави. 50 тисяч кримських татар під час війни були удостоєні високих нагород. Загинуло на фронтах 55-59 тисяч кримських татар. На боці ворога виявилося менше, ніж 1%. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було моральне та буквальне фізичне знищення нації. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей у вагонах для худоби вивозили до Середньої Азії та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Це був справжній геноцид кримсько-татарського народу. Голод 1921-23 років та репресії 30-х років забрали десятки тисяч життів з-поміж кримських татар. Вже тоді комуністичний радянський уряд готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». Можливим це стало з початком війни між СРСР та Німеччиною. І, як відомо, оборона Криму на самому початку війни зазнала повного фіаско. Вже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а провал партизанського руху був поставлений у провину кримським татарам. Річ у тім, що керівники цього самого партизанського руху в Криму, Макроусов та Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки за провал військової операції, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар з окупантами. У липні 1942 року Макроусов направив до Москви доповідну з дезінформації про те, що переважна більшість кримських татар гірської та передгірної частин пішла за фашистами. Можливо, саме тоді доповідну взяли до уваги. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. Те, що до депортації готувалося кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року народний комісар НКВС, він же Генеральний комісар Державної безпеки Лаврентія Берія та народний комісар НКВС Міркулов вже підписали цілком секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської АРСР від агентів шпигунських резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників батьківщини та активних посібників, ставлеників німецько-фашистських окупантів, учасників антирадянських організацій. Для забезпечення цієї масштабної акції перед її початком у Крим було перекинуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Вже призначили керівників майбутньої операції – Кобулова, Сірова, Сергієнка та Фокіна.
А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час кримської окупації 4-м українським фронтом було повністю звільнено від німецьких окупантів Кримський півострів. Здавалося, сама природа Криму святкувала довгоочікуваний день. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, у лавах яких було чимало кримських татар. Їм якраз дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу – льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зарадників, які боягузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Берія дав на розгляд Сталіну проект рішення Державного комітету оборони про виселення всіх кримських татар з території Криму з огляду на зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу. Тобто весь кримсько-татарський народ, від новородженого немовля до людини похилого віку, був звинувачений у співпраці з ворогом. Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень від дати Беріївського листа. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Знову ж таки, мені здається, що тут сукупність причин. Водночас, і колись мені це сказала моя мама, мені дуже сподобалось, що Сталін хотів якось виправдати окупацію 41-42 років, а Крим був окупований одним з найперших, як значна частина України. І як сказала моя мама, якби українців не було так багато, їх би спіткала доля кримських татар. Їх би так само всіх запакували і кудись вивезли. Просто це фізично не вдавалось, тому що українців було більше. Тому тут оце теж відвічне бажання імперії на когось перевісити відповідальність за свої злочини, тому що ця земля була віддана. Сталін вже хотів наступати, він не готувався оборонятися, тому так легко потрапили землі під окупацію. І, тобто, покарати цей народ, якого окупували, і таким чином здійснити депортацію. А ще можлива причина, мені здається, абсолютно достовірна, це ще й він боявся таких міцних етносів, які можуть чинити йому опір, і набагато легше було просто спробувати розчинити кримських татар серед інших народностей. І величезний героїзм народу в тому, що цього не вдалося, що кримські татари таки змогли зберегти і мову, і культуру, і пам'ять. І найголовніше пам'ять про цей злочин, що це тепер, на мою думку, таке щеплення перед ілюзіями і перед іншими цими пропагандою росіян. 11 травня 1944 року було складено та підписано постанову ДКО, яка стала офіційним обґрунтуванням депортації кримсько-татарського народу. У ньому докладно наводилися вигадки на кшталт шпигунсько-диверсійної діяльності кримських татар у глибокому тилу Червоної армії. Отже, варварську акцію призначили на другу половину травня. Інформація про підготовку такої великої кампанії, яка готувалася у звичайному для Кремля режимі секретності, просто не могла просочитися назовні. У Крим було стягнуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Почався поголовний перепис населення. Але насправді переписували лише кримських татар. Було уточнено та перевірено всі адреси проживання кримсько-татарських сімей у містах та поселеннях зі змішаним населенням. А в селах
населених лише кримськими татарами, розміщено військові підрозділи. Усього було відряджено до Криму 32 тисячі оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Враховуючи, що ще не припинилися воєнні дії, мирний народ не звернув належної уваги на людей у військовому. Навпаки, є факти, що місцеве населення з-поміж кримських татар запрошували цих бійців НКВС до себе додому та годували їх, бо люди не особливо розбиралися в підрозділах. Для них солдати Червоної армії та НКВС були однакові. Але потім ці ж саме люди прийшли до їх домівок з іншою метою. Отже, це було готово. Згідно з графіком депортації, вона мала розпочатися рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму 18 травня о 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися до будинків кримських татар і оголошували: «Іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу». У середньому давали на збори 15 хвилин, але насправді час, відпущений на збори, кожен старший групи відмірював за власним бажанням. У когось не було навіть і 15 хвилин. Напевно, не знайдеться стільки слів, щоб описати той стан, у якому знаходилися люди, які ще недавно пережили жахи німецької окупації. Люди були налякані, розгублені, не розуміли, у чому їх звинувачують, виселяючи з рідних домівок. Тут треба зауважити, що більшість кримських татар похилого віку взагалі не розуміли російську мову. Хтось встиг взяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. Їх заганяли на площі, вантажили в машини і до світанку не дозволяли їх покидати. А потім людей вивозили на найближчу залізничну станцію, а тут їх чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Свідки розповідають і про випадки фізичних знущань, коли людей могли побити солдати та кидати у вантажівки. Над вірою теж знущалися, відбирали Корани та кидали у вбиральні. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжкохворі, нетранспортабельні кримські татари. Їх фізично ліквідували. Все це відбувалося одночасно по всьому Криму. Тих, хто знайшов у собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Жорстокість солдатів доходила до того, що мешканцям цілих сіл офіційно оголошували, що вони будуть поголовно розстріляні. Люди вже прощалися один з одним. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, були відправлені в Середню Азію та на Урал. І це був справжній ад на колесах. За кілька днів Крим збезлюдів, осиротів. З корінням був вирваний народ, якого виростила кримська земля. Спустіли будинки, що зберігали дух і тепло своїх сімей. Мародерство у ці місяці були дуже популярним заняттям у Криму. Наприклад, солдати, що нещодавно захисники, дійшли до того, що, пограбувавши будинки, посилали трофейні речі поштою до себе додому прямо з Криму. Сьогодні, на жаль, ми не дізнаємося ніколи, скільки насправді знайшлося любителів поживитися на чужому горі. На жаль, нам невідома точна цифра загиблих у дорозі людей та в перші роки заслання. Але за даними Національного руху кримських татар, за період депортації та перші роки заслання кримсько-татарський народ втратив 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду проти кримсько-татарського народу, який завдав незворотних наслідків. Що ж стосується солдатів Червоної армії, кримських татар, які поверталися у 1945 році з перемогою до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як тут їм давали рівно 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом все і скінчиться.
18 травня 1944 року Крим пережив жахливу трагедію. Його корінний народ, кримські татари, були депортовані і вже кілька місяців перебували у Середній Азії та на Уралі. Керівництво НКВС вже прозвітувало Сталіну про виконану спецоперацію зачистки Криму від кримсько-татарських зрадників та пособників Гітлеру, за що отримали нові зірки на погонах. Тепер стояло непросте завдання – очистити, стерти з пам'яті все, що нагадувало би в Криму про кримських татар. Перейменувати населені пункти, знести історичні пам'ятки, повністю переписати історію та знищити з пам'яті інших мешканців Криму будь-яке нагадування про колишніх сусідів. Словом, щоб ніщо не нагадувало про присутність корінного народу. А ось на Рабатській стрілці життя йшло своєю чергою. Про її нечисленне населення кримських татар просто забули, бо вважали стрілку нежитловою. У вересні 1945 року місцева влада випадково виявила своє недопрацювання. Це було кілька крихітних рибальських селищ. У них спокійно жили кримські татари. Ловили рибу, обробляли землю, словом, вели звичайний спосіб життя і навіть не підозрювали, що їх земляків давно вже вислали до Середньої Азії та Уралу. Про це одразу повідомили Богдану Кабулову, одному з активних організаторів сталінських репресій та головному учаснику депортації кримських татар. Останній розумів, що таке недопрацювання не може для нього залишитися безкарним і наказав за 2 години очистити Арабатську стрілку. Але як саме очистити стрілку, Кабулов не уточнив. Тоді хтось із працівників місцевого самоуправління знайшов вихід. Кілька десятків людей, чоловіків, жінок, людей похилого віку, дітей зібрали на одній із пристаней, занурили в трюм старої баржі та відбуксували її до середини Азовського моря. Потім відкрили кінгстони, закрили верхні люки, і баржа повільно пішла на дно. Поверхню моря ще кілька годин бороздив катер конвою, щоб раптово ніхто не всплив. Але морська гладь була мертва, як і ті, хто в ній залишився. Про цю історію через багато років докладно розповів один із учасників цієї жахливої трагедії, тоді ще солдат НКВС. Рано вранці, 18 травня 1944 року, з Криму було насильственно депортовано весь кримсько-татарський народ. За кілька днів дикою варварською акцією, влаштованою кремльовською потворою на ім'я Сталін, півострів обезлюдів. З корінням було вирвано народ, який народився, формувався і століттями жив на своїй землі. Осиротіли будинки, що зберігали пам'ять, дух та тепло своїх господарів. Втратили за один день свою родину і домашні тварини. Однак довго кримсько-татарські будинки не пустували. Не встигли їх покинути сім'ї, як туди відразу вдиралися солдати НКВС і грабували. Мародерство у ці місяці було дуже популярним заняттям у Криму. Солдати НКВС дійшли до того, що, пограбувавши будинки, висилали трофейні речі поштою додому. На зміну простим солдатам, які обмежувалися лише посудом, постільними речами, одягом, прийшли секретарі РК ВКПБ, голови виконкомів, міськкомів, райвиконкомів, радгоспів та колгоспів, завідувачі фінансових відділів, адвокати, навіть директор Ялтинського театру. Цьому інтелігентному прошарку вдалося привласнити більш значніші речі. Музичні інструменти, патефони з пластівками, дорогі посуд,
книги, килими, ковдри, дорогі ювелірні прикраси, швейні машини, модні на той час нікельовані ліжка, письмові столи, добротні меблі та інше. Хто знає, може ще і нині кримсько-татарські речі прикрашають будинки тих мародерів, які брали участь в операції депортації. Першого дня після депортації кримських татар, попри заборону наближатися до будинків спецпереселенців, першими потяглися ще недавні сусіди. Хтось з жалем, адже в хлівах залишалися тварини, котрі потребували догляду, а хтось із почуттям легкої наживи. Про продовольчі запаси говорити не доводилося після недавньої окупації, а ось предмети домашнього вжитку були добротні. Спочатку забрали худобу, яку ще не встигли відвести до колгоспів, а потім дісталися і до будинків. Знов ж таки, хтось забрав особисто дорогі речі, зберігаючи їх роками, сподіваючись передати їх господарям, а хтось навпаки. Сьогодні ми вже не дізнаємося ніколи, скільки знайшлося любителів поживитися на чужому горі. До осені 1944 року майна корінного народу вистачило і переселенцям із Краснодарського та Ставропольського країв, Воронежської, Курської, Орловської, Тамбовської, Ростовської, Смоленської та інших областей. Їх завозили до Криму та заселяли до порожніх будинків кримських татар. Саме вони та їх нащадки через 50 років були проти повернення кримських татар на історичну батьківщину. Адже вони вважали, що кримські татари потребують повернення своїх будинків. А розлучатися з чужим майном їм дуже не хотілося. Bu sene Kırım Tatar halkının sürgün etilinin 81 yıllığı anıla. Bu sadece bir tarihi vakıya değil. Bu her bir Kırım Tatar Korantanın yüreğinde kanagan bir yaradır. Bu felaketini akılımızda tutmak mühimdir. Çünkü bu büyük bir zulüm ve adaletsizlik misalidir. Ve bunun bir daha tekrarlanması için bu facianı hatırlamak şarttır. Bu tarihi günün unutmaması için onu yalnız bir gün değil, yıl boyunca hatırlamak gerek. Mekteplerde öğretilmeli, kitaplar yazılmalı, filmler çekilmelidir. En mühimi ise halkın hakkını korumak. Onun öz yurduna kaytığı için serbest şekilde dinini yaşaması, ana dilinde laf etilmesi ve kimliğini saklaması için görüşmek gerek. Sürgün binlerce insanın hayatını bozdu. Halkını vatanından ayırdı. Nesillerinin yok olmasına sebep oldu. Ama bu bizim imanımızı ve izzetimizi kıramadı. Bu facianın hatırası bizge kuvvet verir. Ve bizni adalet için mücadele etmeye ruhlandıra. Bu hatıra canımızın zirhidir. Bu hatıra ruhumuzun kalkanıdır. Mücadelemiz devam etti. Цього року минає 81 рік з дня депортації кримсько-татарського народу. Це не просто історичний факт. Це жива рана, яка досі болить в серці кожної кримсько-татарської родини. Пам'ятати про цю трагедію важливо, бо вона приклад великої несправедливості, яка не повинна повторитись. Щоб ця дата не зникла з нашої пам'яті, важливо згадувати про неї не лише один раз на рік. Важливо говорити про неї в школах, писати книжки, знімати фільми. А найголовніше – боротися за права народу, за його право повернення додому, за право говорити рідною мовою, вірити бути собою. Депортація зламала долі, відірвала народ від батьківщини, знищила покоління. Але вона не змогла знищити нашу віру та гідність. Саме ця пам'ять про трагедію сьогодні дає нам сили
продовжувати боротьбу за справедливість. Ця пам'ять, наша духовна броня, ця пам'ять, наш духовний щит, наша боротьба продовжується. Історія кримсько-татарського народу має багато світлих сторінок, але є й такі, які досі болять. Одна із найстрашніших – депортація 1944 року. Це була не просто примусова акція, це була спроба знищити народ як явище. Коли на фронтах Другої світової війни гинули тисячі кримських татар, вдома, в Криму, готувалася зрада. Під покровом секретності в Кремлі вирішувалася доля цілого народу. Але ця історія почалася ще задовго до війни. Перші удари радянської влади кримські татари відчули ще у 1921-23 роках. Страшний штучний голод забрав десятки тисяч життів. У 1930-х почалися репресії, арешти, заслання, розстріли. Вже тоді стало зрозуміло, радянський уряд готував програму «Крим без кримських татар». Коли восені 1941 року Крим захопили німецькі війська, партизанський рух на півострові зазнав поразки. Командири цього руху Макроусов та Мартинов намагалися виправдати свої провали, звинувачуючи кримських татар у співпраці з нацистами. Так народився міф, що кримські татари нібито масово стали на бік ворога. У липні 1942 року Макроусов навіть надіслав до Москви доповідну, в якій писав, що більшість татар гірських районів пішла за німцями. І хоча це була відверта брехня, згодом її використали як привід для депортації. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції 4-й Український фронт повністю звільнив від німецьких окупантів Кримський півострів. Після жахів війни люди поверталися до своїх домівок, відновлювали зруйновані будинки, сади, двори, повертали землю до життя. Вони вірили, що найгірше вже позаду. Кримсько-татарські родини зустріли цю весну як нове життя. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, серед яких було чимало і синів Криму кримських татар. Їм якраз і дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників, які боєгузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. 13 квітня 1944 року був підписаний секретний наказ НКВС. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської РСР від агентів, шпигунських, резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників Батьківщини. Це була офіційна назва майбутньої депортації. Але за словами про шпигунів та зрадників ховалося одне – бажання знищити корінний народ Криму. На виконання наказу було кинуто війська НКВС. Ці військові частини розмістили в кримсько-татарських селах. Люди не розрізняли частини чи підрозділи НКВС чи регулярна армія. Для них були всі солдати-визволителі. Тому їм раділи, їх запрошували до своїх домівок, годували, не підозрюючи, що це не захисники, а майбутні кати. І ніхто не звертав уваги на те, що частина цих солдатів не воювали, а описували майно, переписували виключно кримських татар, оглядали подвір'я. Усе під прикриттям секретності. 10 травня Сталін отримав проект постанови про виселення кримських татар. Причина вигадана. Нібито весь народ зрадив СРСР. Вже наступного дня, 11 травня, Державний комітет оборони СРСР офіційно затвердив цю постанову. У ній йшлося не про конкретних осіб, а про весь народ. Від немовлят до літніх людей. Усіх оголосили зрадниками.
Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримськотатарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Але поки що більш-менш обґрунтованої відповіді немає. Можна зробити лише попередні висновки. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити його у пособництві німцям. У Криму все було готове. Понад 32 тисячі бійців НКВС чекали наказу. І він надійшов. Рано вранці, 18 травня 1944 року, день, коли почалася одна з найтемніших сторінок в історії Криму. Майже одночасно, 18 травня, о 4 годині ранку, по всьому Криму трійки на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися в будинки кримських татар. Вони оголошували: іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. Люди мали на збори всього 15 хвилин. Багато хто навіть не встиг зібратися, деякі не мали часу навіть на мінімальні речі, а деякі взагалі не розуміли, чому їх виселяють. Особливо це було важко для старших людей, які часто не володіли російською мовою. У паніці вони забирали лише дрібниці. Вони були налякані та розгублені, не знаючи, чому їх звинувачують і куди їх відправляють. Сім'ї змушували збиратися на площах, де їх вантажили в машини. До світанку їм не дозволяли покидати ці місця, а потім відправляли на найближчу залізничну станцію. Там на них чекали вагони, призначені для перевезення худоби. Свідки згадують, що часто солдати били людей і кидали їх у вантажівки. Багато хто з тяжкохворих кримських татар не дожив до депортації. Їх фізично ліквідували ще до того, як відправити в ешелони. Це жахіття відбувалося одночасно по всьому Криму. Люди, які намагалися чинити опір, були розстріляні на місці. 67 ешелонів з кримськими татарами вирушили до Середньої Азії та на Урал. Шлях до місць заслання тривав кілька тижнів. Людей перевозили в умовах крайнього дискомфорту, у переповнених вагонах, без їжі та води, в найгірших санітарних умовах. Дорога була настільки важкою, що багато людей помирали від хвороб, виснаження та голоду. Це були тижні неймовірних страждань, коли вагон став для них справжнім пеклом. По прибуттю на нові місця в Середню Азію та на Урал на депортованих чекав ще більший жах. Вони потрапляли в місця, де не було житла і достатніх умов для життя. У місцях заслання вони стали чужими усьому – культурно, соціально і навіть фізично, опинившись за тисячі кілометрів від рідної землі. Їх чекала виснажлива праця в колгоспах та на підприємствах, де вони фактично стали дешевою робочою силою. Перші роки депортації минули під знаком постійних принижень та репресій. Невідомо точне число загиблих у дорозі або в перші роки заслання. Однак, за даними Національного руху кримських татар, народ втратив 46,2%. Наслідки цієї трагедії важко переоцінити. Це був справжній геноцид, що залишив глибокий слід в історії кримськотатарського народу. Що ж стосується кримськотатарських солдатів, які повернулися з перемогою в 1945 році додому. Вступаючи на рідну землю, вони отримували наказ. У них було рівно 24 години, щоб залишити Крим і вирушити до Середньої Азії. Трагедія 18 травня 1944 року стала безповоротним ударом для кримськотатарського народу.
Мокре каміння, мокре, слизьке каміння. Тисячі літ заховались в кипучих штормах. Скелі одвічні втомились від розуміння, що батьківщини на їх батьківщині нема. Серед ночі у двері голосно грюкнули. Солдати казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі. Люди були налякані, розгублені. Сльози, стогони, крики і потяг рушив. Зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Ці спогади кримських татар – свідчення найбільшої трагедії, що сталося з цим народом у травні 1944 року – депортації. Це свідчення намагань московської влади морально та фізично знищити щонайменше 200 тисяч корінних жителів Криму, яких переселили у віддалені частини Совєтського Союзу. Аби вони розчинилися, зникли і ніколи не могли відповісти на питання, чий насправді Крим. Упродовж десятиліть цей злочин совєтської влади замовчувався, залишившись безкарним. І досі мало хто знає, що це злодіяння росіяни готували упродовж сторіч. Та про все по порядку. 1768 рік. Кримське ханство, а саме так тоді називалася держава кримських татар, у союзі з Османською імперією розпочинає війну з імперією російською. Російські війська опиняються на території півострова і залишаються там навіть після підписання мирного договору. Півострів був важливий для Петербурга як в економічному, геополітичному, військовому, так і в психологічному аспектах, як символ розширення імперії. Тому вже за кілька років Росія провокує народне повстання проти кримського правителя, хана Шагіна-Гірея, якого самі ж московити привели до влади всупереч рішенню мешканців Криму. І під приводом допомоги у придушенні цього повстання Росія вводить додаткові війська на півострів. А далі одразу оголошує, що півострів Кримський, Тамань і вся кубанська сторона прийняті під російську державу. Так для кримських татар починається період окупації, який увійшов в їхню історію під назвою «Чорне століття». Та кримці не мали наміру так просто підкоритися окупаційній владі. Півострів вибухає збройними повстаннями. Для боротьби з ними росіяни вводять каральні загони. Повстанців та їхні сім'ї репресують. За перші роки окупації було знищено понад 30 тисяч кримських татар. Однак самої грубої сили для зросійщення корінного народу Криму недостатньо. Тому Росія вдається до одного з найулюбленіших своїх методів ведення гібридної боротьби – переписування історії. Імперські історики отримують від цариці Катерини II завдання виправдати окупацію Кримського ханства і довести, що в кримських татар немає підстав претендувати на особливі права в Криму. Імперські фальсифікатори беруться до вирішення цієї ідеологічної задачі. Отож дано. Упродовж тисячоліть у Криму поєднуються історичні траєкторії багатьох народів і племінних союзів. Усі вони закладають фундамент майбутньої нації кримських татар. Саме вони із середини 15 століття стають провідною етнографічною групою на території півострова. Хан Хаджи І Гірай об'єднує навколо себе могутні та впливові роди кримської знаті та створює нову незалежну державу – Кримське ханство. Російські історики-фальсифікатори беруть ці факти, пропускають через ідеологічну імперську машину і на виході світ отримує нову версію кримської історії. Нібито Кремль – це нащадки ординців, які прийшли на півострів у першій половині 13 століття як завойовники, а отже й корінними бути не можуть. Паралельно з пропагандистською машиною працює репресивна. Вона має на меті створити такі нестерпні умови для Кремля, аби вони самі залишили батьківщину. Кримські татари – мусульмани за віросповіданням, зізнають утисків і в релігійному житті. Окупанти ліквідовують мечеті, під проводом особисто князя Потьомкіна масово забирають у Кремля право власності на їхні землі, на яких, за наказом цариці, кожен дворянин мав поселити своїх кріпаків. Мета проста – якнайбільше заселити окуповані землі російськими підданими. Так кримські татари на власній землі опиняються в статусі безземельних наймитів.
Місцевому населенню заборонялося користуватися лісами, з них вимагали плату за використання гірських лугів, води, пасовищ, заготівлю дров і сіна, насильно відбирали будинки. Все це викликає кілька хвиль масових еміграцій Карамла до сусідньої Османської імперії, що стало справжньою демографічною кризою для народу. Надію на відродження державності йому дарує нова війна між Російською та Османською імперіями. Втім, військові дії були млявими і закінчились підписанням мирного договору, за яким Північне Причорномор'я, зокрема й Крим, залишалося за Російською імперією. Держава-окупант ще більше посилила тиск на Карамла, аби остаточно вижити їх з власної землі. Міністр внутрішніх справ Росії граф Кочубей віддає розпорядження масово роздавати кримським татарам паспорти на виїзд. Над Карамле нависла загроза примусової депортації. Однак катастрофі запобіг генерал-губернатор герцог Рішельє, який прибув до Криму з Одеси. Він зупинив депортацію. Та не з емпатії до кримських татар, а з практичних міркувань. Адже корінне населення мало багатовіковий досвід ведення сільського господарства на цій посушливій землі. Без них Крим перетворився б на пустку. Тому Рішельє склав докладний звіт для уряду, і вже наступного року видачу паспортів призупиняють. Натомість посилюють тиск на Карамле. Окупанти запроваджують непомірні побори. Із бібліотек, мечетей, закладів освіти, приватних книжкових зібрань і будинків кримських татар вилучають усі книги і рукописи, оголошують забороненою літературою та спалюють. Знищують і прикладне мистецтво кримців, руйнують архітектурні пам'ятки, перейменовують міста та великі селища. Все це посилює напругу. Російська окупаційна влада починає остерігатися збройного бунту, а з початком Кримської війни – переходу кримських татар на бік союзних військ противника. Російська влада вдруге готує план депортації мешканців із узбережжя Криму у далекі губернії імперії. Його втіленню перешкоджає тільки те, що армія союзників висаджує морський десант у Євпаторії. Кримські татари опиняються в центрі доленосних для батьківщини подій. У лютому 1855 року нерегулярні кримсько-татарські частини взяли участь у боях під Євпаторією, відбивши російські війська. Зрештою, Російська імперія програє війну за панування на Близькому Сході та Балканах. За умовами мирного договору їй заборонено мати військовий флот та арсенали у Чорному морі. Але, на превеликий жаль для Карамле, Крим лишається у складі Російської імперії. Кримські татари знову масово покидають батьківщину. Ця величезна хвиля імміграції не припиняється аж до початку ХХ століття. А воно, в свою чергу, створило нові виклики. Революція та громадянська війна в Російській імперії, утворення СРСР, прихід до влади більшовиків. Утім, інтереси вже Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки і ця влада не враховувала. За коротким періодом національного розквіту Карамле слідували сталінські репресії 1937 року, коли було фізично знищено більшість кримсько-татарської інтелігенції. Кожного, хто міг завадити планам комуністичного уряду. А він уже тоді готувався реалізовувати бажаний сценарій – Крим без кримських татар. Це стало можливим із початком війни між СРСР і Німеччиною. Радянська оборона Криму зазнала повного фіаско. Уже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а в провалі партизанського руху звинуватили кримських татар. Керівники цього самого партизанського руху в Криму Олексій Мокроусов і Серафим Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар із окупантами. Насправді ж, за роки Другої світової війни у лавах Червоної армії відслужили близько 16 тисяч Карамле. Щонайменше 5 отримали звання Героя СРСР, а льотчик Амітхан Султан, який збив 30 ворожих літаків, став двічі Героєм Радянського Союзу.
Та незважаючи на це, щойно півострів було деокуповано від німецьких військ, на розгляд Сталіну було подано проєкт виселення всіх кримських татар із території Криму з огляду на зрадницькі дії проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого їх проживання на прикордонній околиці Радянського Союзу. А простіше, весь кримськотатарський народ від новонародженого до літньої людини звинуватили в колабораціонізмі. Кармали святкували звільнення, не підозрюючи, що з ними станеться вже за тиждень і який злочин проти них готують. За різними даними, на півострів було відряджено від 25 до 32 тисяч оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Увечері 17 травня 1944 року до Сімферополя прибуло багато вантажівок. Тоді ж у місті з'явилося безліч вояків. Ми, маленькі хлопчики, бігали по вулицях, рахували та збилися з рахунку. Чи могли ми уявити, для чого вони? Именем советской власти за измену Родине вы выселяетесь в другие районы Советского Союза. Я прокинувся і побачив, як офіцер сердито читає щось на папері моїй мамі. Перед нею стояли двоє солдатів. Вони поспішали і казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі. Людей загнали на цвинтар, з усіх боків оточений кулеметами. Дітей стали забирати від батьків, говорячи, що старших розстріляють, а дітей відправлять до дитячих будинків. Так їх тримали окремо близько 3 годин. За цей час деякі матері збожеволіли. Приїхали машини і нас вивезли на околицю міста, на вокзал. Сльози, стогони, крики і потяг рушив. Коли ми перетинали кордон Криму, всі в потязі співали. Співали і плакали. Мама розповідала, що до Уралу ми витратили не менше 3 тижнів. Поїзд зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Коли дізналися, що там минулого року посаджена картопля, то ходили по тих місцях і шукали її. Торішню, мерзлу картоплю. Це лише деякі спогадів кримських татар, депортованих із Криму, вирваних із землі, з якою зрослися протягом віків. Операцію завершили до 16-ї години 20 травня. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, відправили на схід, до Центральної Азії та на Урал. Кожному, хто мав мужність чинити спротив, розстріл. Тяжкохворим, чи як їх тоді називали, нетранспортабельним – розстріл. Дорогою до ешелонів солдати НКВС перемішували деякі сім'ї. Щоб до одного вагона не потрапили всі родичі, навіть сусіди. Вагони після худоби або військовополонених, на підлозі солома, змішана з кінським послідом, дахи, розпечені під палючим травневим сонцем. У кожному до 200 людей. Вони гинули від стресу, задухи, антисанітарії, відсутності води, мертві впереміж з живими. У найкращому разі тіла прикопували вздовж залізничних шляхів. У найгіршому солдати просто викидали їх з вагонів. Коли ж після кількатижневої дороги кармали доставляли до місць призначення, їм, звинуваченим у зраді батьківщини, для проживання виділяли сирі землянки, сараї чи бараки, непридатні для життя. А вже наступного дня гонили на важкі примусові роботи – бавовняні поля Узбекистану чи Уральський лісоповал. І під страхом смерті ніхто не мав права залишати місця заслання. Точна кількість жертв депортації з Криму невідома. За даними самоперепису, проведеного Національним рухом кримських татар, всього у 1944 році з Криму було депортовано щонайменше 200 тисяч кармла. Однак дослідники наполягають, реальна цифра може бути вдвічі більшою. Унаслідок цієї спецоперації під час переселення й у роки заслання загинуло понад 46% кармла. Крим осиротів. Його було кинуто на поталу мародерам. До російської глибинки поштою поїхали трофейні речі, здобуті бравими совєтськими солдатами. Крим осиротів.
Було знесено його історичні пам'ятки, зачинено кримськотатарські школи, музеї, наукові інститути, знищено понад 1500 бібліотек і цілі кладовища. Традиційні для кримських татар кам'яні прямокутні надгробки совєти використовували у будівництві будинків, сараїв, огорож та тротуарів. Крим осиротів. На місце тих, хто про нього дбав, прийшли тисячі етнічних росіян, на користь яких було відчужено десятки тисяч будинків та господарств кримських татар. Та замість того, щоб відновлювати Крим, переселенці його ще більше знищували. Руйнували природний і культурний ландшафт. Багаторічні плодові дерева і виноградники використовували як дрова. Ще гірша ситуація склалася з традиційною кримськотатарською системою водопостачання. Росіяни не вміли за нею доглядати та очищувати. Із сотень невеликих фонтанчиків у містах та селищах вціліли одиниці. Старовинні колодязі та джерела у передгір'ях і горах були засмічені. Дуже швидко Крим почав перетворюватись на безводну пустелю. Перед владою постало серйозне питання термінового виправлення ситуації, що загрожувала економічною та екологічною катастрофами. Так було вирішено побудувати Північно-Кримський канал та запросити до Криму українських селян із південних регіонів, які добре знали, як обробляти чорнозем. Саме це і стало однією з головних причин того, що Крим 1954 року було передано під юрисдикцію Києва. А тим часом, через 10 років після депортації кримці наполегливо домагалися відновлення своїх прав, бажаючи повернутися на батьківщину. Проте більшість із них змогла зробити це лише після розпаду СРСР. І щойно це сталося, в Сімферополі розпочав свою роботу другий національний з'їзд – Курултай, який ухвалив декларацію про національний суверенітет кримськотатарського народу і обрав свій уряд – Меджліс. Саме тоді кримські татари самовизначилися бути у складі незалежної України. Та, на жаль, минуло трохи більше, ніж 20 років, і імперський покруч знов простяг свої руки до Криму. У 2014 році півострів спіткала нова російська окупація. І одразу запрацювала перевірена століттями репресивна машина. Знов почалося безжальне викорчовування кримськотатарської самобутності. Всі громадські організації, медіа та релігійні об'єднання зобов'язали перереєструватися за російськими законами. Діяльність незгодних була припинена. Кримськотатарську мову знов почали витісняти із системи освіти та публічної сфери. Меджліс, найвищий представницький орган кримськотатарського народу, був оголошений екстремістським та заборонений. Ті мешканці півострова, які не захотіли вписуватись у концепцію російського Криму, мали два варіанти вибору. Перший – виїхати. Крим покинули від 60 до 100 тисяч жителів, щонайменше 30 тисяч із них – Кремла. Другий варіант – залишитися і боротися. Так, через 80 років після депортації в домівки Кремли знов прийшли непрохані гості. З обшуками, викраденнями, арештами, терором. У 2016 році Парламентська асамблея Ради Європи у своїй резолюції констатувала, що репресії, які вчиняє російська влада щодо кримських татар, становлять загрозу самому існуванню цього народу. Після початку повномасштабної війни 24 лютого 2022 року репресії та терор у Криму лише посилюються. Одним із найпідступніших методів репресивної політики щодо кримських татар стала так звана часткова мобілізація. Лише у перші дні повномасштабної війни повістки отримали понад 1500 кремле, що грубо порушує Женевську конвенцію і є воєнним злочином. Це викликало нову хвилю виїзду кримських татар із території півострова. Знову. Із початком повномасштабної війни Росії проти України півострів, що пережив депортацію свого корінного населення, за гіркою іронією, сам став плацдармом для подальших депортацій українців. У 21 столітті вони змушені проходити фільтраційні табори, допити, катування. У них відбирають документи та примушують до зміни громадянства. Щодня Україна продовжує боротьбу з агресором. Щодня розпорошені по світу українці й кримські татари жадібно хапаються за новини з дому, а особливо з Криму. Бо знають, звільнення півострова стане ключем до звільнення всієї України.
Країни, в якій не буде місця нетерпимості, де кожен народ розквітне у власній самобутності. Кожен з нас вірить, що настане момент, коли з української землі врешті підуть окупанти, а не ті, хто жив на ній упродовж століть. Bir kun biz yurtqa jumlamiz qaytajaqmiz. Siz xatırlarsız, mecbur olacaksınız. Ne yerlerden siz kelib chiqqansiz? Nasıl, mında davetsiz buyurgansız? Qaytgan vaqtda jumlamiz qaytajaqmiz. Çölde, dağlarda şen bayram yapacakmiz. Sizin fermanlar, tayaqlar, hukumni biz çalgı ve oyunмен yo'qqa deviramiz. Xalqini butunlay jazoga uğratmak sizga naletli bir şen oyuncak. Qaytgan kunimiz toprağım ses berirsin. Ruhlar, tanrılar bir yerge ketirirsin. Uzaq bu yolni bir umutmen kechganmiz. Avdet olmaqni bir menzil deb etganmiz. So'nggi daqiqaga jayminadik biz. Bir kun qaytajaqmiz yurtqa hepimiz. Хвала Аллаху, який встановив у світі створене ним справедливість, аль-адль, а несправедливість зульм, проголосив темрявою, що затьмарює шлях. Шановні брати, немає в нашій релігії місця для зульму, місця для несправедливості. Відняти у людини право, принизити її гідність, зруйнувати її дім, знищити її ідентичність. Усе це форми зульму, брати мої. Який Аллах, субханаху ва та'аля, сурово заборонив, за що він буде карати сурово в судний день. Аллах, субханаху ва та'аля, каже в своїй книзі «Ба'да а'узу білляхі мінаш шайтанір раджім». وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Не думай, що Аллах не помічає того, що роблять тирани, нечистивці. Він дарував їм відстрочку до того дня, коли застигнуть погляди. А пророк, саллаллаху алейхи вассалям, каля набій, саллаллаху алейхи вассалям, «Іттаку зульма, фа інна зульма зулюмат йовма ал-қияма». Остерігайтеся зульму, бо зульм стане
темрявами в день Воскресіння. Ба більш, брати мої, Аллах Субханаху ва Та'аля встановив зульм собі забороненим. І в цьому є велике значення, глибокий смисл. В хадісі Кудсі قال الرسول قال الله يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Сказано саме так. О мої раби, воістину я заборонив собі зульм, несправедливість, і зробив його забороненим між вами. Тож не чиніть несправедливості одне одному. Брати мої, нащадки тих, хто у травні 1944 році, я зараз маю на увазі саме кримських татар і депортацію кримських татар. Але від цієї депортації, від цього зульму насправді постраждали всі народи. Малі народи, мусульманські народи, народи Кавказу, чеченці, інгуші. Брати мої, ті, хто був зірваний з своєї землі, матері без дітей, діти без батьків, тіла без могил, душі без права на спокій. І це насправді не лише історія, яку треба згадувати раз на рік. Це насправді історія, як я вже сказав, не тільки кримських татар. Це історія Кавказу всього. Це історія чеченців, інгушів, балкарців, історія турків-месхетінців. І навіть азербайджанців. Депортація, насправді, якщо брати в сучасному розумінні, що це таке, це вершина зульму з точки зору релігії, якщо її розглядати. Це не просто географічне переміщення, може хтось сказати, взяли, виселили людей з одного місця в інше. Це спроба стерти їх з історії. Спроба забрати у них пам'ять, мову, віру, а насправді так і було. Але пам'ять – це не лише смуток, це не лише день скорботи, це не просто скорбота. Пам'ять насправді, брати мої, віруючі, це духовна броня, це духовний щит. Ми згадуємо не лише злочини, хоча ми маємо їх пам'ятати, що знов не допустити. Ми згадуємо тих, хто віддав своє життя в дорозі вигнання, хто помер у холодних ешелонах, у голоді, холоді, приниженні, самотності. І це все наші дідусі і бабусі. Іншаллах, ми кажемо, вони шахіди на шляху Аллаха. Тому що, قال النبي صلى الله عليه وسلم, الشهداء خمسة, المطعون والمبطون والغرق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. Свідки за віру шахіди. 5. Той, хто помер від чуми, той, хто помер від хвороби живота, хто потонув, хто загинув під завалами, і той, хто загинув на шляху Аллаха. Ми згадуємо і тих, хто вижив. Дідусів, бабусів, які не зламалися. Які в Середній Азії залишились просто на землі, жили в землянках, рили землю. Жили в землянках і будували своє нове життя. Ми згадуємо тих, хто причетний до цього, хто звершив цей зульм. Бо імена катів, тиранів теж мають бути записані, щоб ніхто не зміг сказати, ми не знали. Бо згадка про злочинців – це теж частина справедливості. Бо Всевишній Аллах каже, ذَلِكَ
وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَانْتَصَرَ مِنْهُمْ وَلَكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ. Так, якби Аллах побажав, то помстився би їм сам, але Він прагне випробовувати одних із вас іншими. Вчинки тих, які ведуть боротьбу на шляху Аллаха, Він ніколи не зробить марним. Через всю цю пам'ять, побратими і віруючі, про шахідів, про свідків, про злочинців, до нас насправді приходить сила, приходить бажання через цю пам'ять. Бажання боротися, бо той, хто пам'ятає, він вже не раб. Він вже не раб. Бо й той, хто пам'ятає, він здатний боротися. Аллах Всевишній каже: وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. Та нагадай їм про дні Аллаха, воістину в цьому знамення для кожного терплячого, вдячного. Як було вже сказано, брати мої, ми не єдиний народ, який пережив вигнання. Наші брати, чеченці, інгуші, балкарці, турки-месхетінці, всі народи Кавказу, вони відчули, що таке катування, що таке зульм, що таке вагони смерті, ешелони катів. Почули мовчання світу. Усі ці депортації насправді пляма на сумлінні людства. І саме тому ми не маємо права мовчати, забувати про це. Коли сучасна Росія, зараз, якщо ми кажемо про сучасність, знову Росія чинить зульм тут вже, в Україні, проти людяності. Але Аллах, субханаху ва та'аля, Він справедливий і ніколи несправедливість не триматиме вічно. І так і є, і так і буде. Ми сьогодні свідки нової фази, бі'ізніллах. Коли Україна виборює свою свободу. Ми свідки нової фази, коли Росія вторгнулася в Україну. І знову прийшов цей зульм, про який ми говоримо. Знову ми бачимо депортації, зникнення, катування. Знову наші народи проходять через цей біль. Але в цьому разі ми не мовчимо, в цьому разі ми боремося. І виборюємо це, як нам наказує Всевишній Аллах. Бо наша боротьба – це боротьба насправді за справедливість. Боротьба за правду, боротьба за право вернутися до свого рідного дому. Ми насправді не прагнемо помсти. Ми прагнемо відновлення справедливості. Ми прагнемо через цю боротьбу очищення. Ми прагнемо через цю боротьбу гідного життя майбутніх наших поколінь, гідного життя наших дітей. قال الله تعالى وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. Боріться ж на шляху Аллаха гідною його боротьбою. Він обрав вас і не зробив у релігії жодних труднощів. Такава релігія Ібрагіма. Вашого батька, він назвав вас мусульманами ще раніше у цьому Корані, щоб посланець був свідком для вас, а ви були свідками людям. Звершуйте молитву, давайте закят і тримайтеся за Аллаха. Він охоронець ваш. Прекрасний охоронець, прекрасний помічник. Слава Аллаху, який створив нас, брати мої, різними народами, і який об'єднав нас усіх під знаменем «Ла іляха іллаллах». О віруючі, о мумма Мухаммада, широка, багатогранна, яка простягається насправді від індонезійських островів, уявіть собі, де Індонезія, до африканських пустель.
від Карпатських гір до Мекканської долини, якщо брати цю географію. Мусульмани завжди були різними народами, з багатою палітрою, з відмінностями, різні мови, різні культури, різні географії, але серця – те, що б'ється тут. Серце одне. Іноді ми не розуміємо один одного. Насправді так і буває. Ми не розуміємо один одного. Не чуємо болю іншого. Але хіба не сказав Аллах Субхану ва Та'аля: «Інна хазіхі умматукум уммату вахіда, ва ана раббукум фа'будун». Воістину ця ваша умма громада, умма єдина, а я ваш Господь, тож поклоняйтеся мені. Тому, якщо цей момент наступає в нашій голові або в нашому серці, коли таке буває, треба завжди пам'ятати, ми не маємо дозволити цим відмінностям стати нашими бар'єрами. قال الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. О люди, воістину, ми створили вас із чоловіка та жінки, зробили вас народами та племенами, щоб ви знали одне одного. Воістину, найшановніші спосеред вас перед Аллахом, найбільш богобоязливий. Воістину, Аллах всезнаючий, всевідуючий. Ми маємо будувати єдність не лише на словах, а на справах. Настільки, наскільки це можливо. Об'єднувати зусилля в боротьбі за збереження нашої віри, за права пригнічених, за відновлення справедливості. І в центрі цієї єдності слова, які ніколи не можуть втратити сили. Їх не стерти, їх не зламати. І це слова «Ла іляха іллаллах». Немає Бога гідного поклоніння, крім одного Аллаха. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Той, чими останніми словами будуть «Ла іляха іллаллах», увійде до раю. Таким чином, брати мої, навіть якщо є відмінності, навіть якщо є непорозуміння, навіть якщо таке є, треба завжди пам'ятати, що дах, який об'єднує нас, наш спільний дах – це наш іман, це віра, це слова «Ла іляха іллаллах». Саме ці слова об'єднують нас. Всіх нас, ким ми б не були, саме ці слова повинні бути нашою метою, кінцевою метою. Ми повинні піднімати ці слова, відстоювати їх настільки, наскільки ми можемо це робити в конкретній географії, в конкретному місці, в конкретних обставинах. Ми повинні жити з ними, ми повинні помирати ради них. Брати мої, якщо ми забуваємо свою мету, цю мету, основну мету, ми втрачаємо, насправді, орієнтири. Ми загублюємось. А якщо зберігаємо віру, ми зберігаємо, насправді, все. Наша спільна мета – це піднесення істини. Це боротьба за істинну справедливість. Це збереження пам'яті, про яку ми сьогодні кажемо, в тому числі. Не для помсти, як я вже казав, а для очищення майбутнього, гідного життя наших дітей, наступних поколінь. О Аллах, зроби нас тими, хто пам'ятає і не мовчить. Зроби нас тими, хто бореться і продовжує свою боротьбу. О Аллах, об'єднай всі наші народи. Допомоги нам. Ва саллаллаху аля набійна Мухаммадін ва аля аліхі ва сахбіхі أجمعين وإني داع فأمنوا
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. The deportation is the most tragic page in the history of the Crimean Tatars. It was the moral and physical destruction of a nation. While the best sons of this nation were dying at the front, the elderly, women and children were being forcefully deported to Central Asia and the Urals by train in cattle cars. As a result of this operation, more than 46.2% of people died. The Soviet government had been preparing to implement the program even before World War II, Crimea without Crimean Tatars. This became possible with the outbreak of hostilities between the USSR and Germany. The fact that the deportation operation had been prepared for several years is evidenced by the fact that in the spring of 1944, a secret NKVD order of April 13, 1944, was signed on measures to clear the territory of the Crimean Autonomous Soviet Socialist Republic from anti-Soviet elements. Meanwhile, from April 11 to May 10, 1944, during the Crimean operation, the peninsula was completely liberated from the German occupiers. The population joyfully welcomed the Red Army soldiers. Crimea celebrated the victory and did not suspect what an inhuman tragedy was coming from the real traitors. The fate of the Crimean Tatar people had already been decided in advance. On May 10th, Stalin had already signed an order to expel all Crimean Tatars from the territory of Crimea. That meant that the entire Crimean Tatar nation, from newborn babies to the elderly, were accused of collaboration. What motivated Stalin personally in those fateful for the Crimean Tatar people days? After all, the deportation was not caused by the random whim of this tyrant. It had a clear political purpose. It is possible that the undesirability of further residence of the Crimean Tatars in Crimea was dictated by the whim and self-interest of the country's top leadership. It turned out to be most convenient to accuse the whole nation of aiding the Germans. Information about the preparation of the barbaric action was kept secret. 32,000 NKVD soldiers were deployed to Crimea. An interesting fact is that a census began, but only among the Crimean Tatars. So, everything was ready. The thunder came early in the morning on May 18, 1944, almost simultaneously, at 4 a.m., all over Crimea. Groups of 3 led by sergeants, officers, and operatives broke into Crimean Tatar homes and announced, in the name of Soviet power, for treason against the motherland, you are being evicted to other regions of the Soviet Union. They gave 15 minutes to gather some belongings. Someone managed to take something valuable, while others confusedly grabbed some trinkets. Some were told that they were being taken to be shot and had forbidden them to take anything at all. People who were confused and did not understand what was happening were loaded into trucks and taken to the nearest railway station. And there were wagons waiting for them that were used to transport cattle. Many contemporaries of the deportation testify that seriously ill Crimean Tatars were not taken to the trains. They were physically eliminated. Those who found the courage to resist deportation were also shot. The operation was completed by 4 p.m. on May 20th. 67 trains with Crimean Tatars were sent to the east, to Central Asia and the Urals. According to the National Movement of Crimean Tatars, 238,500 people were deported, of whom 205,900 were children and women. З яких діти та жінки становили 205
900 осіб. В період During the депортації period of deportation and the first years of exile, the Crimean Tatar people lost 46.2% of their total number. від загальної численності. Given the consequences of this tragedy, we can fully speak of a deliberate policy of genocide against the Crimean Tatar people. What about the Red Army soldiers, Crimean Tatars, who returned to their native Crimea in 1945 with victory? As soon as they entered their native land, they were given exactly 24 hours to leave for Central Asia. These were the consequences of the tragedy of May 18, 1944. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було морально та фактично фізичне знищення цілого народу. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей вивозили у вагонах для худоби в Середню Азію та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Радянський уряд ще до Другої світової війни готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». А можливим це стало з початком воєнних дій між СРСР та Німеччиною. Те, що до операції «Депортація» готувалося кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року було підписано секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції півострів був повністю звільнений від німецької окупації. Населення радісно зустрічало бійців Червоної армії. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Сталін вже підписав наказ про виселення всіх кримських татар із території Криму. Тобто весь кримсько-татарський народ, від новородженого немовля до людини похилого віку, був звинувачений у зраді. Що ж керувало особисто Сталіном у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні? Адже депортація не була викликана випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити цілий народ у пособництві німцям. Інформація про підготовку варварської акції трималася в таємниці. В Крим було стягнуто 32 тисячі бійців НКВС. Цікавим є факт, що почався перепис населення, але тільки серед кримських татар. Отже, все було готово. Грім грянув рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму о 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралася до будинків кримських татар і оголошували іменем радянської влади: за зраду батьківщини ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. На збори давало 15 хвилин. Хтось встиг узяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. А комусь говорили, що ведуть на розстріл, і взагалі забороняли щось з собою брати. Людей, розгублених та не розуміючих, що відбувається, вантажили в грузовики і вивозили на найближчу залізничну станцію.
а тут на них чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжко хворі люди. Їх фізично знищували. Тих, хто знайшов в собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Операцію було завершено до 16 години 20 травня. 67 ешелонів з кримськими татарами були відправлені на схід, Середню Азію і на Урал. За даними Національного руху кримських татар, було вислано 238 500 осіб, з яких діти та жінки становили 205 900 осіб. В період депортації та перші роки вигнання кримські татари втратили 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду кримсько-татарського народу. Що ж стосується солдатів Червоної армії кримських татар, які з перемогою поверталися у 1945 році до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як їм відразу давали 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. Одним із найпоширеніших міфів про Крим у радянські часи була депортація кримських татар, а точніше її причини. І як писалося в офіційних документах, це рішення, тобто примусова депортація, мотивувалася співпрацею татарського населення з німецько-фашистськими окупантами та створенням націоналістичних батальйонів з числа кримських татар, які перейшли на бік ворога. На думку радянських та російських дослідників, ці 10 добровільчих батальйонів по 200-300 осіб громили партизанські бази, випалювали населені пункти та винищували їх мешканців. Кремлівські історики наводять конкретні цифри. Вбито 86 тисяч мирних жителів Криму. Ще 47 тисяч військовополонених нібито були винищені кримсько-татарськими націоналістами, а ось 86 тисяч людей було викрадено до Німеччини. І все це робили 10 татарських батальйонів по 200-300 людей. Особливо наголошувалося, що серед загиблих та полонених мирних жителів Криму були росіяни, українці, юдеї, греки та роми. Важливо було нав'язати ці псевдофакти, розпалити міжнаціональну ворожнечу, а найголовніше – не ставити запитання, звідки були взяті такі дані, оскільки рішення партії та їхня особиста статистика обговоренню не підлягала. Тобто це і стало причиною жахливої депортації. Але відразу наводимо довідку. Із 32 керівників підпільних організацій Криму 25 були кримські татари. Під час окупації німці розстріляли 12 тисяч кримських татар. За зв'язок з партизанами спалили на півострові 127 сіл, із них 102 лише кримсько-татарські. Серед кримських татар 7 героїв Радянського Союзу, один із них двічі. Героєм Польщі став кримський татарин Адаманов. Під час війни було 4 генерали, 85 полковників, 100 підполковників, 35 людей стали кавалерами Ордена Слави. 50 тисяч кримських татар під час війни були удостоєні високих нагород. Загинуло на фронтах
55-59 тисяч кримських татар. На боці ворога виявилося менше, ніж 1%. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було моральне та буквальне фізичне знищення нації. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей у вагонах для худоби вивозили до Середньої Азії та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Це був справжній геноцид кримсько-татарського народу. Голод 1921-23 років та репресії 30-х років забрали десятки тисяч життів з-поміж кримських татар. Вже тоді комуністичний радянський уряд готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». Можливим це стало з початком війни між СРСР та Німеччиною. І, як відомо, оборона Криму на самому початку війни зазнала повного фіаско. Вже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а провал партизанського руху був поставлений у провину кримським татарам. Річ у тім, що керівники цього самого партизанського руху в Криму, Макроусов та Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки за провал військової операції, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар з окупантами. У липні 1942 року Макроусов направив до Москви доповідну з дезінформації про те, що переважна більшість кримських татар гірської та передгірної частин пішла за фашистами. Можливо, саме тоді доповідну взяли до уваги. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. Те, що до депортації готувалося кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року народний комісар НКВС, він же Генеральний комісар Державної безпеки Лаврентія Берія та народний комісар НКВС Міркулов вже підписали цілком секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської АРСР від агентів шпигунських резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників батьківщини та активних посібників, ставлеників німецько-фашистських окупантів, учасників антирадянських організацій. Для забезпечення цієї масштабної акції перед її початком у Крим було перекинуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Вже призначили керівників майбутньої операції – Кобулова, Сірова, Сергієнка та Фокіна. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час кримської окупації 4-м українським фронтом було повністю звільнено від німецьких окупантів Кримський півострів. Здавалося, сама природа Криму святкувала довгоочікуваний день. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, у лавах яких було чимало кримських татар. Їм якраз дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу – льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зарадників, які боягузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Берія дав на розгляд Сталіну проект рішення Державного комітету оборони про виселення всіх кримських татар з території Криму з огляду на зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу. Тобто весь кримсько-татарський народ, від новородженого немовля до людини похилого віку, був звинувачений у співпраці з ворогом. Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом
цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень від дати Беріївського листа. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Знову ж таки, мені здається, що тут сукупність причин. Водночас, і колись мені це сказала моя мама, мені дуже сподобалось, що Сталін хотів якось виправдати окупацію 41-42 років, а Крим був окупований одним з найперших, як значна частина України. І як сказала моя мама, якби українців не було так багато, їх би спіткала доля кримських татар. Їх би так само всіх запакували і кудись вивезли. Просто це фізично не вдавалось, тому що українців було більше. Тому тут оце теж відвічне бажання імперії на когось перевісити відповідальність за свої злочини, тому що ця земля була віддана. Сталін вже хотів наступати, він не готувався оборонятися, тому так легко потрапили землі під окупацію. І, тобто, покарати цей народ, якого окупували, і таким чином здійснити депортацію. А ще можлива причина, мені здається, абсолютно достовірна, це ще й він боявся таких міцних етносів, які можуть чинити йому опір, і набагато легше було просто спробувати розчинити кримських татар серед інших народностей. І величезний героїзм народу в тому, що цього не вдалося, що кримські татари таки змогли зберегти і мову, і культуру, і пам'ять. І найголовніше пам'ять про цей злочин, що це тепер, на мою думку, таке щеплення перед ілюзіями, і перед іншими цими пропагандою росіян. 11 травня 1944 року було складено та підписано постанову ДКО, яка стала офіційним обґрунтуванням депортації кримсько-татарського народу. У ньому докладно наводилися вигадки на кшталт шпигунсько-диверсійної діяльності кримських татар у глибокому тилу Червоної армії. Отже, варварську акцію призначили на другу половину травня. Інформація про підготовку такої великої кампанії, яка готувалася у звичайному для Кремля режимі секретності, просто не могла просочитися назовні. У Крим було стягнуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Почався поголовний перепис населення, але насправді переписували лише кримських татар. Було уточнено та перевірено всі адреси проживання кримсько-татарських сімей у містах та поселеннях зі змішаним населенням. А в селах, населених лише кримськими татарами, розміщено військові підрозділи. Усього було відряджено до Криму 32 тисячі оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Враховуючи, що ще не припинилися воєнні дії, мирний народ не звернув належної уваги на людей у військовому. Навпаки, є факти, що місцеве населення з-поміж кримських татар запрошували цих бійців НКВС до себе додому та годували їх, бо люди не особливо розбиралися в підрозділах. Для них солдати Червоної армії та НКВС були однакові. Але потім ці ж саме люди прийшли до їх домівок з іншою метою. Отже, це було готово. Згідно з графіком депортації, вона мала розпочатися рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму 18 травня о 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися до будинків кримських татар і оголошували: іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. У середньому давали на збори 15 хвилин, але насправді час, відпущений на збори, кожен старший групи відмірював за власним бажанням. У когось не було навіть і 15 хвилин. Напевно, не знайдеться стільки слів, щоб описати той стан, у якому знаходилися люди, які ще недавно пережили жахи німецької окупації. Люди були налякані, розгублені,
не розуміли, у чому їх звинувачують, виселяючи з рідних домівок. Тут треба зауважити, що більшість кримських татар похилого віку взагалі не розуміли російську мову. Хтось встиг взяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. Їх заганяли на площі, вантажили в машини і до світанку не дозволяли їх покидати. А потім людей вивозили на найближчу залізничну станцію, а тут їх чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Свідки розповідають і про випадки фізичних знущань, коли людей могли побити солдати та кидати у вантажівки. Над вірою теж знущалися, відбирали Корани та кидали у вбиральні. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжкохворі, нетранспортабельні кримські татари. Їх фізично ліквідували. Все це відбувалося одночасно по всьому Криму. Тих, хто знайшов у собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Жорстокість солдатів доходила до того, що мешканцям цілих сіл офіційно оголошували, що вони будуть поголовно розстріляні. Люди вже прощалися один з одним. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, були відправлені в Середню Азію та на Урал. І це був справжній ад на колесах. За кілька днів Крим збезлюдів, осиротів. З корінням був вирваний народ, якого виростила кримська земля. Спустіли будинки, що зберігали дух і тепло своїх сімей. Мародерство ці місяці були дуже популярним заняттям у Криму. Наприклад, солдати, що нещодавно захисники, дійшли до того, що, пограбувавши будинки, посилали трофейні речі поштою до себе додому прямо з Криму. Сьогодні, на жаль, ми не дізнаємося ніколи, скільки насправді знайшлося любителів поживитися на чужому горі. На жаль, нам невідома точна цифра загиблих у дорозі людей та в перші роки заслання. Але за даними Національного руху кримських татар, за період депортації та перші роки заслання кримсько-татарський народ втратив 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду проти кримсько-татарського народу, який завдав незворотних наслідків. Що ж стосується солдатів Червоної армії кримських татар, які поверталися у 1945 році з перемогою до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як тут їм давали рівно 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом все і скінчиться. – 18 травня 1944 року Крим пережив жахливу трагедію. Його корінний народ, кримські татари, були депортовані і вже кілька місяців перебували у Середній Азії та на Уралі. Керівництво НКВС вже прозвітувало Сталіну про виконану спецоперацію – зачистки Криму від кримсько-татарських зрадників та пособників Гітлеру, за що отримали нові зірки на погонах. Тепер стояло непросте завдання – очистити, стерти з пам'яті все, що нагадувало би в Криму про кримських татар, перейменувати населені пункти, знести історичні пам'ятки, повністю переписати історію та знищити з пам'яті інших мешканців Криму будь-яке нагадування про колишніх сусідів. Словом, щоб ніщо не нагадувало про присутність корінного народу. А ось на Рабатській стрілці життя йшло своєю чергою. Про її нечисленне населення кримських татар просто забули, бо вважали стрілку нежитловою. У вересні 1945 року місцева влада випадково виявила своє недопрацювання.
Це було кілька крихітних рибальських селищ. У них спокійно жили кримські татари. Ловили рибу, обробляли землю, словом, вели звичайний спосіб життя і навіть не підозрювали, що їх земляків давно вже вислали до Середньої Азії та Уралу. Про це одразу повідомили Богдану Кабулову, одному з активних організаторів сталінських репресій та головному учаснику депортації кримських татар. Останній розумів, що таке недопрацювання не може для нього залишитися безкарним і наказав за 2 години очистити Арабатську стрілку. Але як саме очистити стрілку, Кабулов не уточнив. Тоді хтось із працівників місцевого самоуправління знайшов вихід. Кілька десятків людей – чоловіків, жінок, людей похилого віку, дітей – зібрали на одній із пристаней, занурили в трюм старої баржі та відбуксували її до середини Азовського моря. Потім відкрили кінгстони, закрили верхні люки, і баржа повільно пішла на дно. Поверхню моря ще кілька годин бороздив катер конвою, щоб раптово ніхто не всплив. Але морська гладь була мертва, як і ті, хто в ній залишився. Про цю історію через багато років докладно розповів один із учасників цієї жахливої трагедії, тоді ще солдат НКВС. Рано вранці, 18 травня 1944 року, з Криму було насильственно депортовано весь кримсько-татарський народ. За кілька днів дикою варварською акцією, влаштованою кремльовською потворою на ім'я Сталін, півострів обезлюдів. З корінням було вирвано народ, який народився, формувався і століттями жив на своїй землі. Осиротіли будинки, що зберігали пам'ять, дух та тепло своїх господарів. Втратили за один день свою родину і домашні тварини. Однак довго кримсько-татарські будинки не пустували. Не встигли їх покинути сім'ї, як туди відразу вдиралися солдати НКВС і грабували. Мародерство у ці місяці було дуже популярним заняттям у Криму. Солдати НКВС дійшли до того, що, пограбувавши будинки, висилали трофейні речі поштою додому. На зміну простим солдатам, які обмежувалися лише посудом, постільними речами, одягом, прийшли секретарі РК ВКПБ, голови виконкомів, міськкомів, райвиконкомів, радгоспів та колгоспів, завідувачі фінансових відділів, адвокати, навіть директор Ялтинського театру. Цьому інтелігентному прошарку вдалося привласнити більш значніші речі. Музичні інструменти, патефони з пластівками, дорогі посуд, книги, килими, ковдри, дорогі ювелірні прикраси, швейні машини, модні на той час нікельовані ліжка, письмові столи, добротні меблі та інше. Хто знає, може ще і нині кримсько-татарські речі прикрашають будинки тих мародерів, які брали участь в операції депортація. Першого дня після депортації кримських татар, попри заборону наближатися до будинків спецпереселенців, першими потяглися ще недавні сусіди. Хтось з жалем, адже в хлівах залишалися тварини, котрі потребували догляду, а хтось із почуттям легкої наживи. Про продовольчі запаси говорити не доводилося після недавньої окупації, а ось предмети домашнього вжитку були добротні. Спочатку забрали худобу, яку ще не встигли відвести до колгоспів, а потім дісталися і до будинків. Знов ж таки, хтось забрав особисті дорогі речі, зберігаючи їх роками, сподіваючись передати їх господарям, а хтось навпаки.
Сьогодні ми вже не дізнаємося ніколи, скільки знайшлося любителів поживитися на чужому горі. До осені 1944 року майна корінного народу вистачило і переселенцям із Краснодарського та Ставропольського країв, Воронежської, Курської, Орловської, Тамбовської, Ростовської, Смоленської та інших областей. Їх завозили до Криму та заселяли до порожніх будинків кримських татар. Саме вони та їх нащадки через 50 років були проти повернення кримських татар на історичну батьківщину. Адже вони вважали, що кримські татари потребують повернення своїх будинків. А розлучатися з чужим майном їм дуже не хотілося. Bu sene Kırım Tatar halkının sürgün etilinin 81 yıllığı anıla. Bu sadece bir tarihi vakıa değil. Bu her bir Kırım Tatar Korantanın yüreğinde kanagan bir yaradır. Bu felaketini akılımızda tutmak mühimdir. Çünkü bu büyük bir zulüm ve adaletsizlik misalidir. Ve bunun bir daha tekrarlanması için bu facianı hatırlamak şarttır. Bu tarihi günün unutmaması için onu yalnız bir gün değil, yıl boyunca hatırlamak gerek. Mekteplerde öğretilmeli, kitaplar yazılmalı, filmler çekilmelidir. En mühimi ise halkın hakkını korumak. Onun öz yurduna kaytığı için serbest şekilde dinini yaşaması, ana dilinde laf edilmesi ve kimliğini saklaması için görüşmek gerek. Sürgün binlerce insanın hayatını bozdu. Halkını vatanından ayırdı. Nesillerinin yok olmasına sebep oldu. Ama bu bizim imanımızı ve izzetimizi kıramadı. Bu facianın hatırası bizge kuvvet verir. Ve bizni adalet için mücadele etmeye ruhlandıra. Bu hatıra canımızın zirhidir. Bu hatıra ruhumuzun kalkanıdır. Mücadelemiz devam etti. Цього року минає 81 рік з дня депортації кримсько-татарського народу. Це не просто історичний факт. Це жива рана, яка досі болить в серці кожної кримсько-татарської родини. Пам'ятати про цю трагедію важливо, бо вона приклад великої несправедливості, яка не повинна повторитись. Щоб ця дата не зникла з нашої пам'яті, важливо згадувати про неї не лише один раз на рік. Важливо говорити про неї в школах, писати книжки, знімати фільми. А найголовніше – боротися за права народу, за його право повернення додому, за право говорити рідною мовою, вірити бути собою. Депортація зламала долі, відірвала народ від батьківщини, знищила покоління. Але вона не змогла знищити нашу віру та гідність. Саме ця пам'ять про трагедію сьогодні дає нам сили продовжувати боротьбу за справедливість. Ця пам'ять – наша духовна броня, ця пам'ять – наш духовний щит. Наша боротьба продовжується. Історія кримсько-татарського народу має багато світлих сторінок, але є й такі, які досі болять. Одна із найстрашніших – депортація 1944 року. Це була не просто примусова акція, це була спроба знищити народ як явище. Коли на фронтах Другої світової війни гинули тисячі кримських татар, вдома, в Криму, готувалася зрада. Під покровом секретності в Кремлі вирішувалася доля цілого народу. Але ця історія почалася ще задовго до війни. Перші удари радянської влади кримські татари відчули ще у 1921-23 роках. Страшний штучний голод забрав десятки тисяч життів. У 1930-х почалися репресії, арешти, заслання, розстріли. Вже тоді стало зрозуміло, радянський уряд готував програму «Крим без кримських татар».
Коли восені 1941 року Крим захопили німецькі війська, партизанський рух на півострові зазнав поразки. Командири цього руху Мокроусов та Мартинов намагалися виправдати свої провали, звинувачуючи кримських татар у співпраці з нацистами. Так народився міф, що кримські татари нібито масово стали на бік ворога. У липні 1942 року Мокроусов навіть надіслав до Москви доповідну, в якій писав, що більшість татар гірських районів пішла за німцями. І хоча це була відверта брехня, згодом її використали як привід для депортації. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції 4-й Український фронт повністю звільнив від німецьких окупантів Кримський півострів. Після жахів війни люди поверталися до своїх домівок, відновлювали зруйновані будинки, сади, двори, повертали землю до життя. Вони вірили, що найгірше вже позаду. Кримсько-татарські родини зустріли цю весну як нове життя. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, серед яких було чимало і синів Криму кримських татар. Їм якраз і дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників, які боєгузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. 13 квітня 1944 року був підписаний секретний наказ НКВС. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської РСР від агентів, шпигунських, резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників Батьківщини. Це була офіційна назва майбутньої депортації. Але за словами про шпигунів та зрадників ховалося одне – бажання знищити корінний народ Криму. На виконання наказу було кинуто війська НКВС. Ці військові частини розмістили в кримсько-татарських селах. Люди не розрізняли частини чи підрозділи НКВС чи регулярна армія. Для них були всі солдати-визволителі. Тому їм раділи, їх запрошували до своїх домівок, годували, не підозрюючи, що це не захисники, а майбутні кати. І ніхто не звертав уваги на те, що частина цих солдатів не воювали, а описували майно, переписували виключно кримських татар, оглядали подвір'я. Усе під прикриттям секретності. 10 травня Сталін отримав проект постанови про виселення кримських татар. Причина вигадана, нібито весь народ зрадив СРСР. Вже наступного дня, 11 травня, Державний комітет оборони СРСР офіційно затвердив цю постанову. У ній йшлося не про конкретних осіб, а про весь народ. Від немовлят до літніх людей. Усіх оголосили зрадниками. Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Але поки що більш-менш обґрунтованої відповіді немає. Можна зробити лише попередні висновки. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити його у пособництві німцям. У Криму все було готове. Понад 32 тисячі бійців НКВС чекали наказу. І він надійшов. Рано вранці, 18 травня 1944 року, день, коли почалася одна з найтемніших сторінок в історії Криму.
Майже одночасно, 18 травня, о 4 годині ранку, по всьому Криму трійки на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися в будинки кримських татар. Вони оголошували: іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. Люди мали на збори всього 15 хвилин. Багато хто навіть не встиг зібратися, деякі не мали часу навіть на мінімальні речі, а деякі взагалі не розуміли, чому їх виселяють. Особливо це було важко для старших людей, які часто не володіли російською мовою. У паніці вони забирали лише дрібниці. Вони були налякані та розгублені, не знаючи, чому їх звинувачують і куди їх відправляють. Сім'ї змушували збиратися на площах, де їх вантажили в машини. До світанку їм не дозволяли покидати ці місця, а потім відправляли на найближчу залізничу станцію. Там на них чекали вагони, призначені для перевезення худоби. Свідки згадують, що часто солдати били людей і кидали їх у вантажівки. Багато хто з тяжкохворих кримських татар не дожив до депортації. Їх фізично ліквідували ще до того, як відправити в ешелони. Це жахіття відбувалося одночасно по всьому Криму. Люди, які намагалися чинити опір, були розстріляні на місці. 67 ешелонів з кримськими татарами вирушили до Середньої Азії та на Урал. Шлях до місць заслання тривав кілька тижнів. Людей перевозили в умовах крайнього дискомфорту, у переповнених вагонах, без їжі та води, в найгірших санітарних умовах. Дорога була настільки важкою, що багато людей помирали від хвороб, виснаження та голоду. Це були тижні неймовірних страждань, коли вагон став для них справжнім пеклом. По прибуттю на нові місця в Середню Азію та на Урал на депортованих чекав ще більший жах. Вони потрапляли в місця, де не було житла і достатніх умов для життя. У місцях заслання вони стали чужими усьому – культурно, соціально і навіть фізично, опинившись за тисячі кілометрів від рідної землі. Їх чекала виснажлива праця в колгоспах та на підприємствах, де вони фактично стали дешевою робочою силою. Перші роки депортації минули під знаком постійних принижень та репресій. Невідомо точне число загиблих у дорозі або в перші роки заслання. Однак, за даними Національного руху кримських татар, народ втратив 46,2%. Наслідки цієї трагедії важко переоцінити. Це був справжній геноцид, що залишив глибокий слід в історії кримсько-татарського народу. Що ж стосується кримсько-татарських солдатів, які повернулися з перемогою в 1945 році додому. Ступаючи на рідну землю, вони отримували наказ. У них було рівно 24 години, щоб залишити Крим і вирушити до Середньої Азії. Трагедія 18 травня 1944 року стала безповоротним ударом для кримсько-татарського народу. Мокре каміння, мокре, слизьке каміння. Тисячі літ заховались в кипучих штормах. Скелі одвічні втомились від розуміння, що батьківщини на їх батьківщині нема. Серед ночі у двері голосно грюкнули. Солдати казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі. Люди були налякані, розгублені. Сльози, стогони, крики і потяг рушив. Зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Ці спогади кримських татар – свідчення найбільшої трагедії, що сталося з цим народом у травні 1944 року – депортації. Це свідчення намагань московської влади морально та фізично знищити щонайменше 200 тисяч корінних жителів Криму, яких переселили у віддалені частини Совєтського Союзу. Аби вони розчинилися, зникли і ніколи не могли відповісти на питання, чий насправді Крим. Упродовж десятиліть цей злочин совєтської влади замовчувався, залишившись безкарним.
І досі мало хто знає, що це злодіяння росіяни готували упродовж сторіч. Та про все по порядку. 1768 рік. Кримське ханство, а саме так тоді називалася держава кримських татар, у союзі з Османською імперією розпочинає війну з імперією російською. Російські війська опиняються на території півострова і залишаються там навіть після підписання мирного договору. Півострів був важливий для Петербурга як в економічному, геополітичному, військовому, так і в психологічному аспектах, як символ розширення імперії. Тому вже за кілька років Росія провокує народне повстання проти кримського правителя хана Шаїна Гірея, якого самі ж московити привели до влади всупереч рішенню мешканців Криму. І під приводом допомоги у придушенні цього повстання Росія вводить додаткові війська на півострів. А далі одразу оголошує, що півострів Кримський, Тамань і вся кубанська сторона прийняті під російську державу. Так для кримських татар починається період окупації, який увійшов в їхню історію під назвою «Чорне століття». Та кримці не мали наміру так просто підкоритися окупаційній владі. Півострів вибухає збройними повстаннями. Для боротьби з ними росіяни вводять каральні загони. Повстанців та їхні сім'ї репресують. За перші роки окупації було знищено понад 30 тисяч кримських татар. Однак самої грубої сили для зросійщення корінного народу Криму недостатньо. Тому Росія вдається до одного з найулюбленіших своїх методів ведення гібридної боротьби – переписування історії. Імперські історики отримують від цариці Катерини II завдання виправдати окупацію Кримського ханства і довести, що в кримських татар немає підстав претендувати на особливі права в Криму. Імперські фальсифікатори беруться до вирішення цієї ідеологічної задачі. Отож дано. Упродовж тисячоліть у Криму поєднуються історичні траєкторії багатьох народів і племінних союзів. Усі вони закладають фундамент майбутньої нації кримських татар. Саме вони із середини 15 століття стають провідною етнографічною групою на території півострова. Хан Хаджи І Гірей об'єднує навколо себе могутні та впливові роди кримської знаті та створює нову незалежну державу – Кримське ханство. Російські історики-фальсифікатори беруть ці факти, пропускають через ідеологічну імперську машину і на виході світ отримує нову версію кримської історії. Нібито Кремль – це нащадки ординців, які прийшли на півострів у першій половині 13 століття як завойовники, а отже й корінними бути не можуть. Паралельно з пропагандистською машиною працює репресивна. Вона має на меті створити такі нестерпні умови для Кремля, аби вони самі залишили батьківщину. Кримські татари – мусульмани за віросповіданням, зізнають утисків і в релігійному житті. Окупанти ліквідовують мечеті, під проводом особисто князя Потьомкіна масово забирають у Кремля право власності на їхні землі, на яких, за наказом цариці, кожен дворянин мав поселити своїх кріпаків. Мета проста – якнайбільше заселити окуповані землі російськими підданими. Так кримські татари на власній землі опиняються в статусі безземельних наймитів. Місцевому населенню заборонялося користуватися лісами, з них вимагали плату за використання гірських лугів, води, пасовищ, заготівлю дров і сіна, насильно відбирали будинки. Все це викликає кілька хвиль масових еміграцій Кремля до сусідньої Османської імперії, що стало справжньою демографічною кризою для народу. Надію на відродження державності йому дарує нова війна між Російською та Османською імперіями. Втім, військові дії були млявими і закінчились підписанням мирного договору, за яким Північне Причорномор'я, зокрема й Крим, залишалося за Російською імперією. Держава-окупант ще більше посилила тиск на Кремля, аби остаточно вижити їх з власної землі. Міністр внутрішніх справ Росії граф Кочубей віддає розпорядження масово роздавати кримським татарам паспорти на виїзд. Над Кремлем нависла загроза примусової депортації. Однак катастрофі запобіг генерал-губернатор герцог Рішельє, який прибув до Криму з Одеси. Він зупинив депортацію. Та не з емпатії до кримських татар, а з практичних міркувань.
Адже корінне населення мало багатовіковий досвід ведення сільського господарства на цій посушливій землі. Без них Крим перетворився б на пустку. Тому Рішельє склав докладний звіт для уряду, і вже наступного року видачу паспортів призупиняють. Натомість посилюють тиск на Харамле. Окупанти запроваджують непомірні побори. Із бібліотек, мечетей, закладів освіти, приватних книжкових зібрань і будинків кримських татар вилучають усі книги і рукописи, оголошують забороненою літературою та спалюють. Знищують і прикладне мистецтво кримців, руйнують архітектурні пам'ятки, перейменовують міста та великі селища. Все це посилює напругу. Російська окупаційна влада починає остерігатися збройного бунту, а з початком Кримської війни – переходу кримських татар на бік союзних військ противника. Російська влада вдруге готує план депортації мешканців із узбережжя Криму у далекі губернії імперії. Його втіленню перешкоджає тільки те, що армія союзників висаджує морський десант у Євпаторії. Кримські татари опиняються в центрі доленосних для батьківщини подій. У лютому 1855 року нерегулярні кримсько-татарські частини взяли участь у боях під Євпаторією, відбивши російські війська. Зрештою, Російська імперія програє війну за панування на Близькому Сході та Балканах. За умовами мирного договору їй заборонено мати військовий флот та арсенал у Чорному морі. Але на превеликий жаль для Харамле, Крим лишається у складі Російської імперії. Кримські татари знову масово покидають батьківщину. Ця величезна хвиля імміграції не припиняється аж до початку ХХ століття. А воно, в свою чергу, створило нові виклики. Революція та громадянська війна в Російській імперії, утворення СРСР, прихід до влади більшовиків. Утім, інтереси вже Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки і ця влада не враховувала. За коротким періодом національного розквіту Харамле слідували сталінські репресії 1937 року, коли було фізично знищено більшість кримсько-татарської інтелігенції. Кожного, хто міг завадити планам комуністичного уряду. А він уже тоді готувався реалізовувати бажаний сценарій – Крим без кримських татар. Це стало можливим із початком війни між СРСР і Німеччиною. Радянська оборона Криму зазнала повного фіаско. Уже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а в провалі партизанського руху звинуватили кримських татар. Керівники цього самого партизанського руху в Криму Олексій Мокроусов і Серафим Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар із окупантами. Насправді ж, за роки Другої світової війни у лавах Червоної армії відслужили близько 16 тисяч харамле. Щонайменше 5 отримали звання Героя СРСР, а льотчик Амітхан Султан, який збив 30 ворожих літаків, став двічі Героєм Радянського Союзу. Та незважаючи на це, щойно півострів було деокуповано від німецьких військ, на розгляд Сталіну було подано проєкт виселення всіх кримських татар із території Криму з огляду на зрадницькі дії проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого їх проживання на прикордонній околиці Радянського Союзу. А простіше, весь кримсько-татарський народ від новонародженого до літньої людини звинуватили в колабораціонізмі. Харамле святкували звільнення, не підозрюючи, що з ними станеться вже за тиждень і який злочин проти них готують. За різними даними, на півострів було відряджено від 25 до 32 тисяч оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Увечері 17 травня 1944 року до Сімферополя прибуло багато вантажівок. Тоді ж у місті з'явилося безліч вояків. Ми, маленькі хлопчики, бігали по вулицях, рахували та збилися з рахунку. Чи могли ми уявити, для чого вони? Именем советской власти за измену Родине вы выселяетесь в другие районы Советского Союза. Я прокинувся і побачив, як офіцер сердито читає щось на папері моїй мамі. Перед нею стояли двоє солдатів. Вони поспішали і казали, що ми маємо 10 хвилин, щоб зібрати речі. Людей загнали на цвинтар, з усіх боків оточений кулеметами.
Дітей стали забирати від батьків, говорячи, що старших розстріляють, а дітей відправлять до дитячих будинків. Так їх тримали окремо близько 3 годин. За цей час деякі матері збожеволіли. Приїхали машини і нас вивезли на околицю міста, на вокзал. Сльози, стогони, крики і потяг рушив. Коли ми перетинали кордон Криму, всі в потязі співали. Співали і плакали. Мама розповідала, що до Уралу ми витратили не менше 3 тижнів. Поїзд зупинявся лише в лісі. Бувало, ми простоювали по кілька днів, але людей не випускали з вагонів. Коли приїхали на Урал, люди були голодні. Вони гризли кору дерев. Коли дізналися, що там минулого року посаджена картопля, то ходили по тих місцях і шукали її. Торішню, мерзлу картоплю. Це лише деякі спогадів кримських татар, депортованих із Криму, вирваних із землі, з якою зрослися протягом віків. Операцію завершили до 16 години 20 травня. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, відправили на схід, до Центральної Азії та на Урал. Кожному, хто мав мужність чинити спротив, розстріл. Тяжкохворим, чи як їх тоді називали, нетранспортабельним – розстріл. Дорогою до ешелонів солдати НКВС перемішували деякі сім'ї, щоб до одного вагона не потрапили всі родичі, навіть сусіди. Вагони після худоби або військовополонених, на підлозі солома, змішана з кінським послідом, дахи, розпечені під палючим травневим сонцем. У кожному до 200 людей. Вони гинули від стресу, задухи, антисанітарії, відсутності води, мертві впереміж з живими. У найкращому разі тіла прикопували вздовж залізничних шляхів. У найгіршому солдати просто викидали їх з вагонів. Коли ж після кількатижневої дороги Кремли доставляли до місць призначення, їм, звинуваченим у зраді батьківщини, для проживання виділяли сирі землянки, сараї чи бараки, непридатні для життя. А вже наступного дня гонили на важкі примусові роботи – бавовняні поля Узбекистану чи Уральський лісоповал. І під страхом смерті ніхто не мав права залишати місця заслання. Точна кількість жертв депортації з Криму невідома. За даними самоперепису, проведеного Національним рухом кримських татар, всього у 1944 році з Криму було депортовано щонайменше 200 тисяч харамла. Однак дослідники наполягають, реальна цифра може бути вдвічі більшою. Унаслідок цієї спецоперації під час переселення й у роки заслання загинуло понад 46% харамла. Крим осиротів. Його було кинуто на поталу мародерам. До російської глибинки поштою поїхали трофейні речі, здобуті бравими совєтськими солдатами. Крим осиротів. Було знесено його історичні пам'ятки, зачинено кримсько-татарські школи, музеї, наукові інститути, знищено понад 1500 бібліотек і цілі кладовища. Традиційні для кримських татар кам'яні прямокутні надгробки совєти використовували у будівництві будинків, сараїв, огорож та тротуарів. Крим осиротів. На місце тих, хто про нього дбав, прийшли тисячі етнічних росіян, на користь яких було відчужено десятки тисяч будинків та господарств кримських татар. Та замість того, щоб відновлювати Крим, переселенці його ще більше знищували. Руйнували природний і культурний ландшафт. Багаторічні плодові дерева і виноградники використовували як дрова. Ще гірша ситуація склалася з традиційною кримсько-татарською системою водопостачання. Росіяни не вміли за нею доглядати та очищувати. Із сотень невеликих фонтанчиків у містах та селищах вціліли одиниці. Старовинні колодязі та джерела у передгір'ях і горах були засмічені. Дуже швидко Крим почав перетворюватись на безводну пустелю. Перед владою постало серйозне питання термінового виправлення ситуації, що загрожувала економічною та екологічною катастрофами. Так було вирішено побудувати Північно-Кримський канал та запросити до Криму українських селян із південних регіонів, які добре знали, як обробляти чорнозем. Саме це і стало однією з головних причин того, що Крим 1954 року було передано під юрисдикцію Києва.
А тим часом, через 10 років після депортації кримці наполегливо домагалися відновлення своїх прав, бажаючи повернутися на батьківщину. Проте більшість із них змогла зробити це лише після розпаду СРСР. І щойно це сталося, в Сімферополі розпочав свою роботу другий національний з'їзд – Курултай, який ухвалив декларацію про національний суверенітет кримськотатарського народу і обрав свій уряд – Меджліс. Саме тоді кримські татари самовизначилися бути у складі незалежної України. Та, на жаль, минуло трохи більше, ніж 20 років, і імперський покруч знов простяг свої руки до Криму. У 2014 році півострів спіткала нова російська окупація. І одразу запрацювала перевірена століттями репресивна машина. Знов почалося безжальне викорчовування кримськотатарської самобутності. Всі громадські організації, медіа та релігійні об'єднання зобов'язали перереєструватися за російськими законами. Діяльність незгодних була припинена. Кримськотатарську мову знов почали витісняти із системи освіти та публічної сфери. Меджліс, найвищий представницький орган кримськотатарського народу, був оголошений екстремістським та заборонений. Ті мешканці півострова, які не захотіли вписуватись у концепцію російського Криму, мали два варіанти вибору. Перший – виїхати. Крим покинули від 60 до 100 тисяч жителів, щонайменше 30 тисяч із них – Кремла. Другий варіант – залишитися і боротися. Так, через 80 років після депортації в домівки Кремля знов прийшли непрохані гості. З обшуками, викраденнями, арештами, терором. У 2016 році Парламентська асамблея Ради Європи у своїй резолюції констатувала, що репресії, які вчиняє російська влада щодо кримських татар, становлять загрозу самому існуванню цього народу. Після початку повномасштабної війни, 24 лютого 2022 року, репресії та терор у Криму лише посилюються. Одним із найпідступніших методів репресивної політики щодо кримських татар стала так звана часткова мобілізація. Лише у перші дні повномасштабної війни повістки отримали понад 1500 Кремля, що грубо порушує Женевську конвенцію і є воєнним злочином. Це викликало нову хвилю виїзду кримських татар із території півострова. Знову. Із початком повномасштабної війни Росії проти України півострів, що пережив депортацію свого корінного населення, за гіркою іронією, сам став плацдармом для подальших депортацій українців. У 21 столітті вони змушені проходити фільтраційні табори, допити, катування. У них відбирають документи та примушують до зміни громадянства. Щодня Україна продовжує боротьбу з агресором. Щодня розпорошені по світу українці й кримські татари жадібно хапаються за новини з дому, а особливо з Криму. Бо знають, звільнення півострова стане ключем до звільнення всієї України. Країни, в якій не буде місця нетерпимості, де кожен народ розквітне у власній самобутності. Кожен з нас вірить, що настане момент, коли з української землі врешті підуть окупанти, а не ті, хто жив на ній упродовж століть. Bir kun biz yurtqa jumlamiz qaytajakmiz. Siz xatirlarsiz, mejbur olajaksiz. Ne yerlerden siz kelib chiqqansiz? Nasıl mында davetsiz buyurgansiz? Qaytgan vaqtda jumlamiz qaytajakmiz. Çölde, dağlarda şen bayram yapajakmiz. Sizin fermanlar, tayaqlar, ukumni biz çalgı ve oyunмен yoqqa deviririz. Halkını bütünley jazaga uğratmak sizge naletli bir şen oyuncak. Qaytgan kunimiz toprağım sez berirsin. Ruhlar, tanrılar bir yerge ketirirsin. Uzaq bu yolni bir umutmen kechganmiz. Avdet olmaqni bir menzil deb etganmiz. So'ngki daqiqaga jayamin edik biz. Bir kun qaytajakmiz yurtqa, hepimiz.
Хвала Аллаху, який встановив у світі створене ним справедливість, аль-адль, а несправедливість зульм, проголосив темрявою, що затьмарює шлях. Шановні брати, немає в нашій релігії місця для зульму, місця для несправедливості. Відняти у людини право, принизити її гідність, зруйнувати її дім, знищити її ідентичність. Усе це форми зульму, брати мої, який Аллах Субханаху ва Та'аля сурово заборонив, за що він буде карати сурово в судний день. Аллах Субханаху ва Та'аля каже в своїй книзі «Ба'да а'узу білляхі мінаш шайтанір раджім». وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Не думай, що Аллах не помічає того, що роблять тирани, нечистивці. Він дарував їм відстрочку до того дня, коли застигнуть погляди. А пророк, саллаллаху алейхи вассалям, каля набій, саллаллаху алейхи вассалям, «Іттаку зульма, фа інна зульма зулюмат йовма аль-қияма». Остерігайтеся зульму, бо зульм стане темрявами в день Воскресіння. Ба більш, брати мої, Аллах Субханаху ва Та'аля встановив зульм собі забороненим. І в цьому є велике значення, глибокий смисл. В хадісі Кудсі قال الرسول قال الله يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Сказано саме так. О мої раби, воістину я заборонив собі зульм, несправедливість, і зробив його забороненим між вами. Тож не чиніть несправедливості одне одному. Брати мої, нащадки тих, хто у травні 1944 році, я зараз маю на увазі саме кримських татар і депортацію кримських татар. Але від цієї депортації, від цього зульму насправді постраждали всі народи. Малі народи, мусульманські народи, народи Кавказу, чеченці, інгуші. Брати мої, ті, хто був зірваний з своєї землі, матері без дітей, діти без батьків, тіла без могил, душі без права на спокій. І це насправді не лише історія, яку треба згадувати раз на рік. Це насправді історія, як я вже сказав, не тільки кримських татар. Це історія Кавказу всього. Це історія чеченців, інгушів, балкарців, історія турків-месхетінців. І навіть азербайджанців. Депортація, насправді, якщо брати в сучасному розумінні, що це таке, це вершина зульму з точки зору релігії, якщо її розглядати. Це не просто географічне переміщення, може хтось сказати, взяли, виселили людей з одного місця в інше. Це спроба стерти їх з історії. Спроба забрати у них пам'ять, мову, віру, а насправді так і було. Але пам'ять – це не лише смуток, це не лише день скорботи, це не просто скорбота. Пам'ять насправді, брати мої, віруючі, це духовна броня, це духовний щит. Ми згадуємо не лише злочини, хоча ми маємо їх пам'ятати, що знов не допустити.
Ми згадуємо тих, хто віддав своє життя в дорозі вигнання, хто помер у холодних ешелонах, у голоді, холоді, приниженні, самотності. І це все наші дідусі і бабусі. Іншаллах, ми кажемо, вони шахіди на шляху Аллаха. Тому що, قال النبي صلى الله عليه وسلم, الشهداء خمسة, المطعون والمبطون والغرق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. Свідки за віру шахіди. 5. Той, хто помер від чуми, той, хто помер від хвороби живота, хто потонув, хто загинув під завалами, і той, хто загинув на шляху Аллаха. Ми згадуємо і тих, хто вижив, дідусів, бабусів, які не зламалися, які в Середній Азії залишились просто на землі, жили в землянках, рили землю, жили в землянках і будували своє нове життя. Ми згадуємо тих, хто причетний до цього, хто звершив цей зульм, бо імена катів, тиранів теж мають бути записані, щоб ніхто не зміг сказати, ми не знали. Бо згадка про злочинців – це теж частина справедливості. Бо Всевишній Аллах каже, «А'удhu billahi minash shaitanir rajim, ذَلِكَ وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَانْتَصَرَ مِنْهُمْ وَلَكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ». Так, якби Аллах побажав, то помстився би їм сам, але Він прагне випробовувати одних із вас іншими. Вчинки тих, які ведуть боротьбу на шляху Аллаха, Він ніколи не зробить марним. Через всю цю пам'ять, брати мої віруючі, про шахідів, про свідків, про злочинців, до нас насправді приходить сила, приходить бажання через цю пам'ять. Бажання боротися, бо той, хто пам'ятає, він вже не раб. Він вже не раб. Бо й той, хто пам'ятає, він здатний боротися. Аллах Всевишній каже: وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. Та нагадай їм про дні Аллаха, воістину в цьому знамення для кожного терплячого, вдячного. Як було вже сказано, брати мої, ми не єдиний народ, який пережив вигнання. Наші брати, чеченці, інгуші, балкарці, турки-месхетінці, всі народи Кавказу, вони відчули, що таке катування, що таке зульм, що таке вагони смерті, ешелони катів. Почули мовчання світу. Усі ці депортації насправді пляма на сумлінні людства. І саме тому ми не маємо права мовчати, забувати про це. Коли сучасна Росія, зараз, якщо ми кажемо про сучасність, знову Росія чинить зульм тут вже, в Україні, проти людяності. Але Аллах, субханаху ва та'аля, Він справедливий і ніколи несправедливість не триматиме вічно. І так і є, і так і буде. Ми сьогодні свідки нової фази, бі'ізніллах. Коли Україна виборює свою свободу. Ми свідки нової фази, коли Росія вторгнулася в Україну. І знову прийшов цей зульм, про який ми говоримо. Знову ми бачимо депортації, зникнення, катування. Знову наші народи проходять через цей біль. Але в цьому разі ми не мовчимо, в цьому разі ми боремося. І виборюємо це, як нам наказує Всевишній Аллах. Бо наша боротьба – це боротьба насправді за справедливість. Боротьба за правду, боротьба
за право вернутися до свого рідного дому. Ми насправді не прагнемо помсти. Ми прагнемо відновлення справедливості. Ми прагнемо через цю боротьбу очищення. Ми прагнемо через цю боротьбу гідного життя майбутніх наших поколінь, гідного життя наших дітей. قال الله تعالى وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. Боріться ж на шляху Аллаха гідною його боротьбою. Він обрав вас і не зробив у релігії жодних труднощів. Такова релігія Ібрагіма. Вашого батька він назвав вас мусульманами ще раніше у цьому Корані, щоб посланець був свідком для вас, а ви були свідками людям. Звершуйте молитву, давайте закят і тримайтеся за Аллаха. Він охоронець ваш. Прекрасний охоронець, прекрасний помічник. Слава Аллаху, який створив нас, брати мої, різними народами, і який об'єднав нас усіх під знаменем «Ла іляха іллаллах». О віруючі, о мумма Мухаммада, широка, багатогранна, яка простягається насправді від індонезійських островів, уявіть собі, де Індонезія, до африканських пустель, від Карпатських гір до Мекканської долини, якщо брати цю географію. Мусульмани завжди були різними народами, з багатою палітрою, з відмінностями, різні мови, різні культури, різні географії, але серця – те, що б'ється тут. Серце одне. Іноді ми не розуміємо один одного. Насправді так і буває. Ми не розуміємо один одного. Не чуємо болю іншого. Але хіба не сказав Аллах Субхану ва Та'аля: «Інна газігі умматукум уммату вахіда, ва ана раббукум фа'будун». Воістину ця ваша умма громада, умма єдина, а я ваш Господь, тож поклоняйтеся мені. Тому, якщо цей момент наступає в нашій голові або в нашому серці, коли таке буває, треба завжди пам'ятати, ми не маємо дозволити цим відмінностям стати нашими бар'єрами. قال الله تعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. О люди, воістину, ми створили вас із чоловіка та жінки, зробили вас народами та племенами, щоб ви знали одне одного. Воістину, найшановніші спосеред вас перед Аллахом, найбільш богобоязливо. Воістину, Аллах всезнаючий, всевідуючий. Ми маємо будувати єдність не лише на словах, а на справах. Настільки, наскільки це можливо. Об'єднувати зусилля в боротьбі за збереження нашої віри, за права пригнічених, за відновлення справедливості. І в центрі цієї єдності слова, які ніколи не можуть втратити сили. Їх не стерти, їх не зламати. І це слова «Ла іляха іллаллах». Немає Бога гідного поклоніння, крім одного Аллаха. قال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Той, чими останніми словами будуть «Ла іляха іллаллах», увійде до раю. Таким чином, брати мої, навіть якщо є відмінності, навіть якщо є непорозуміння, навіть якщо таке є, треба завжди пам'ятати, що дах, який об'єднує нас, наш спільний дах – це наш іман, це віра,
це слова «Ля іляха ілляллах». Саме ці слова об'єднують нас. Всіх нас, ким ми б не були. Саме ці слова повинні бути нашою метою, кінцевою метою. Ми повинні піднімати ці слова, відстоювати їх настільки, наскільки ми можемо це робити в конкретній географії, в конкретному місці, в конкретних обставинах. Ми повинні жити з ними, ми повинні помирати ради них. Брати мої, якщо ми забуваємо свою мету, цю мету, основну мету, ми втрачаємо насправді орієнтири. Ми загублюємось. А якщо зберігаємо віру, ми зберігаємо насправді все. Наша спільна мета – це піднесення істини. Це боротьба за істинну справедливість. Це збереження пам'яті, про яку ми сьогодні кажемо, в тому числі. Не для помсти, як я вже казав, а для очищення майбутнього, гідного життя наших дітей, наступних поколінь. О Аллах, зроби нас тими, хто пам'ятає і не мовчить. Зроби нас тими, хто бореться і продовжує свою боротьбу. О Аллах, об'єднай всі наші народи. Допомоги нам. Ва саллаллаху аля набійна Мухаммадin ва аля аліхі ва сахбіхі أجمعين وإني داع فأمنوا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. The deportation is the most tragic page in the history of the Crimean Tatars. It was the moral and physical destruction of a nation. While the best sons of this nation were dying at the front, the elderly, women and children were being forcefully deported to Central Asia and the Urals by train in cattle cars. As a result of this operation, more than 46.2% of people died. The Soviet government had been preparing to implement the program even before World War II, Crimea without Crimean Tatars. This became possible with the outbreak of hostilities between the USSR and Germany. The fact that the deportation operation had been prepared for several years is evidenced by the fact that in the spring of 1944, a secret NKVD order of April 13, 1944, was signed on measures to clear the territory of the Crimean Autonomous Soviet Socialist Republic from anti-Soviet elements. Meanwhile, from April 11 to May 10, 1944, during the Crimean operation, the peninsula was completely liberated from the German occupiers. The population joyfully welcomed the Red Army soldiers. Crimea celebrated the victory and did not suspect what an inhuman tragedy was coming from the real traitors. The fate of the Crimean Tatar people had already been decided in advance. On May 10th, Stalin had already signed an order to expel all Crimean Tatars from the territory of Crimea. That meant that the entire Crimean Tatar nation, from newborn babies to the elderly, were accused of collaboration. What motivated Stalin personally in those fateful for the Crimean Tatar people days? After all, the deportation was not caused by the random whim of this tyrant. It had a clear political purpose. It is possible that the undesirability of further residence of the Crimean Tatars in Crimea was dictated by the whim and self-interest of the country's top leadership. It turned out to be most convenient to accuse the whole nation of aiding the Germans. Information about the preparation of the barbaric action was kept secret. 32,000 NKVD soldiers were deployed to Crimea. An interesting fact is that a census began, but only among the Crimean Tatars. So, everything was ready.
The thunder came early in the morning on May 18, 1944, almost simultaneously, at 4 a.m., all over Crimea. Groups of 3 led by sergeants, officers, and operatives broke into Crimean Tatar homes and announced, "In the name of Soviet power, for treason against the motherland, you are being evicted to other regions of the Soviet Union." They gave 15 minutes to gather some belongings. Someone managed to take something valuable, while others confusedly grabbed some trinkets. Some were told that they were being taken to be shot and had forbidden them to take anything at all. People who were confused and did not understand what was happening were loaded into trucks and taken to the nearest railway station. And there were wagons waiting for them that were used to transport cattle. На них чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Many contemporaries of the deportation testify that seriously ill Crimean Tatars were not taken to the trains. They were physically eliminated. Those who found the courage to resist deportation were also shot. The operation was completed by 4 p.m. on May 20th. 67 trains with Crimean Tatars were sent to the east, to Central Asia and the Urals. According to the National Movement of Crimean Tatars, 238,500 people were deported, of whom 205,900 were children and women. З яких діти та жінки становили 205,900 осіб. During the period of deportation and the first years of exile, the Crimean Tatar people lost 46.2% of their total number. Given the consequences of this tragedy, we can fully speak of a deliberate policy of genocide against the Crimean Tatar people. What about the Red Army soldiers, Crimean Tatars, who returned to their native Crimea in 1945 with victory? As soon as they entered their native land, they were given exactly 24 hours to leave for Central Asia. These were the consequences of the tragedy of May 18, 1944. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було морально та фактично фізичне знищення цілого народу. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей вивозили у вагонах для худоби в Середню Азію та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Радянський уряд ще до Другої світової війни готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». А можливим це стало з початком воєнних дій між СРСР та Німеччиною. Те, що до операції «Депортація» готувалося кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року було підписано секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час Кримської операції півострів був повністю звільнений від німецької окупації. Населення радісно зустрічало бійців Червоної армії. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зрадників. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Сталін вже підписав наказ про виселення всіх кримських татар із території Криму. Тобто весь кримсько-татарський народ, від новородженого немовля до людини похилого віку, був звинувачений у зраді. Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні?
адже депортація не була викликана випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. Не виключно, що небажаність подальшого проживання кримських татар у Криму була продиктована забаганкою та власними інтересами найвищого керівництва країни. Найзручніше виявилося звинуватити цілий народ у пособництві німцям. Інформація про підготовку варварської акції трималася в таємниці. В Крим було стягнуто 32 тисячі бійців НКВС. Цікавим є факт, що почався перепис населення, але тільки серед кримських татар. Отже, все було готово. Грім грянув рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму о 4-й годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралася до будинків кримських татар і оголошували іменем радянської влади: за зраду батьківщини ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу. На збори давали 15 хвилин. Хтось встиг узяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. А комусь говорили, що ведуть на розстріл, і взагалі забороняли щось з собою брати. Людей, розгублених та не розуміючих, що відбувається, вантажили в грузовики і вивозили на найближчу залізничну станцію. А тут на них чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжко хворі люди. Їх фізично знищували. Тих, хто знайшов в собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Операцію було завершено до 16 години 20 травня. 67 ешелонів з кримськими татарами були відправлені на схід, Середню Азію і на Урал. За даними Національного руху кримських татар, було вислано 238 500 осіб, з яких діти та жінки становили 205 900 осіб. В період депортації та перші роки вигнання кримські татари втратили 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду кримсько-татарського народу. Що ж стосується солдатів Червоної армії кримських татар, які з перемогою поверталися у 1945 році до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як їм відразу давали 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. Одним із найпоширеніших міфів про Крим у радянські часи була депортація кримських татар, а точніше її причини. І як писалося в офіційних документах, це рішення, тобто примусова депортація, мотивувалася співпрацею татарського населення з німецько-фашистськими окупантами та створенням націоналістичних батальйонів з числа кримських татар, які перейшли на бік ворога. На думку радянських та російських дослідників, ці 10 добровільчих батальйонів по 200-300 осіб громили партизанські бази, випалювали населені пункти та винищували їх мешканців. Кремлівські історики наводять конкретні цифри. Вбито 86 тисяч мирних жителів Криму. Ще 47 тисяч військовополонених
нібито були винищені кримськотатарськими націоналістами. А ось 86 тисяч людей було викрадено до Німеччини. І все це робили 10 татарських батальйонів по 200-300 людей. Особливо наголошувалося, що серед загиблих та полонених мирних жителів Криму були росіяни, українці, юдеї, греки та роми. Важливо було нав'язати ці псевдофакти, розпалити міжнаціональну ворожнечу, а найголовніше – не ставити запитання, звідки були взяті такі дані, оскільки рішення партії та їхня особиста статистика обговоренню не підлягала. Тобто це і стало причиною жахливої депортації. Але відразу наводимо довідку. Із 32 керівників підпільних організацій Криму 25 були кримські татари. Під час окупації німці розстріляли 12 тисяч кримських татар. За зв'язок з партизанами спалили на півострові 127 сіл, із них 102 лише кримсько-татарські. Серед кримських татар 7 героїв Радянського Союзу, один із них двічі. Героєм Польщі став кримський татарин Адаманов. Під час війни було 4 генерали, 85 полковників, 100 підполковників, 35 людей стали кавалерами Ордена Слави. 50 тисяч кримських татар під час війни були удостоєні високих нагород. Загинуло на фронтах 55-59 тисяч кримських татар. На боці ворога виявилося менше, ніж 1%. Депортація – це найтрагічніша сторінка в історії кримських татар. Це було моральне та буквальне фізичне знищення нації. У той час, коли на фронті гинули найкращі сини цього народу, людей похилого віку, жінок та дітей у вагонах для худоби вивозили до Середньої Азії та на Урал. Внаслідок цієї операції загинуло понад 46,2% людей. Це був справжній геноцид кримсько-татарського народу. Голод 1921-23 років та репресії 30-х років забрали десятки тисяч життів з-поміж кримських татар. Вже тоді комуністичний радянський уряд готувався реалізувати програму «Крим без кримських татар». Можливим це стало з початком війни між СРСР та Німеччиною. І, як відомо, оборона Криму на самому початку війни зазнала повного фіаско. Вже восени 1941 року півострів повністю окупували німці, а провал партизанського руху був поставлений у провину кримським татарам. Річ у тім, що керівники цього самого партизанського руху в Криму, Макроусов та Мартинов, щоб приховати свої грубі помилки за провал військової операції, поширили міф про нібито поголовну співпрацю кримських татар з окупантами. У липні 1942 року Макроусов направив до Москви доповідну з дезінформації про те, що переважна більшість кримських татар гірської та передгірної частин пішла за фашистами. Можливо, саме тоді доповідну взяли до уваги. Однак ми досі не знаємо, кому саме з найвищого керівництва Кремля прийшла ідея вислати корінний народ за межі Криму. Те, що до депортації готувалося кілька років, свідчить той факт, що вже навесні 1944 року народний комісар НКВС, він же Генеральний комісар Державної безпеки Лаврентія Берія та народний комісар НКВС Міркулов вже підписали цілком секретний наказ НКВС від 13 квітня 1944 року про заходи щодо очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. У цьому документі наказувалося очистити територію Кримської АРСР від агентів шпигунських резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників батьківщини та активних посібників, ставлеників німецько-фашистських окупантів, учасників антирадянських організацій. Для забезпечення цієї масштабної акції перед її початком у Крим було перекинуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Вже призначили керівників майбутньої операції.
Кобулова, Сірова, Сергієнка та Фокіна. А тим часом з 11 квітня по 10 травня 1944 року під час кримської окупації 4-м українським фронтом було повністю звільнено від німецьких окупантів Кримський півострів. Здавалося, сама природа Криму святкувала довгоочікуваний день. Населення півострова радісно вітало бійців Червоної армії, у лавах яких було чимало кримських татар. Їм якраз дали відпустку, щоб вони могли побачити рідних, які пережили страшні роки окупації. Серед них був і герой Радянського Союзу – льотчик Амітхан Султан. Крим святкував перемогу і не підозрював, яка нелюдська трагедія насувалася від справжніх зарадників, які боягузливо вдарили по найслабшому населенню – жінкам, людям похилого віку та дітям. Доля кримсько-татарського народу вже була вирішена наперед. 10 травня Берія дав на розгляд Сталіну проект рішення Державного комітету оборони про виселення всіх кримських татар з території Криму з огляду на зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу та виходячи з небажаності подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу. Тобто весь кримсько-татарський народ, від новородженого немовля до людини похилого віку, був звинувачений у співпраці з ворогом. Що ж керувало особисто Сталіним у ці доленосні для кримсько-татарського народу дні? Адже депортація була викликана не випадковим капризом цього тирана. Вона мала чітку політичну мету. І, звичайно ж, масштабна акція не могла бути прийнята лише за тиждень від дати Беріївського листа. Вона готувалася як мінімум протягом декількох років. Знову ж таки, мені здається, що тут сукупність причин. Водночас, і колись мені це сказала моя мама, мені дуже сподобалось, що Сталін хотів якось виправдати окупацію 41-42 років, а Крим був окупований одним з найперших, як значна частина України. І як сказала моя мама, якби українців не було так багато, їх би спіткала доля кримських татар. Їх би так само всіх запакували і кудись вивезли. Просто це фізично не вдавалось, тому що українців було більше. Тому тут оце теж відвічне бажання імперії на когось перевісити відповідальність за свої злочини, тому що ця земля була віддана. Сталін вже хотів наступати, він не готувався оборонятися, тому так легко потрапили землі під окупацію. І, тобто, покарати цей народ, якого окупували, і таким чином здійснити депортацію. А ще можлива причина, мені здається, абсолютно достовірна, це ще й він боявся таких міцних етносів, які можуть чинити йому опір, і набагато легше було просто спробувати розчинити кримських татар серед інших народностей. І величезний героїзм народу в тому, що цього не вдалося, що кримські татари таки змогли зберегти і мову, і культуру, і пам'ять. І найголовніше пам'ять про цей злочин, що це тепер, на мою думку, таке щеплення перед ілюзіями і перед іншими цими пропагандою росіян. 11 травня 1944 року було складено та підписано постанову ДКО, яка стала офіційним обґрунтуванням депортації кримсько-татарського народу. У ньому докладно наводилися вигадки на кшталт шпигунсько-диверсійної діяльності кримських татар у глибокому тилу Червоної армії. Отже, варварську акцію призначили на другу половину травня. Інформація про підготовку такої великої кампанії, яка готувалася у звичайному для Кремля режимі секретності, просто не могла просочитися назовні. У Крим було стягнуто війська Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Почався поголовний перепис населення. Але насправді переписували лише кримських татар. Було уточнено та перевірено всі адреси проживання кримсько-татарських сімей,
у містах та поселеннях зі змішаним населенням. А в селах, населених лише кримськими татарами, розміщено військові підрозділи. Усього було відряджено до Криму 32 тисячі оперативників, офіцерів та бійців НКВС. Враховуючи, що ще не припинилися воєнні дії, мирний народ не звернув належної уваги на людей у військовому. Навпаки, є факти, що місцеве населення з-поміж кримських татар запрошували цих бійців НКВС до себе додому та годували їх, бо люди не особливо розбиралися в підрозділах. Для них солдати Червоної армії та НКВС були однакові. Але потім ці ж саме люди прийшли до їх домівок з іншою метою. Отже, це було готово. Згідно з графіком депортації, вона мала розпочатися рано вранці 18 травня. Майже одночасно по всьому Криму 18 травня у 4 годині ранку трійка на чолі з сержантами, офіцерами та оперативниками вдиралися до будинків кримських татар і оголошували: «Іменем радянської влади за зраду батьківщині ви виселяєтеся до інших районів Радянського Союзу». У середньому давали на збори 15 хвилин, але насправді час, відпущений на збори, кожен старший групи відмірював за власним бажанням. У когось не було навіть і 15 хвилин. Напевно, не знайдеться стільки слів, щоб описати той стан, у якому знаходилися люди, які ще недавно пережили жахи німецької окупації. Люди були налякані, розгублені, не розуміли, у чому їх звинувачують, виселяючи з рідних домівок. Тут треба зауважити, що більшість кримських татар похилого віку взагалі не розуміли російську мову. Хтось встиг взяти щось цінне, а хтось розгублено схопив якусь дрібницю. Їх заганяли на площі, вантажили в машини і до світанку не дозволяли їх покидати. А потім людей вивозили на найближчу залізничну станцію, а тут їх чекали вагони, що служили для перевезення худоби. Свідки розповідають і про випадки фізичних знущань, коли людей могли побити солдати та кидати у вантажівки. Над вірою теж знущалися, відбирали Корани та кидали у вбиральні. Багато сучасників депортації свідчать про те, що до ешелонів не були доставлені тяжкохворі, нетранспортабельні кримські татари. Їх фізично ліквідували. Все це відбувалося одночасно по всьому Криму. Тих, хто знайшов у собі мужність чинити опір депортації, також розстрілювали. Жорстокість солдатів доходила до того, що мешканцям цілих сіл офіційно оголошували, що вони будуть поголовно розстріляні. Люди вже прощалися один з одним. 67 ешелонів, набитих кримськими татарами, були відправлені в Середню Азію та на Урал. І це був справжній ад на колесах. За кілька днів Крим збезлюдів, осиротів. З корінням був вирваний народ, якого виростила кримська земля. Спустіли будинки, що зберігали дух і тепло своїх сімей. Мародерство ці місяці були дуже популярним заняттям у Криму. Наприклад, солдати, що нещодавно захисники, дійшли до того, що, пограбувавши будинки, посилали трофейні речі поштою до себе додому прямо з Криму. Сьогодні, на жаль, ми не дізнаємося ніколи, скільки насправді знайшлося любителів поживитися на чужому горі. На жаль, нам невідома точна цифра загиблих у дорозі людей та в перші роки заслання. Але за даними Національного руху кримських татар, за період депортації та перші роки заслання кримсько-татарський народ втратив 46,2% від загальної численності. З огляду на наслідки цієї трагедії можна повною мірою говорити про цілеспрямовану політику геноциду проти кримсько-татарського народу, який завдав незворотних наслідків. Що ж стосується солдатів Червоної армії кримських татар, які поверталися у 1945 році з перемогою до рідного Криму. Щойно вони вступали на рідну землю, як тут їм давали рівно 24 години на виїзд до Середньої Азії. Такими були наслідки трагедії 18 травня 1944 року. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом все і скінчиться.
18 травня 1944 року Крим пережив жахливу трагедію. Його корінний народ, кримські татари, були депортовані і вже кілька місяців перебували у Середній Азії та на Уралі. Керівництво НКВС вже прозвітувало Сталіну про виконану спецоперацію – зачистки Криму від кримсько-татарських зрадників та пособників Гітлеру, за що отримали нові зірки на погонах. Тепер стояло непросте завдання – очистити, стерти з пам'яті все, що нагадувало би в Криму про кримських татар, перейменувати населені пункти, знести історичні пам'ятки, повністю переписати історію та знищити з пам'яті інших мешканців Криму будь-яке нагадування про колишніх сусідів. Словом, щоб ніщо не нагадувало про присутність корінного народу. А ось на Рабатській стрілці життя йшло своєю чергою. Про її нечисленне населення кримських татар просто забули, бо вважали стрілку нежитловою. У вересні 1945 року місцева влада випадково виявила своє недопрацювання. Це було кілька крихітних рибальських селищ. У них спокійно жили кримські татари. Ловили рибу, обробляли землю, словом, вели звичайний спосіб життя і навіть не підозрювали, що їх земляків давно вже вислали до Середньої Азії та Уралу. Про це одразу повідомили Богдану Кабулову, одному з активних організаторів сталінських репресій та головному учаснику депортації кримських татар. Останній розумів, що таке недопрацювання не може для нього залишитися безкарним і наказав за 2 години очистити Арабатську стрілку. Але як саме очистити стрілку, Кабулов не уточнив. Тоді хтось із працівників місцевого самоуправління знайшов вихід. Кілька десятків людей, чоловіків, жінок, людей похилого віку, дітей зібрали на одній із пристаней, занурили в трюм старої баржі та відбуксували її до середини Азовського моря. Потім відкрили кінгстони, закрили верхні люки, і баржа повільно пішла на дно. Поверхню моря ще кілька годин бороздив катер конвою, щоб раптово ніхто не всплив. Але морська гладь була мертва, як і ті, хто в ній залишився. Про цю історію через багато років докладно розповів один із учасників цієї жахливої трагедії, тоді ще солдат НКВС.